Добрый день. Эфир телеканала АТР продолжает программа «Бугунь». Я Роман Спиридонов, и в ближайшие 2 часа мы будем говорить о самых важных и актуальных новостях и событиях, связанных как с оккупированным Крымом, так и с материковой Украиной. Ну, естественно, и о событиях в мире, которые связаны с нашей страной. И сейчас с нами на связи Григорий Перепелица, доктор политических наук и директор Института внешнеполитических исследований. Приветствую вас. Добрый день. В Министерстве иностранных дел сегодня поделились своими представлениями, впечатлениями о предстоящей встрече президента Украины Владимира Зеленского с президентом Соединенных Штатов Америки Джо Байдена. И наш министр иностранных дел Дмитрий Кулеба сказал, что ожидает, что этот визит будет успешным. И он это обосновал своими впечатлениями от своей поездки, которая состоялась недавно в США. И он говорил, что там была очень хорошая атмосфера, хорошо принимали. И выразил надежду, что наш президент тоже поедет, и результаты этой встречи будут успешными. Есть ли у вас такие ожидания? И есть ли для этого повод? Ну, по-перше, звісно, незважаючи на такі обнадійливі меседжі міністра закордонних справ України пана Кулеби, на жаль, не можна сказати, що сама ситуація міжнародна сприяє реалізації таких надій, які покладає українська сторона. Чому? І це пов'язано насамперед з переструктуризацією світового порядку і системи міжнародних відносин. І ми побачили цю, на жаль, негативну для нас тенденцію з початком приходу до влади президента США Джо Байдена, який поставив за головну мету свого президента – це утримання глобального лідерства США. І він відверто заявив про те, що головним його завданням є стримування Китаю, який складає все більшу конкуренцію в боротьбі за це глобального лідерства. І, звичайно, цього прагне також і Росія. Тому Байден, намагаючись утримати це глобальне лідерство і завоювання демократії у світі, збереження демократичних режимів в боротьбі з авторитарними тенденціями, він, безумовно, має ставити свої зовнішні політики на глобальний процес. І ми бачимо, як в результаті Женевської зустрічі з Путіним адміністрація США йде на зближення з Росією. І, відповідно, в цьому сенсі Америка хоче заручитись підтримкою Росії в цьому протистоянні з Китаєм. Якщо навіть не вдасться заручитись, то хоча б нейтралізувати Росію як стратегічного союзника Китаю. І в цих розкладах, оскільки Байден намагається досягти цього дипломатичними засобами, діалогом, компромісу з Росією, то в цьому компромісі Сполученим Штатам Америки треба чимось поступатися. І, на жаль, такою країною, якою можна поступитися, зараз опинилась Україна. Чому іменно Україна? Тому що якщо для Байдена головне стримати Китай, то для Росії головне повернути під свій контроль країну. Це головне завдання, яке вирішується сьогодні зовнішньою політикою Путіна. І, на жаль, ми бачимо певний торг з Росією, не тільки США, а й Німеччини, з приводу відновлення власного такого партнерства, яке так чи інакше буде вести до розподілу сфер впливу у світі. А вот этот торг по поводу Украины, он в чем заключается? Хотя и мы действительно наблюдали
достаточно ровную встречу, если это можно так характеризовать, Путина с Байденом в Женеве, после которой не последовало никаких решений, кроме как, вот, наверное, какого-то фона, да, информационного. Но при этом сохранились санкции. И санкции продолжились сразу же после этой встречи. Розумієте, в чому справа? Питання в тому, як ми побачили протягом 7 років, санкції не мають суттєвого впливу на зовнішню політику Росії. І протягом цих 7 років Росія як вела агресивну зовнішню політику, як вела війну проти України, так вона і продовжує вести далі. Ці 7 років показали, що санкції не є настільки ефективним засобом, щоб стримувати Росію в її агресивних діях. І що потрібно, що було в результаті цієї зустрічі з Женевською? Багато експертів оцінили це як гру проти України. По-перше, це стосується Північного потоку-2. Ви знаєте, що Байден зняв санкції з Північного потоку-2. Незважаючи на те, що і в телефонній розмові, і при зустрічі з Меркель, Зеленський говорив, що для нас головне не газ, для нас головне забезпечити безпеку країни. Тому що Північний поток-2 – це виключно геополітичний проект. Я би сказав, геостратегічний проект. Це одна із основ побудови Росії геополітичної вісі Москва, Берлін, Париж. І ця вісь, на жаль, вже чітко сьогодні прослідковується. Що таке ця вісь для Росії? Це фактично дорога, яка розколе європейську єдність і розколе НАТО. І тут ми вже бачимо мовчазну згоду або мовчазне запевнення Байденом Путіна не давати Україні плану дій щодо членства в НАТО і тим більше членства в НАТО. І це дуже серйозний виклик нашій національній безпеці. Тому що всі розуміють, що в умовах довгого протистояння у війні з Росією Україна може захистити себе тільки принципом колективної оборони, тобто членством НАТО. Незважаючи на те, що на Бухарестському саміті НАТО в 2008 році нам була дана оцінка, що Україна буде членом НАТО, у розмові з Путіним фактично Байден дезавоював цю обіцянку. І це було і в промові Путіна, і в мовчазній, так би мовити, позиції самого Байдена. Тепер щодо надання воєнної допомоги. Демократична партія, яку представляє Байден, вона взагалі виступає проти застосування силових засобів в зовнішній політиці. І ви пам'ятаєте, як вів себе Обама. Він навіть тим, що в самі активні часи бойових дій на Донбасі, окупації Криму, він навіть не дав нам цих нещасних джавелін. Так? Хоча це також був би символічний жест. Але й цього Обама не зробив. Тому що, як я вже підкреслив, ідеологією демократичної партії є лібералізм, одне із концепцій якого так званих концепція демократичного миру. Так, яка апелює до переговорів, до діалогу, а не до застосування силових засобів і участі в війнах, незважаючи на те, чи вони справедливі, чи несправедливі. Виходячи з цього, я не маю особливих надій, що нам дадуть патріоти, що ми підпишемо там військовий союз з Сполученими Штатами Америки, на що, до речі, надіється українська сторона і пан Зеленський. Я не думаю, що буде підписаний договір з безпеки, де Сполучені Штати Америки візьмуть на себе таку зобов'язання, або розпочнуть прямі поставки важкої воєнної зброї.
Ну, есть же несколько блоков, да, которые будет обсуждать Владимир Зеленский с Байденом. Это не только блок по безопасности, но это политический и экономический. Вот на ваш взгляд, зачем мы туда должны ехать? Что мы хотим от этой встречи в экономике и в политике? Перш за все, Україна хоче підтвердження стратегічного партнерства з Сполученими Штатами Америки. У нас з ними є хартія про стратегічне партнерство США і України. І відповідно, як стратегічний партнер, Сполучені Штати Америки мали би мати і певні зобов'язання перед Україною, перш за все, в сфері безпеки. Тому що 80% наших відносин з США – це не економіка, це питання безпеки. Так, і в цьому сенсі левова частка тих питань, яку буде піднімати президент Зеленський, вони стосуються безпеки. В тому числі і питання деокупації Криму, в тому числі і питання чорноморської безпеки, яка сьогодні вщент зруйнована російською окупацією Криму і нарощуванням воєнного потенціалу Росії в Чорному морі. Фактично тією частковою морською блокадою, яку Росія вже впровадила в акваторії Чорного моря. Моря, яка не тільки Чорного, а й Азовського моря, Керченської протоки, які спрямовані проти України. Це, по-перше, порушення свободи мореплавства і інших аспектів не тільки воєнної, а й економічної безпеки. От про це фактично Зеленський і буде говорити. Ну, буде говорити, звісно, і про інвестиції, про питання клімату, так і про інші речі, які більшою мірою цікавлять уже Сполучені Штати Америки. Но ведь про милитаризацию можно даже особо и не рассказывать. Я думаю, в Соединенных Штатах Америки в курсе, что происходит с оккупированным полуостровом. И там, мне кажется, реально оценивают угрозу военной машины. И разве на этом фоне не стоит ожидать прогресса в наших отношениях с Соединенными Штатами? И какой-то реальной помощи? Ну, ви бачите, тут же знову таки, тільки заговорили про можливість отримання Україною системи протиповітряної протиракетної оборони «Петріот», як зразу в Москві виникла істерика. А Білий дім дивиться на поведінку Росії перш за все, а не на поведінку України. Тому що більшою мірою стратегічні інтереси США пов'язані саме з Росією, з тими аспектами, про які ми щойно з вами говорили. Тому, очевидно, адміністрація Байдена буде триматися нейтральної позиції в цій ситуації. На відміну, до речі, від Британії і від інших наших союзників. Так, і сигналом цьому є повернення 2 ракетних есмінців Сполучених Штатів Америки в умовах, коли ми стояли вже впритул перед широкомасштабною воєнною агресією Росії в квітні місяці. Саме Байден, після того, як Путін пригрозив Сполучених Штатів Америки, що вони насували в Чорне море, саме Байден вирішив повернути ці есмінці, а замість них прислав катер берегової охорони, який взагалі не входить в Збройні сили Сполучених Штатів Америки, а належить до структури. Це дуже символічний знак ситуації. Тому я не бачу, що може в цьому плані воєнному ще посилити США свою підтримку в Чорному морі, крім як політико-дипломатичних заходів. Ваш прогноз, с чем приедет домой Владимир Зеленский? Ну, я не думаю, що він приїде з Вашингтону з великим новим договором в галузі безпеки. Тому що це вже буде поїздка постфактум. Після того, як Байден проїхав по країнам Європи, Західної Європи, Британії, побував на саміті НАТО,
так, який не підтвердив нашу перспективу щодо членства в НАТО. Після того, як він зустрівся з Меркель, фактично був консенсус досягнутий відносно Росії. Так, і в цьому сенсі Росія при зустрічі Зеленського з Байденом буде предметом номер один. Що є більш вагоме для США? Відновлення добрих стосунків з Росією, стратегічних стосунків, чи підтримка України у війні з Росією? І це питання поки що без відповіді, на жаль, залишається. Тому Байден буде надзвичайно обережним в своїх обіцянках щодо України. Він же не випадково призначив зустріч, щоб у України не було ніяких союзників США. Першим з тих союзників є Конгрес, коли цей Конгрес знаходиться у відпустках. І це вже говорить про те, що Байден перед зустрічем з Зеленським намагається позбутись будь-якого тиску на нього щодо підтримки України. Есть ли какие-то козыри у нас, чтобы как-то изменить это положение вещей, этот прогноз, о котором вы говорите? Ну, козир у нас є тільки один – зміцнювати свою власну міжнародну суб'єктність, посилювати спроможність наших Збройних сил і шукати реальних союзників у протистоянні Росії, її агресивній політиці. На жаль, Байден поки не продемонстрував, що він може бути надійним союзником. Скоріше навпаки. Так, ми можемо розглядати Конгрес як наш союзник, але, на жаль, Білий дім поки таким не виглядає. А от Британія, Польща, Туреччина, Литва, так, вони є нашими потенційними союзниками. І це є найголовніше завдання дипломатії у ситуації війни з Росією. Шукати зовнішніх союзників, шукати їхню підтримку, реальних союзників. І зміцнювати власну міжнародну суб'єктність. Оце два чинники, на якій ми маємо вибудовувати свою зовнішню політику. І тоді, коли самі Сполучені Штати Америки побачать зростання нашої суб'єктності і могутності, вони, звісно, нам будуть надавати допомогу. Більшу, ніж ми можемо очікувати сьогодні. Чтобы понять, вот, что такое увеличение собственной субъектности, это как перевести на обычный язык? Что для этого нужно сделать? Ну, перш за все, це посилення інституційної спроможності, дієвості нашої влади, стійкості українського суспільства, так і його єдності в протистоянні з Росією. Коли у нас є потужна п'ята колона, ну, потенційні союзники починають нам кивати. У вас же, дивіться, у вас же самих, тут Росія працює всередині вас самих. Тобто це посилення стійкості і здатності до спротиву, збільшення наших Збройних сил, їх могутності, боєздатності, перехід від пасивної оборони на Донбасі до активної оборони. Тому що Росія в такій ситуації перемир'я, вона не відчуває ніяких втрат в цій ситуації. І тому для неї ведення таких систематичних бойових дій на Донбасі є продуктивною політикою. Коли така політика стане непродуктивною, тоді, звісно, вона буде міняти позицію і в нормандському форматі, і в мінському форматі відносно нас. І тоді, коли побачать нашу спроможність, наші потенційні партнери, вони будуть надавати нам більшу допомогу, ніж вона є сьогодні. Мы ожидаем визит канцлера Германии Ангелы Меркель перед саммитом Крымской платформы 22 числа, если не ошибаюсь, она должна приехать. Стоит ли ожидать какое-то изменение позиции Германии, какой-то более активной поддержки нашей страны на этой встрече? Ну, я би сказав, що візит Меркель – це прощальний візит її з Україною. Що можна очікувати від цього візиту, ми можемо оцінювати по тому,
і за результатами візиту Зеленського в Берлін. Що там сказала Меркель? Вона сказала, що Північний потік-2 – це питання закрите. Ми його не обговорюємо. Ми можемо вам дати там $1 мільярд, можемо пообіцяти ще протягом 5, можливо, 10 років, щоб Росія прокачувала цей газ. Але ці обіцянки нічого не варті. Тому що газ не в Німеччині, газ в Росії. І вона поставляє газ. І тому Меркель може обіцяти нам що завгодно. Але це залежить від доброї волі Росії. Чи вона схоче нам прокачувати, чи не схоче прокачувати. Навіть при всіх обіцянках Меркель, поки Росія не зафрахтувала газ для української труби на 2022 рік. Тому Меркель може роздавати будь-які обіцянки в цій ситуації. Далі, по Мінському процесу. З чим, власне, їздив, за чим їздив Зеленський в Берлін, щоб активізувати наших посередників. Що Меркель сказала? Виконуйте формулу Штайнмаєра, тобто проводьте вибори на окупованих територіях. Але про те, що там безпека, що там російська паспортизація іде, і вибори вже будуть апріорі неможливі, тому що замість українських громадян там вже будуть російські громадяни. А як ми можемо проводити вибори за українським законодавством, коли там російські громадяни 700 тисяч? Можна проводити тільки за російським законодавством. А як же тоді Мінські угоди в такій ситуації? Як їх виконувати? Чому Меркель про це нічого не сказав? Розумієте? Тому це такий, знаєте, візит ввічливості. Після того, як вона піддала жорсткій критиці не тільки з закордонних партнерів, так, а і в самому Бундестазі, вона тепер хоче, так би мовити, зробити гарну міну в цій ситуації при досить поганій грі для того, щоб, власне, якомога загладити цю ситуацію в відносинах з Україною і дати наступне, власне, запевнення, що Україна залишиться з газом, що ще 10 років Росія там буде вам прокачувати газ по цій і таке інше. Що вони відмовляться від цього газу, якщо Росія почне широкомасштабний наступ на Україну і інші запевнення. Але наскільки, які гарантії цих запевнень, то це питання абсолютно невідомо. Ну вот, учитывая тот контекст, который вы обрисовали, будет ли участвовать, как вы думаете, Ангела Меркель в самом саммите Крымской платформы? Потому что до сих пор подтверждение... Я впевнений, що не буде. Впевнений, що не буде. Вони, може, пришлють якого міністра максимум, і все. Почему? Так же, як і Байден не буде. Бачите, вже який визначив, що приїде один з міністрів. Тобто, другорядна особа в уряді Сполучених Штатів. Ну вот мы говорим с вами о министре транспорта, да, Соединенных Штатов, правительства Соединенных Штатов Америки, но вот его называют одним из кризисных менеджеров, который решает, скажем так, сложные проблемные вопросы для Байдена. Его министерская должность, она вроде как номинальна. Вот он, говорят, в Афганистане работал, и сейчас вот ему дали украинское направление. Есть у вас такая информация? Ну, ви абсолютно праві в цьому сенсі. Тому що це кризова ситуація. Виникла з Україною. Тому що відбувся торг з Росією за рахунок України. І ви ж бачили, які переможні меседжі висловлював пан Путін під час прес-конференції в Женеві. Це ж стає очевидно, і ми побачили, я ж вам перерахував, ті поступки, на які пішли Сполучені Штати Америки і Німеччина заради зближення з Росією. За наш рахунок вони пішли. І це ще більша небезпека для міжнародної ситуації, тому що далі Путін поставить питання про розподіл сфер впливу. І якщо вони йдуть на таку мовчазну згоду, то у нас не дуже райдужна перспектива. Ми можемо чітко прогнозувати, в якій сфері впливу ми опинимося в результаті такого розподілу. Тому про це і треба говорити при зустрічах із Меркель і при зустрічах з Байденом.
А ваш прогноз на саммит Крымской платформы, стоит ли ожидать какого-то прорыва или чего стоит ожидать от него? Я вам скажу, що сама Кримська платформа – це вже прорив. Це вже прорив міжнародної ізоляції з приводу окупації Криму і анексії Криму. Тому що Путін що говорить? З усіма лідерами світовими питання Криму закрито, воно не обговорюється. А Україна вперше доведе, що воно обговорюється. Що питання анексії Криму міжнародна спільнота не забуде. Тому що Кримська платформа буде постійно про це нагадувати. І ніякі там посули з боку Росії іншим партнерам чи сателітам, вони не закриють це питання для Росії. Тому Росія так нервово сприймає цю Кримську платформу. Навіть якщо приїдуть 32 представника чи 33, як сьогодні заявлено. Уже 40. Уже 40. І це дуже суттєва міжнародна, я би сказав, світова подія. Тому що це буде розтиражовано по всьому світу. Я думаю, буде певна резолюція ООН з цього приводу. І це питання стане предметом глобального обговорення. Тому вже сама Кримська платформа є найбільш суттєвим проривом у нас, нашої зовнішньої політики щодо деокупації Криму за всі 7 років. Но ведь кроме декларации о намерениях, которые наверняка будут подписаны на этом саммите, по крайней мере, общество ожидает каких-то практических решений, каких-то реальных, что называется, реальной политикой, да, вот каких-то решений, которые бы изменили ситуацию. На жаль, ситуація така, що її вряд чи можна змінити в середньотермінову і короткотермінову перспективу. І завдання Кримської платформи не полягає в тому, щоб змінити Крим. Завдання звільнити Крим від російської окупації. Питання Кримської платформи – це сформулювання міжнародної суспільної думки і створення передумов для майбутнього звільнення Криму. От яке завдання Кримської платформи. Звісно, якийсь план там звільнення Криму там, чи план наступу по звільненні Криму, такого, звісно, не відбудеться. І ми розуміємо, що ніяке рішення Кримської платформи не змусить Росію завтра покинути Крим. Цього не станеться. Але все-таки завдання Кримської платформи сьогодні в чітко позначені. І це буде сприяти створенню передумов для майбутнього повернення Украине. Благодарю вас за то, что были с нами на связи. Григорий Пилипилица, доктор политических наук и директор Института внешнеполитических исследований был с нами на связи. А мы продолжаем наш эфир, к которому вы можете подсоединиться, позвонив нам по Вайберу или по Скайпу. Номера сейчас вы видите на своих экранах для того, чтобы задать свои вопросы нашим экспертам или высказать свою позицию, или рассказать о каких-то событиях, связанных с нашими темами, с жизнью в оккупированном Крыму. Мы продолжаем наш эфир, и сейчас мы будем говорить о ситуации с коронавирусом. Как рассказывают эксперты, третья волна не за горами. В некоторых странах она уже началась. Например, в России идет активный прирост больных и рекордное количество смертей до 800 человек в сутки. К сожалению, оккупированный Крым теперь не защищен и от этой напасти, потому что российские туристы едут отдыхать на наш украинский полуостров и везут с собой
эту заразу. И в Крыму, к сожалению, растет количество заболевших и количество умерших. И там опять бьют эти печальные рекорды. И сегодня даже вот по тем данным, которые публикует оккупационная власть, 15 человек умерло от COVID-19. Это больше, чем было накануне. Вчера это было 14 человек. И, к сожалению, цифра больных и погибших растет. И вот сейчас с нами на связи Сергей Крамарев, врач-инфекционист. Я приветствую вас. Вы меня слышите? Да, я вас слушаю. Можете нам рассказать, в какой ситуации сейчас мы находимся? Можно ли назвать наше состояние предподготовкой, что ли, предстоящей новой волной коронавируса? Мы это кто? Украина. Про Крым говорили. Ну, Крым тоже Украина, но, к сожалению, там немножко другая ситуация, связанная с тем, что мы его не контролируем. Ну что, вы знаете, что они підвищує захворюваність на коронавірусну інфекцію, і за прогнозами десь кінець серпня перша половина буде виходити на максимум захворювання. К сожалению, у нас пропадает связь с нашим спикером. Вы меня слышите? Нет. Связь с Сергеем Крамаревым пропала. Сейчас, как мне подсказывают наши инженеры, пытаются эту связь восстановить для того, чтобы продолжить разговор. А я напомню, что говорим мы о ситуации с коронавирусом, о том, что у нас в стране растет число заболевших, и даже выявляют больных со штаммом Дельта. Этот штамм называют одним из самых агрессивных штаммов, с высокой степенью поражения даже и молодых людей, им могут заболеть и дети. И вот в связи с этой ситуацией хотелось бы узнать, как мы готовимся к новой волне. Можем ли мы надеяться на то, что массовая вакцинация, активная вакцинация создаст коллективный иммунитет, и мы сможем преодолеть эту волну более-менее благополучно, без введения жестких карантинов, без закрытия метро, без закрытия междугороднего сообщения. Есть ли такая у нас надежда? Хотя вот новости, которые приходят из мира науки, скажем так, не вселяют этого оптимизма. Вот, например, профессор Оксфордского университета Эндрю Поллард, который участвовал в разработке вакцины против коронавируса компании AstraZeneca, заявил о невозможности формирования коллективного иммунитета именно из-за штамма Дельта. Как он заявил, что проблема в том, что вирус не похож на вирус кори, при котором, если всех вакцинировать, то корь исчезнет. При этом привить нужно при коре 95% населения, то тогда этот штамм тогда эта болезнь не распространяется и эпидемии можно избежать. Но вот дельта будет заражать и тех, кто привился, считает Эндрю Поллард. А это значит, он уверен, что каждый, кто еще не привит и в какой-то момент столкнется с вирусом, и у нас нет ничего, чтобы полностью остановило эту передачу. Вот так вот считает профессор Оксфордского университета. Также он отмечает, что существующие вакцины очень эффективны от тяжелого течения болезни и летальных случаев, однако не защищают полностью вакцинированного человека от заражения вирусом. То есть штамм Дельта настолько агрессивный, что может и преодолеть защиту
которую человек получает при полной вакцинации. Вот как мне подсказывают инженеры, к сожалению, мы не сможем связаться с Сергеем Крамаревым, не отвечает телефон. Я надеюсь, что сейчас с нами на связи будет наш новый спикер Евгений Хлобыстов, профессор и доктор экономических наук, о котором мы сможем поговорить в том числе и о коронавирусе, и об экологических проблемах, стоящих в том числе и в оккупированном Крыму, спровоцированных оккупацией, и поговорить вообще о тревожных новостях, которые приходят нам в новостных лентах, и связаны они с тем, что идет глобальное потепление, и, как заявили некоторые ученые, этот процесс уже необратим. И, как мне подсказывают на связи, Евгений Хлобыстов, профессор, доктор экономических наук, с нами на связи. Приветствую вас, Евгений. Вы меня слышите? Добрый день. Я вас слышу, но... Доброго дня. Да, слышу. Я чую вас добре. Но... вот теперь и вижу. Я вас добре чую, доброго дня, радий вас бачити. Взаимно. Вот недавно появилась такая информация о том, что глобальное потепление приобрело необратимый процесс. Ледники тают невероятной скоростью. Это можно видеть прямо визуально. Поднимается уровень Мирового океана. Температура планеты нагрелась уже поднялась, точнее, на 1 градус 2,2, что привело, кстати, вот к таким последствиям, к которым сталкиваемся мы сейчас, а это и ливни, наводнения, и в то же время невероятные температуры, невероятная жара в некоторых странах, огромное количество пожаров, как и на Средиземноморье, так и на севере. Вот в России горит Якутия, дым от этих пожаров даже уже достиг Северного полюса. В Крыму одно наводнение за другим. На днях там прошли дожди, опять подтопило города. Сегодня опять Керчь спасается от наводнений. Об этом, кстати, мы будем подробно рассказывать в наших выпусках новостей «Заман». Что происходит с нашей планетой? Все те, що було прогнозовано, те, про що говорили вчені, кліматологи, географи, ми дійсно переходимо в період кліматичних змін. Ці зміни стали частиною нашого буття, частиною нашого сьогодення. Так, навіть ми зараз, от ви сказали про Крим, за певними прогнозами кліматологів, між 35-ми і 50-ми роками цього століття Крим взагалі-то може перетворитися в острів. Тобто буде невеликий водний перетин між Кримом та материковою Україною. Це можливо. Прошу прощения, в каких годах, вы сказали, он может превратиться в остров? Між 2035 і 2050 роками. Это как раз... По певним прогнозам Крим може перетворитися в острів. Наприклад, тобто там може бути невеличкий водний перешейк. Але це прогнози кліматологів, а вони варіативні. Тобто це може бути зміщено на інші періоди, тобто після 50-го року. Але ми на сьогодні спостерігаємо дуже інтенсивні зміни клімату. І фактично ті прогнози, які робили ще 5 років тому, вони можуть справдитися скоріше, ніж це прогнозувалося. Что для нас, для Украины ждет нас, точнее, с этими изменениями? Засуха, наводнение или то и другое? Как часто это будет все происходить? Кліматичні особливості будуть такими приблизно, що на нас чекає дуже спекотне літа спекотні і достатньо велика кількість злив. Тобто посухи будуть перетинатися інтенсивними опадами, і таким чином ми будемо спостерігати такі самі кліматичні особливості, які сьогодні, до речі, є в Криму. Це буде характерно для півдня України.
І взагалі-то, можливо, південь України буде ще більш посушливим, і там будуть певні проблеми стосовно життєдіяльності. Нам треба всім готуватися до нових кліматичних особливостей, до них адаптуватися бізнесу, аграрній сфері туризму, рекреації. Тобто, дійсно, ми будемо жити в дещо інших умовах, дещо складніше, але я певен, що людство, як завжди, знайде можливості для адаптації, пристосування. Хоча, в принципі, спочатку це буде виглядати дещо не дуже зручно. Ну, як спека в Києві, коли температура плюс 35 градусів, то це дійсно достатньо некомфортно. Будет ли у нас в стране какое-то место, где можно будет более-менее комфортно пережить эти катаклизмы? Так, звісно, у вашій квартирі біля кондиціонера, якщо це буде дуже спекотно. Нет, я не имею в виду, чтобы не попасть под дождь, да, там, или... А вот какой-то регион, который обойдут там засуха, ураганы, ливни, наводнения, где сохранится, скажем так, более-менее комфортные климатические условия. З точки зору сьогоднішніх кліматичних прогнозів, особливої різниці стосовно комфортності проживання в нас не буде. Ну, єдине, скоріше за все, проживати в Карпатах буде трошки приємніше, ніж на півдні України. Тому що там зовсім інші і природно-географічні умови, і умови щодо формування таким чином опадів, і перебування в таких от режимах нових кліматичних викликів. Але зміни будуть стосуватися абсолютно всіх регіонів України. І люди, які призвичаєні жити в певних особливостях температурних, зволоження, відчуття, що таке зима, що таке літо, вони будуть змінюватися, і ми всі маємо адаптуватися до тих змін. На жаль, чи на щастя, людство поки глобально не впливає на клімат. Але створити стратегії адаптації для різних груп населення, для різних форм бізнесу, це в наших умовах, в наших можливостях. Я вважаю, що нам на сьогодні треба взагалі робити такі стратегії адаптації до кліматичних змін на рівні базових територіальних утворень. Це можуть бути об'єднані територіальні громади, регіони України. Бо для кожного регіону ці кліматичні зміни будуть трошки, дещо мають особливості. Вони будуть трошки різними. Таким чином, на нас чекає така проблема і робота стосовно адаптації до кліматичних змін. Когда вы сказали, что человек не влияет на погоду, позволю с вами на климат, точнее, да, не на погоду, на климат, я с вами позволю себе не согласиться, потому что именно человеческая деятельность привела к потеплению планеты, к парниковому эффекту, и сейчас мы как раз пожинаем плоды своей собственной деятельности. Ну, трошки і так, і не так водночас. Тому що все ж таки основна причина будь-яких кліматичних змін – це зміна сонячної активності. Людство може прискорити ці зміни, зробити їх більш такими відчутними. Так, наша антропогенна діяльність дійсно провокує і парникові ефекти, і інші особливості сприйняття. Але все ж таки сонячна активність є значно більшою по своєму впливу, ніж поки антропогенна діяльність. Хоча з такою точкою зору, може не всі погоджуються, але за будь-яких умов, незалежно від того, що є причиною кліматичних змін, нам треба до цих змін готуватися і адаптуватися до них. А що стосується зменшення викидів забруднюючих речовин, то однозначно це проблема, яку треба долати, і яка треба враховувати цей фактор і робити все можливе від людства, щоб наша господарська діяльність була найменш шкідливою для довкілля. Це однозначно, і хоч в контексті кліматичних змін, хоч в контексті безпеки життєдіяльності і нашого сьогодення. Ну вот все-таки ученые из Принстона, исследования которых я говорил в самом начале, обратили внимание, что эти изменения происходят с огромной скоростью в последние десятилетия. И этого не было там несколько тысяч лет, и не происходило с такой скоростью. И они это связывают именно с использованием углеводородов, использования нефти, газа, естественно, автомобилей с двигателями внутреннего сгорания. И именно человеческий фактор они определяют как основным.
вернее, даже они считают, что это уже трудно изменить, нагревание природы, но остановить можно только исключив, прекратив добычу углеводородов и использование двигателей внутреннего сгорания. Ну, це абсолютно нереальний варіант розвитку людства. Ми не можемо припинити користуватися такими пристроями, припинити використовувати і видобувати природні ресурси. Ми зможемо зменшувати свій вплив на довкілля поетапно, але, як показав Паризький саміт та інші міжнародні угоди, людство поки не готове до кардинальних змін своєї господарської діяльності. Тобто на нас все одно чекає адаптація. І зміни клімату, на щастя, на мою думку, не будуть для нас катастрофічними. Людство не зникне, але життєдіяльність буде ускладнюватися, дійсно. То есть пока петух жареный не клюнет, да, то есть никто ничего не будем делать. Ви знаєте, поки, на мою думку, поки світова спільнота буде опікуватися купою різних проблем, які напряму не стосуються довкілля та клімату, ми будемо мати те, що ми маємо на сьогодні. Будь-яке рішення стосовно таких глобальних проблем, як зменшення викидів забруднюючих речовин в атмосферне середовище, в довкілля, воно має бути узгодженим і чітко прописаним конкретними діями та політиками. І за ці дії та політики необхідно так само відповідати і організовувати результативність цих дій так, як може навіть більше, ніж боротьба за мир, наприклад, чи боротьба з голодом, іншими якимись такими лихами. До цього поки світова спільнота не готова. І тому ми, на жаль, будемо мати такі наслідки. Тобто будуть горіти ліса, будуть ще якісь проблеми виникати. Тобто проблеми в нас будуть, збитки ми будемо мати. І може з часом катастрофічні явища, які будуть все більше і більше з нами на планеті, вони все ж таки вимусять світову спільноту по-іншому поставитися до господарської діяльності в цілому. Давайте вернемся в Крым и поговорим об экологических угрозах и стратегии их предотвращения, которые можно выработать для того, чтобы предвидеть, да, возможные катаклизмы и смягчить их последствия. Вот ведется ли сейчас над этим работа? Есть ли какие-то экспертные сообщества, которые этим занимаются? В Україні так. В межах Кримської платформи є відповідне експертне середовище, є група 4 «Екологія та економіка», яка має свої завдання безпосередньо моніторити стан довкілля в Криму і надавати свої рекомендації стосовно реагування на ті екологічні проблеми, які сьогодні генеруються Російською Федерацією на теренах Криму. Що стосується взагалі екологічних проблем Криму, то дійсно вони там існують і вони продовжуються. Це пов'язано з багатьма чинниками. До речі, головний чинник на сьогодні генерації екологічних проблем – це військова присутність Російської Федерації та занадто висока мілітаризація півострова. І все, що сьогодні пов'язано, це все йде на користь виключно російських збройних сил, а всі інші проблеми мають другорядне значення, в тому числі суто екологічні. Таким чином, поки Росія розглядає Крим як військову базу і підвищує мілітарність півострова, екологічні проблеми там вирішуватися не будуть. Ми спостерігаємо за цим, спостерігаємо і через супутникову зйомку, і через ті дані, які є відкритими з російських джерел та інших міжнародних джерел стосовно довкілля Криму. В нас є дані метеостанції, наприклад, які сьогодні фіксують реальний стан речей стосовно півострова. Ну і дійсно ми будемо і надалі слідкувати за Кримом і моніторити всі проблеми, які пов'язані з довкіллям. Але знов-таки повторюсь, поки Російська Федерація присутня в Криму і присутня саме в такому вигляді, як сьогодні, тобто це нехтуваннями базовими екологічними проблемами Криму, це підвищення мілітаризація півострова, це політизація всього, що пов'язано в Криму, і в тому числі екологічних проблем. Ну, будемо, скоріше за все, мати саме ту ситуацію і надалі. А вы работаете в этой группе 4, да, вы сказали, экспертного? Так, я залучений до роботи цієї групи. Поделитесь информацией, о чем вы говорите, какие стратегии предлагаете, какие решения экологических проблем, каким вы видите
Ну, сьогодні є підготовка до саміту Кримської платформи, яка відбудеться 23 серпня. Саме після того саміту ми очікуємо основну активність і основні завдання, які будуть перед нами поставлені результатом зустрічі на Кримській платформі. Сьогодні ми саме говоримо про те, що екологічні проблеми в Криму треба моніторити, треба чітко відслідковувати джерела екологічних небезпек, результати господарської діяльності, які стосуються довкілля та видобування природних ресурсів, використання природних ресурсів. Але головне – це в цьому давати вартісний вимір. Тобто відслідковувати, скільки коштує для довкілля така діяльність, яка сьогодні є в Криму, для того, щоб надалі з Росією спілкуватися у міжнародних органах, перш за все правових органах, міжнародних організацій для визначення розміру шкоди та її компенсації. Ну, скоріше за все, це вже буде після повернення Криму в Україну, але така робота все одно має проводитися сьогодні, про що ми будемо говорити, зокрема, на засіданнях в межах 23 серпня на саміті Кримської платформи. Ну, наверняка есть же какие-то дискуссии, какие-то теории, как восстанавливать экологию, да, как, не знаю, заполнять подземные источники водой, которые сейчас выкачиваются, как вернуть почву в предыдущее состояние, которое засолоняется из-за того, что когда пресная вода выкачивается, подтягивается морская. Какие-то есть практические, скажем так, разработки? Ну, звісно, є. Те, що стосується рекультивації ґрунтів, то є чимало таких розробок, і їх використовується не тільки в Україні, але далеко за її межами. Що стосується компенсації від викачування прісних вод від підземних горизонтів, тут трошки складніше, бо ця проблема так просто не вирішується, тому що рівень цих горизонтів різний, і якість води, звісно, різна. Але теж таки сьогодні є можливості відслідковувати, як будуть поводити собі ґрунти і верхній шар такої геологічної площини стосовно цих ґрунтів, стосовно цих можливостей викачування та рекультивації порушених територій. Такі розробки на сьогодні є в Україні. І, наприклад, вони достатньо ефективно використовувалися при закритті шахт на Донбасі ще до війни. І на сьогодні воно використовується на тих територіях, де є українська юрисдикція, і де ми працюємо над доведенням території до певного екологічного нормативного стану після видобування корисних копалин. Тобто такі роботи ведуться, і я сподіваюся, що і в Криму це можна робити, але це вже питання сьогодні не до України. Якщо б ми говорили про міжнародний вплив на Російську Федерацію саме в плані використання природних ресурсів та результатів компенсації для елементів довкілля та навколишнього середовища господарської діяльності, то я поки не бачу просто правової площини, де б ми могли взагалі про це говорити. Звісно, питання Криму поки ми спостерігаємо, відслідковуємо, ми можемо дискусувати з цього приводу, але напряму впливати на ставку до користування в Криму ми, звісно, не можемо. І на сьогодні тільки через такі міжнародні майданчики, як Кримська платформа, у нас є певна можливість заявити про свою позицію, заявити про свої певні перестороги, про свої претензії до окупаційної влади, для того, щоб потім цей діалог продовжувати вже в інших площинах, на інших майданчиках. Я правильно понимаю, что эта вот стратегия экологического возрождения, она только формируется, да? Еще нет вот полного представления, что делать, когда вот мы вернем Крым? Коли ми повернемо Крим, дійсно, ми маємо вже щось робити, працювати. Ми сьогодні працюємо над такою стратегією відновлення природного середовища по певних аспектах, по певних елементах. Ну, але сказати, що в нас сьогодні є таке чітке бачення, як ми будемо це робити, за рахунок яких коштів, яких зусиль, що ми будемо доєднати для того, щоб відновити стан довкілля в Криму до того стану, який був до анексії,
Чи, ну, чесно кажучи, так, мабуть, це вже неможливо, тому що така кількість, ну, наприклад, вироблених дерев та чагарників, вони не виростуть не за 5 років, не за 10. Тобто це, направду, має бути далеко серйозна, багаторічна робота з відновлення стану довкілля та природних ресурсів. І я сподіваюся, що після саміту Кримської платформи, в тому числі наше спільне бачення, як відновлювати стан довкілля в Криму після окупації, після анексії, буде мати вже більш чіткі прояви, більш чіткі такі формальні такі нариси. І ми про це зможемо поговорити з вами в наших ефірах. Благодарю вас за то, что подключились к нашему разговору. Спасибо вам большое. Евгений Хлобыстов, профессор, доктор экономических наук, был с нами на связи. И говорили мы об экологических угрозах, апокалиптических сценариях развития нашей планеты и о том, как восстанавливать экологию в оккупированном Крыму после деоккупации. Сейчас небольшой перерыв. Встретимся в этой студии через 5 минут. Спасибо, что с нами. Nasıl bir kunlerge kaldık kardeşler. Bu uzun yollarda taldık kardeşler. Aman aman bitip yandık kardeşler. Kozumuz o günde sabiler ole. Dünya bizge bakıp bir koznen ağlay, bir koznen kule. Dünyaga bergen bir millet edik. Asırlar tubundan tirilip keldik. Vatanға koz tıkıp kurbanlar berdik. Bizni kene boleler bir şına ile. Dünya bizge bakıp bir koznen ağlay, bir koznen kule. Kalmadı aramızda birlik kenyeşi. Şunun için kızdırmay vatan güneşi. Şunun için yürüşme ey halkım işin. Şunun için bağrını hancerler tile. Dünya bizge bakıp bir koznen ağlay, bir koznen kule. Hepimiz habardık mingen kamırday. Karışıp kalmayık bir top çamurday. Kesilip başladık kurugan tamırday. Yaşayımız bularını bile. Dünya bizge bakıp bir koznen ağlay, bir koznen kule. Bizni kene bir evler oynatmak istey. Kene damsız bir şorba kaynatmak istey. Kenardan koşlanıp bir bakmak istey. Бар, ойна көз яшыңны сіле сіле. Дүния бізге бақып, бір көзінен ағылай, бір көзінен күле. Санки душман олдық бір-бірімізге. Урмет жоқ не өлі не тірімізге. Не олды, қардашлар? Не олды бізге? Кене дерсін бір белелар бастырып келе. Dünya bizge bakıp bir koznen ağlay, bir koznen kule. Allah'dan berilgen güzel bu toprak, gözlerimiz gibi korlangan çokrak, tereklerimizde sarargan yaprak, bizi gibi çekmekte feryat ve nale. Dünya bizge bakıp bir koznen ağlay, bir koznen kule. Ey felek, işine akıllar yetmey. Tatarının başında düşünce bitmey. Bir küçük arzum var. Aklımdan ketmey. Ömürler bite ve ömürler kelle. Demesinler, dünya bizge bakıp bir koznen ağlay, bir koznen kule.
Хаджи Герай Кырым ханлығыны тізгенде 29 yaşında еді. Тахминен 350 ел девамында Кырым ханлығы девлет оларақ үкім сүрді. Исмаил Гаспринский Терджиман газетini 28 yaşında нешір етіп башлады. Номан Челебиджихан Кырым татар милли құрылтайны 33 yaşında тызды. Бекир Чобанзаде 27 yaşında профессор olarak Latin әлифбесini Türkiye devletlerге teşvikat etti. Шайыр Амди Герайбай 29 yaşında milletçilikte kabatlanıp Moskvada Butyrka hapishanesinde vahşice öldürüldü. Ahmetхан Sultan birinci kere karamanlıkны 23 yaşında kazandı. 25 yaşında ise 2 defa karaman oldu. Musa Mahmud 1978 senesi hakimiyetke karşı isyan etip ozunu yaktı. Milli meşal oldu. Ayşe Setmuratova 27 yaşında adalet kureşine kırıştı ve bütün ömrünü Kırım Tatar milli hareketine bağışladı. Genç ve yaşlar, fedakarlık ve kahramanlık için kureş meydanı açıktır. Ади бір чөл чечегіні қоқлап бақсан, онда да назик бір из дуярсың сен, диққатыңа қаршылық. Жүрегіңні аңлап олсан, ен яман деп белеген кішінде де, илле бардыр, аз олса да, яқшылық. А мы продолжаем наш эфир. В эфире программа «Бугунь». Я Роман Спиридонов, и я представляю гостя этого часа Александр Салантай, директор программ практичной политики Института политического образования. Добрый день. Добрый день. Начнем мы с истории, которая развивается уже, правда, не один день, но вот вызывает тревогу. В Крыму продолжаются преследования представителей православной церкви Украины. Стало известно о том, что архимандрита Дамиана, это настоятель монастыря святого Дмитрия, это Белогорский район Крыма, вызвали в оккупационный суд. И его обвиняют в том, что они занимаются незаконным осуществлением деятельности и не нарушают якобы российские законы, производя богослужения. Это не первая такая нападка на представителей Православной Церкви Украины. Есть требования закрыть храм Евпатории, постоянные конфликты с владыкой Климентом происходят, его постоянно угрожают преследованиями. И вот подробности мы сможем узнать, если с нами на связи
появится Андрей Щекун, представитель Краевой Рады украинцев Крыма. Но вот, как мне подсказывают, его пока нет. Ну, мы, когда будет, тогда и продолжим. Мне подсказывают, что он уже с нами на связи. Андрей, вы меня слышите? Приветствую вас. Доброго дня. Расскажите подробности, что там произошло, когда суд, есть ли уже какие-то новости по этому делу? Ну, скажімо так, вихідний день, коли під час богослужіння зайшли 3 чоловіка так званого православних структур Центру боротьби з екстремізму у храм в селі Балки Білогірського району і прервали прямо посередині служби богослужіння і попросили всіх фактично вийти з приміщення і складали на всіх адміністративні протоколи, хто був присутній під час богослужіння в цьому монастирі. То есть переписывают людей фактически? Так, вони їх переписали і на кожного склали адміністративні протоколи, але потім вони склали протокол на самого архімандрита Дам'яна. Должен же был состояться так называемый суд. Есть у вас какая-то информация, когда он будет или был уже? 17... На сьогоднішній день відомо тільки, що йому по телефону телефонували і запросили на 17 серпня прийти в Білогірський районний суд щодо розгляду цієї справи. Архімандрит Дам'ян сказав, що він не визнає свої порушення факти. І фактично, ми чекаємо сьогодні тільки 17 числа і розгляду справи. З архімандритом Дам'яном піде з ним адвокат наш. С какими преследованиями еще сталкиваются на полуострове представители Православной Церкви Украины? И есть ли у вас какая-то информация о настроении священнослужителей? Вот готовы ли они в таких условиях дальше служить? Дем'ян буде проводити далі богослужіння, це його не зупинить. Тому що він сам сказав, що відповідно до міжнародних інституцій, в тому числі ООН, вони діють в рамках закону. А навпаки, правоохоронні сили так званої Республіки Крим діють незаконно. Тому богослужіння будуть здійснюватися і будемо чекати рішення суду. Тобто настрій бойовий, ніхто не збирається відступати. Фактично священський і митрополит Клим діє в рамках законодавства України і відповідно до міжнародного права. Ну вот, кстати, сам владыка Климент неоднократно говорит о том, что он не чувствует защиты и поддержки Украины. Насправді це так і є. Насправді за 8 років фактично ми не бачимо, окрім заяв, і які ці заяви також спонукає робити громадське суспільство на сьогоднішній день, ми не бачимо фактичних рішень. Наприклад, немає юридичної підтримки з боку держави, того ж Міністерства юстиції України у супроводі із захисту прав і свобод вірян. Такої підтримки державної немає. Немає на сьогоднішній день пакету санкцій, які ми розробили Краєва Рада українців Криму і передала Міністерство реінтеграції тимчасово окупованих територій проти тих осіб, які вчиняють дії в Криму. На сьогоднішній день санкції не запроваджені. На сьогоднішній день немає механізму цього питання обговорення на міжнародному рівні. Сподіваюся, що це, можливо, стане предметом розмови на Кримській платформі. І щоб весь світ і міжнародні інституції випрацювали механізм захисту прав і свобод вірян на окупованій території. Тому сьогодні тільки крім заяв і стурбованості, на жаль, реальної підтримки, жодної підтримки митрополиту Клименту немає.
Благодарю вас за то, что были с нами на связи. Андрей Щекун, представитель Краевой Рады украинцев в Крыму, о ситуации с преследованием представителей православной церкви Украины в оккупированном Крыму. Александр, прокомментируйте вот то, что происходит на полуострове. И вот в аспекте того, о чем говорил Андрей, о том, что нет поддержки. Ну вот, собственно, если честно, я себе ее даже не очень представляю, какой она могла бы быть. Значить, це два різних запитання. Ну, там в Криму діють зараз правила, які встановлює Москва і Росія. Росія не є демократичною державою. Для нас, які жили в країні, яка рухалася в сторону демократії, Україна теж не демократична держава. Але ми хоча б рухалися в сторону демократії. І такі поняття, як свобода слова, свобода віросповідання, для нас це вже було досягнення. Свобода будь-якої релігійної позиції, будь-якої церкви. В Україні ніхто не приходить до російської православної церкви, які московські чи кремлівські, там ніхто не переписує людей і ніхто не забороняє їм служити. Люди самі вирішують. Тобто позиція вірників є головна. В авторитарних державах, таких як Москва, там позиція згори головна. Люди можуть мати іншу думку, але позиція зверху може бути зовсім інша. І тут проявилася ця історія, що нема поняття свободи віросповідань, свободи будь-яких релігій, свободи будь-яких поглядів. Є державний контроль. Вони сприймають релігію як невід'ємну частину своєї пропаганди. Тому ситуація там буде тільки погіршуватися. І в Криму, і як і по всій Росії, вона давно... В Криму вона навіть краща, ніж в середньому, ніж була по всій Росії. Кремль приводить у відповідність ситуацію в Криму до ситуації, яка по всій Росії, а потім будуть разом ще далі тиснути, тому що там не може бути так, щоб були вільно почували себе будь-які церкви і проводили будь-яку релігійну діяльність, якщо це не є частиною державного механізму, державної системи роботи з населенням. В усіх цивілізованих країнах, і Україна в цьому плані демократична, в цьому плані Україна приєдналася до цивілізованих країн, у нас розділена держава і церква, і віряни, вірники, люди, які мають погляди, можуть самостійно створювати будь-які релігійні громади, будь-які релігійні спільноти і там проводити необхідні будь-які релігійні богослужіння. У нас інколи складується враження, що в Україні держава навіть не знає до кінця, скільки у яких громадах церков, спільнот, конфесій, тому що дуже часто це відбувається наступним чином. Люди спокійно можуть купити будь-яку хату, будь-яку будівлю, там створити громаду церковну, поки вони її реєструють, за той час вони вже там і проводять ці богослужіння. Особливо це так протестантські різні конфесії, різні сучасні церкви роблять і так далі. Ситуація на півострові така, що там будуть зачищати усіх православних і усі християнські церкви, які не підпорядковані одній загальній московській лінії. І просто українська церква, ця, яка зараз є в Білгородського району, вона просто одна із тих, хто попали під цей каток. Я прогнозую, що ситуація далі буде тільки гіршою по тій причині, що в Кремль не збирається в найближчий час відпускати релігійні, конфесійні тематики, контроль за священнослужителями всіх видів церков на території Росії від свого контролю. Більше того, можливо, Росія доеволюціонує до тієї системи, яка була в часи, звідки Путін, власне, і виліз, в КГБ-сні часи, коли церква – це взагалі підрозділ був, фактично КГБ. Так он і зараз там практично такий... В 90-ті роки, 2000-ні роки їхня церква російська, вона все-таки більше почала нагадувати бізнес-структуру. Тобто вона все-таки усамостійнилася і почала навіть впливати на політикум. І тільки в останні роки політикум настільки сильно впливає на церкву, настільки сильно влазить в церковні справи, що оце крило КГБ одержавлюється по управлінню через державу. Тому що те, що ви говорите, що і раніше було, КГБ нікуди не уходило, велика кількість людей, які були в погонах, скинули погони, оділи ряси і так далі. Але вони... Даже не скидували, по-моєму, ряси зверху. Вони просто робили бізнес. Тобто і разом з тим вони піддалися цій хвилі відродження духовного, яке було в Росії. В Росії також була хвиля духовного відродження. Я ще пам'ятаю в своїй, я хоча дитиною був, але я дуже добре пам'ятаю, Радянський Союз іще не розвалився. В Москві черга така величезна людей скидується на відродження храму Христа Спасителя.
І моя сім'я теж іде, встає в чергу. Ми гості в столиці. Ну, ми просто приїхали в Москву. Ми не москвичі. Ну, ми теж стаємо і розуміємо, що треба, ну, тобто, Москва як столиця. Тобто, під кінець Радянського Союзу розвалу і початок 90-х Росія теж переживала велике духовне відродження. Вона теж переживала відновлення свободи релігій. А зараз, станом на сьогодні, в Криму ж не тільки українських православних, ну, репресують. Мова йде і про інші християнські конфесії, мова йде про інші релігії. Тобто мова йде про тотальний наступ на релігійні права, на релігійні свободи тільки по одній єдиній причині. Тому що ці люди, ці священники відмовляються просто записатися в ФСБ на півставки, на четверть ставки і просто все, що вони роблять з населенням, узгоджувати з центром, а з центру подавати пропаганду, яку потрібно подавати населенню. Що цього би священника хтось би репресував, чіпав би, якби він організував масовий перехід своєї громади в російську православну церкву, у нього одразу би кончились проблеми, почалась би державна підтримка, тільки вже Кремля і Московської церкви. Тепер про, це було питання про ситуацію релігійну в Криму. Да, Про питання... Андрей говорил о том, какие меры они бы ожидали от представителей нашей власти, но, если честно, очень трудно представить, чтобы, даже если бы они были, как-то бы они эффективно на что-то повлияли. Ну, давайте так. Андрій, наприклад, Чекун каже про те, що їхня платформа, їхня організація розробила пакет персональних санкцій по відношенню до конкретних чинів, до конкретних виконавців цих репресій. Щоб були репресії, були не Путіна там, где-то там недосяжного, а конкретних людей у Криму, які вчиняють ці конкретні злочини, перешкоджаючи людям в свободі релігії, віросповідання, слова. Ну там, мабуть, пакет стосується санкцій не тільки по свободі релігії, теж пакет санкцій української громади по відношенню до всіх, хто роблять всі види злочинів. Це та сама проблема з приводу виконавців злочинів, прокуратура, суди, значить, правоохоронні органи по репресіях по кримських татар. Та сама історія по бізнесменах, по винищуванню майна, по підприємцях, по фермерах. То це ж різні. Але виконавці дуже часто одні й ті самі. І щоб цих виконавців облікувати і зробити з них санкційний список. Мені здається, тут абсолютно правий Андрій Чекун. І це реально би допомогло. Ви запитаєте, як це допоможе? Якщо вони і так виконавці, вони вже все виконали. Все дуже просто. Наступні виконавці, яким постійно, репресивна московська система їх привлікає постійно все нових і нових людей. Вони будуть менш реальні і менш сумлінні у виконанні своїх репресій, розуміючи, що вони потім потраплятимуть у ці списки. Скільки відомо таких випадків, що людям дали можливість втікнути з Криму, людям дали можливість зібратись речі, опоздали на 4-5 годин, цього вистачило для того, щоб перетнути кордон. Тобто такі от речі, що прийшли не сьогодні вечором, а завтра утром, а за цей час людина накивала п'ятами з Криму. Скільки таких відомо випадків на побутовому різному рівні, на рівні підприємців, бізнесменів? Я таких історій повно знаю. Да, намекают, но мне кажется, это не потому, что они опасаются. Це на рівні виконавців. Це на рівні виконавців. Тобто ти указання зверху дали, всю систему, все, до кінця неділі треба, отчитатися, про те, що там, як там. Ти розумієш, що у тебе є понеділок, вівторок, середа, у тебе якісь неформальні, нормальні стосунки. Ти можеш людям натякнути про те, що нам по вас дали команду. Тепер цього разу вже серйозно. Це вже буде не з обшуком, а з обшуком і арештом. Не з визванням в повістки в суд, а це вже буде ми за вас прийом. Тобто, ви вже там, і люди розуміють, приходять вже, убіжали, все, ушли, доповідають про те, що в принципі наша репресія ісполнена, люди покинули Крим. Но ісполнена, він же ж не в тюрмі, він же на свободі, в Україні на материковому, і родичі, там, члени сім'ї залишилися. Скільки таких відомо випадків? І по політиці, і по релігії, і по журналістиці, по ваших колегах, і по підприємцях, і по фермерах, і по бізнесменах, і по таксістах. Я особистих таких історій, мабуть, штук 30 знаю, так що людей знаю, що вони у мене тут в телефоні записані. Тому насправді оця історія з персональними санкціями проти виконавців – це грамотний, правильний крок. Я вважаю, що Чекун і його команда правильно зробили, що передали безпосередньо цей список і готові працювати з нашим урядом. А в контексті майбутньої кримської платформи, мені здається, це потрібно робити. До цього потрібно виходити. Це тільки один вид підтримки. Я можу ще назвати кілька видів підтримки. Тобто, дійсно, ви праві, що дуже важко уявити, яка може бути реальна підтримка там, на місці, людям, які хочуть в храмі собі служити і наступають на їхні релігійні права. Важко уявити там таку фізичну підтримку на тому місці, але тим не менше, все ж таки поняття підтримка в усьому світі існує. Аж до того, щоб адвокати в такому випадку, які захищають релігійні права, могли розраховувати на систему державних грантів за рахунок бюджету України в рамках підтримки Криму. Це абсолютно була нормальна історія. Ми ж знаємо, що таке підтримка Криму на ділах, а не на словах. Наприклад, коли студенти з Криму вступають у вищі навчальні заклади в Україні, маючи особливі умови.
Ми ж знаємо, це ж гроші, конкретні гроші. Ми механізм придумали. Тобто фізично він не в Криму, цей студент, молода людина, але система гроші, бюджет працює. Або, наприклад, як переїзд частини університетів, інститутів на материк, коли їм надали в деяких випадках навіть круті приміщення. От, наприклад, Таврійський має частину приміщень взагалі на Печерську в Києві. Да? Елітне місце, це ж конкретна підтримка, тобто фізична, матеріальна, грошова. Тобто, насправді, навіть в таких складних випадках придумати системи ефективної, правильної підтримки можна. Вы уже упомянули Крымскую платформу. Вот неделя остается фактически. Ну, давайте общие ваши надежды и настроения. Сначала с этого начнем. Чего ждете? Ну, я уявляю ситуацію приблизно так в робочому режимі, що було планування Кримської платформи з нашого боку. Сіли, попланували, як це може бути, почали залучати людей, розсилати запрошення, люди підключались до платформи. Дипломати, кола, держави, спільнота почала формуватися. Пандемія, коронавірусні часи не дозволяло багато часто зібратися. Реально це зібрання, яке зараз буде, це перше серйозне, потужне зібрання за участі кола учасників, за рахунок 30-річчя Дня Незалежності, з залученням партнерів з різних країн. Естафета наступна в плануванні всієї роботи має перейти від України до формули «Україна плюс». Тобто Україна разом із тими партнерами, які дійсно хочуть працювати, не просто приїхали, посидимо, подумаємо, посмотрим, що ви тут робите по Криму, якщо що, потім поторгуємо вашими міжнародними інтересами на міжнародних площадках. А такі, які серйозно кажуть, ні, ми готові працювати. Ми готові разом з вами працювати. Мабуть, це ті країни, які в першу чергу знають, що таке кримські татари, знають, що таке Крим, історично розуміють, бо був Крим в історії їхніх держав у складі. Мабуть, це держави, які добре розуміють діаспори кримських татар. Тобто я говорю про Польщу і Балтику, я говорю про Туреччину, про регіон Чорноморський. Тобто, в першу чергу, ці країни тепер мають сісти і скласти план роботи Кримської платформи. І для мене це програма така робоча, мінімум, максимум, я більше нічого не чекаю. Що вони соберуться, обговорять іще раз ситуацію, зрозуміють, що в найближчий час немає ніякої перспективи задушити Росію санкціями настільки, щоб вони віддали Крим. Нема такої перспективи. Отже, нас чекає велика робота, засучаємо рукава, хто збирається реально працювати. Давайте складемо план міжнародної роботи, нашої спільної роботи, яку буде робити не тільки Україна, а будуть робити разом ці країни. Але Україна в серці. Бо Україна плюс, бо ніхто, крім нас, настільки не зацікавлений у цій роботі, як вони. Але це має бути спільний план. Це не має бути кожен раз, коли ми з якоюсь ініціативою, а давайте цей крок, а давайте цей крок, а давайте цей крок. І тут наші всі партнери в рамках цієї платформи кажуть, хорошо, ми по платформі отримали інформацію в першу чергу, і ми подумаємо, ми готові чи не готові підтримати нас в цьому кроці. Не так має бути. Має бути так. Україна разом з цими країнами спланувала кроки, які ми готові робити, погодила, що ядро готово, і решта учасників, прихильників і спостерігачів Кримської платформи залучається до виконання цих дій. Сейчас работают экспертные группы, подготавливают аналитику, в том числе и для саммита. И вы участвуете в этой работе? Я не заангажований в даному випадку учасник, тільки співчуваючий і великий прихильник. Может быть, тогда попробуем с вами прогнозировать, наверное, ту тему, которая вам близка, о территориальном управлении Крима. Яким воно може бути, должно бути? Мені здається, одним із пунктів, який має народитися у Кримської платформи і взагалі у української держави на час відновлення Криму, це стратегія вітрини. Потрібно на вздовж кордону із окупованим Кримом створити вітрину того, якою може бути Крим після повернення його в Україну. Це в Херсонській області? Все потрібно робити, все потрібно робити вздовж Херсонської області, але потрібно робити на материковій частині, яка соприкасається з півостровом, і потрібно робити на Арабатській стрілці Кримського півострова. Як відомо, частина Арабатської стрілки є неокупована, бо вона колись була свого часу передана із Джанкойського району в Кримської області, в Херсонський район, Генічеський район Херсонської області, і там був побудований міст через протоку Пробоїна. В результаті всіх економічних і всіх історій воно тепер більше пов'язано з материком напряму, ніж через півострів. Ніхто не їздить дорогою через, і не їздив, в принципі, навіть у часи до окупації. Тому логічно, що адміністративно півострів Крим був розділений на 3 частини: Севастополь, Республіка Крим і малесенький шматочок
у Херсонській області Арабатської стрілки, які з Геніческом з'єднали. Що це ці три частини? Ці три частини так і треба дивитися. Є Чорноморське узбережжя, яке там іде від Скадовська, Лазурного і туди в сторону Крима до переходів. Це перша зона має бути вітрини. Тобто це має бути зона Чорноморського, Джерелга чи все там навколо, заповідної справи, співжиття людей і природи, комунікації інфраструктури, сполучення з материковою Україною на Чорне море і так далі. Аналогічно, з іншого боку, так само на Арабатській стрілці має бути зроблено і з Азовським морем. Тобто це фізично Крим, тобто це взагалі шматочок Криму. А посередині має бути вітрина, все що пов'язано з рухом населення і можливих товарів у руках у населення. Тобто човникова така справа. Тобто це КППВ, і це Чонгар, і це інші місця, які безпосередньо перетинаються з цими пунктами перетину. І це повинно бути три пріоритетні точки, і разом це повинно називатися Кримська вітрина з усіма витікаючими з цього наслідками. Тобто з пріоритетним розвитком прямого сполучення, прямих інтерсіті, прямих доріг, усього, що повинно з обслуговуванням населення, щоб будь-які люди, які хоч якийсь контакт виходять на цю територію, вони добре розуміли, що Україна пішла вперед, що Україна змінюється, і це реально живі докази. Це не слова, не пропаганда, не тільки ці цінності, які ми цінуємо з вами. Для нас дуже цінна свобода слова, для людей, яких ви показували в першій частині нашої зустрічі, свобода віросповідання. А треба зробити так, щоб для 90% був аргумент. Тобто для всіх, яких цінне інфраструктура, послуги, документи, освітні послуги, кредитні, фінансові механізми, товари, ціна, якість, правоохоронні органи, судова система, щоб вони все це бачили фізично, візуально і реально, могли цим користуватися і розуміли всі люди, які на кордоні. І тоді тисячі людей стануть нашими союзниками в інформаційній кампанії того про те, що в майбутньому потрібно створити гарні умови для повернення Криму назад. Треба, дуже часто кажуть, що цього недостатньо, цієї політики. Ми ж не говоримо, що тільки це. Ми говоримо один з елементів роботи, який повинен бути. І другий момент, дуже часто порівнюють Україну, Донбас, Україну, Крим, порівнюють з тим, що Північна Корея. Скільки південні корейці не почали добре жити, північні корейці до них все одно не приєдналися. Це некоректне порівняння, тому що одна справа, коли перерізаний кордон з колючим дротом і заборонено спілкування у дві сторони, а зовсім інша наша історія, коли люди десятками тисяч, Донецька, Луганська область і Крим, Севастополь, туди-назад перетинаються, їздять, спілкуються, іде обіг людей і так далі, і так далі. Тому нам скоріше близький приклад Німеччини. Там, де чим більше було спілкування між європейськими країнами, тим швидше падала німецька стіна. Херсонская область, она прекрасна и своими бескрайними степями. Люблю, обожнюю. Да, и ярким солнцем теплым. Но вот не трудно ли из нее витрину-то делать? Наприклад, дивіться, свіже опитування Міжнародний республіканський інститут на честь Дня молоді. Вчора був Світовий день молоді, вперше в Україні відзначали, і все присвячено по молоді. В тому числі є про молодь Херсонської області окремий витяг. І в цьому опитуванні Міжнародного республіканського інституту, який зроблений якраз специфікою на молодь, тобто тут з акцентом, тобто це «Мріємо та діємо», спеціальна програма. Так от, наприклад, молодь Херсонської області двомовна. Вона одночасно україномовна і одночасно російськомовна вдома в сім'ях. Тобто до 50% молоді одночасно вдома спілкується і українською, і російською мовою. Тобто перший крок, що нам потрібно? Нам потрібно розуміти. Ми ж розуміємо, що в Криму забувають українську мову, інформаційний простір, закривають і так далі. Там все більше і більше повертається назад, так як було на початку 90-х. Про юг нашей страны тоже существует стереотип про то, что он юг русскоязычен, и чуть ли не называют его ватным в своем процентном соотношении. Херсонська область ніколи ватною не була. Насправді. Тобто Херсонська область навіть під час Помаранчевої революції голосувала проти Януковича. Херсонська область навіть в часи Януковича, коли Янукович був президентом, дала від Херсона і сіл навколо Херсона, пригорода, народного депутата опозиційного до Януковича. Тобто по мажоритарці. Це тоді був, здається, Андрій Путілов. Тобто, я маю на увазі, що, здається, це був єдиний такий випадок взагалі на півдні, в цій частині. Тому Херсонська область завжди була такою, визначальною
радикальною проукраїнською. І це підтверджується знову ж таки цим самим опитуванням про молодь, яка там росте молодь. Одночасно, попри те, що південь більш російськомовний, там росте молодь, яка одночасно і російською, і українською спілкується. Тобто це місток. Тобто це люди, які вільно переходять. Можемо так говорити, можемо так розмовляти. Ну, тобто, люди зациклені на економіку, на торгівлю, на підприємництво, і вони, ну, це ж дуже підприємливий регіон, підприємливий край. От, за рахунок свого і місця розташування, і специфіки бізнесу, і всього. Тобто, люди, які можуть одночасно бути нашим містком. Це тільки як один приклад я привів. Один приклад ситуації в Херсонській області. А є другий приклад. Наприклад, приклад пов'язаний з інфраструктурою, комунікаціями. Наприклад, в місті Херсоні розвивається міжнародний аеропорт. І якби Україна трошки більше докладала зусиль, стільки приблизно, хоча б скільки докладає там Стамбул з Turkish Airlines, тобто, ну, трошки більше ми маємо, ніж все-таки інші країни докладати цих зусиль, то ми б отримали, ну, хороший транспортний хаб, який, ну, сполучає цю територію. Зараз там дороги почали ремонтувати. Ну, тобто, там не просто треба ремонтувати дороги, треба їх, ну, залізничні, наприклад, колії посилювати так, щоб туди заходили швидкісні інтерсіті. Прямо з Києва, прямо туди. Тобто, ну, прямо на місце. Маєш бути, врешті-решт, інтерсіті і в Новоолексіївку, Генічеськ, і в Херсон через Миколаїв. Тобто, це все такі національні проекти, які слід втілювати, які, по-перше, би доповнювали вітрину, по-друге, сама Херсонщина була би щаслива, що на її території вітрина, бо станом на сьогодні як виходить? Херсонщина наче як, ну, вже трошки уляглося, але тим не менше Херсонщина на пороховій такій трошки, ну, бочці, в плані, що того, вони думають, ця діжка, вона взірве, не взірве, в смислі, підуть, не підуть в наступ на канал, там, ну, на Нову Каховку, будуть, не будуть з'єднувати з Донецьк, окупований Крим, ну, в один коридор, будуть, не будуть, тобто, і так далі. А якби було видно, що Україна там пріоритетно робить національні інфраструктурні проекти, зовсім інша була б психологія. Про те, що ми розуміємо, що ситуація економічно покращується, от, що ми тут зміцнюємося, і настрої будуть, якщо що, будемо разом обороняти, разом із державою цю територію. Хоча там і так багато людей, які і в територіальній обороні, і в військовій справі, і в патріотичній, і так далі. Тому Херсонщина, вона от точно, якщо вже рухати категоріями ватна, найменш ватна серед усіх цих регіонів. І другий момент, що якщо би ще спеціальні програми поєднати з Кримом і з вітриною по Криму, то Херсонщина би тоді взагалі би, як то кажуть, була би ще тою частиною, аргументом, яка би інші регіони там по світу переконували про те, що давайте долучайтеся на світлу сторону. Ну, это такие оптимистические прогнозы. Насколько Я кажу, якби. Ну да. Це не прогноз, це якби. Ну, а почему не так? Чому не так? На мою думку, в уряді відсутні якісь такі люди з такими концептуальними поглядами, які би це перетворили в свою повсякденну діяльність. Ті люди, які там є, от уряд же складається наполовину з професіоналів, наполовину дилетантів. От, не будемо по прізвищах розбирати, але суть така, що там є люди, які прийшли з хорошою професійною підготовкою в Кабінеті Міністрів, а є люди, яких винесло дуже такою хвилею, і вони дуже, дуже заслабкі для того, щоб... От. І ті, що заслабкі, частина вчиться і перетворюються в сильних, а частина просто, і ніхто їх не спрямовує. От, ця частина потрапила здавалось би, до сильного з точки зору підготовки рук Резнікова, да? От, роботи з окупованими територіями і так далі. Тобто, але ж міністерство його тільки фактично входить в цю колію. Мені здається, вони просто ще до цього не дійшли. Але як тільки вони запрацюють наповну, мені здається, вони можуть взяти це на озброєння. А якоїсь такої вимоги від вищих людей, тобто які в державі керують там в офісі президента, на жаль, тут немає. У нас же деякі справи набагато швидше рухаються, коли не просто там більш-менш підготовлений міністр, а коли ціленаправлено з офісу президента йде замовлення. Тобто, бо в нас же є цей уряд, який я назвав, да, Кабмін, а є реальний уряд. Тот уряд, який реально керує цим урядом, офіс президента. От в офісі президента я не можу назвати якусь підготовлену людину, яка могла би сприйняти повністю те, про що ми говоримо, переробити там так, як потрібно там для державних своїх програм, щоб на прапор президенту, там для реклами, там, як треба, і його взяти ціленаправлено робити. Я не думаю, що ми маємо справу з якимось там ціленаправленим шкідництвом по здаванню кримської платформи, ситуації Москві. Навпаки, це підтверджує саме засідання Кримської платформи. Москва взагалі не в захваті, вона протестує, вона неодноразово заявляла про те, що нам це не подобство, нам це не подобається і так далі. Тому я не думаю, що... Наш министр Кулеба даже не называет, кто приедет, кроме министра транспорта США. Мы не знаем до сих пор, кто приедет.
Ну, Потому что боятся для Москви це буде несподіванка. давления России. Да. Да, для Москви це буде приємна несподіванка, що от, ну, да, яке представництво буде широке. Але з одного боку, тобто ми бачимо, що це не цілеспрямована політика, ну, це не здача кримської теми, навпаки, ну, за останній час почали щось робити у цьому напрямку, що на рівні дипломатичного фронту. Але з іншого боку, я ще раз наполягаю на тому, що якщо обмежуватися лише дипломатичним фронтом, малюванням геополітичних стратегій, там підготовкою військових, якщо що, аби що, от, формуванням міжнародних союзів, цього недостатньо. Одним з елементів деокупації Криму, звільнення Криму, обов'язково повинно бути функціонування вітрини. Тобто обов'язково повинна бути вітрина, яка повинна функціонувати поруч з кордоном Криму і працювати на дві категорії населення: на тих, хто там живуть, і на тих, хто контактує. Ну, на дві сторони. А может ли быть эта витрина в виде созданной, хотя бы даже на той же Арабатской стрелке, или воссозданной автономии национально-территориальной крымско-татарской? Ну, якщо це робити, то тоді треба експеримент. якщо це робити, то потрібно робити це не окремо на Арабатській стрілці, а потрібно це робити тоді вздовж всієї вітрини, тому що, наприклад, ті ж самі Новоолексіївці, яка знаходиться, ну, не на Арабатській стрілці Кримського півострова, да, вона сугубо в степах, ну, в материкових. Там, наприклад, з точки зору ну, діаспори і представництва кримських татар, їх там навіть більше, значно більше, суттєвіше. Тобто, хоча вони ведуть економічні зв'язки от на ці всі території. Або та сама історія, якщо ми будемо рухатися вздовж кордону. Тобто, таку річ потрібно робити, але потрібно робити без прив'язки конкретно там до Щаслівцева, чи до Стрілкового, чи до Приозерного, чи до Генічеської горки, а треба робити вздовж усього кордону. А надо ли, вот, собственно, вопрос, потому что, ну, до сих пор как бы он спорный и... Мені здається, це був би суттєвим, це міг бути суттєвим інструментом нашим по роботі в ООН і по посиленню дипломатичної лінії. Не было бы это каким-то камнем раздора, яблоком раздора для местных громад? Ну, дивіться, з точки зору місцевого самоврядування, з точки зору місцевих громад, закони і правила не змінюються від того, що ми би застосували такий механізм об'єднання організації людей. А навпаки, збільшилась би кількість форм інститутів самоорганізації і інститутів громадянського суспільства, які можуть впливати на місцеву раду. Тільки представництво населення би тільки покращилося. Залученість людей до місцевого самоврядування тільки би покращилося. А якщо ми говоримо так грубо, чи не посилило би це конфлікти до того часу, що на місці появились би конфлікти між слав'янами і кримськими татарами? Ну, для мене це взагалі була би трагедія, якщо б ми до такого докатилися. Це хто комусь, це явно або провокатори, або комусь, ну, зовсім, ну, дурості в голові. Для того, щоб використати цей інструмент не для захисту своїх прав, не для роботи на міжнародному фронті, не для посилення лінії самоорганізації, об'єднання людей, залучення людей в активні процеси, а для того, щоб сталкувати лбами між собою слов'ян і кримських татар. Ну, у нас такого, ну, на щастя, не було в роки, коли у нас Крим був і Севастополь, окрім випадків, коли спеціально провокували, або коли кримінальні елементи, або коли органи місцевого самоврядування спеціально, от, порушуючи всі можливі закони, такі речі витворяли. Але навіть в таких випадках, коли виникали такі стихійні явища, все одно сідали, знаходили діалог і так далі, і так далі. Тому мені здається, що потенційні ризики і збитки є меншими, ніж посильні сторони, які ми могли би використовувати на дипломатичному і міжнародному фронті, маючи таку організовану спільноту. Ну, але на даний момент ми говоримо знов теоретично. Тобто це так само, як історія з вітриною. Тобто ми розуміємо, що потрібна вітрина, яка фізично наповнюється від СНАПу до швидкісної залізниці, от, від особливої порядку організації, обслуговування населення, орієнтованої на рух населення, закінчуючи особливою інфраструктурою, яка роз'їжджається по всій Україні і з'їжджається у цих точках. Тобто там від безпеково-військових факторів до теми того, як електрика подається на колії. От, а ви ще говорите про політично-організаційний фактор, от, який теж повинен супроводжувати спосіб забезпечення діяльності цієї вітрини. А у нас тут про вітрину ще якби рішення ніяк не можуть. До цього дійти ніяк не можуть. Тобто ми постійно можно даже не задавать вопрос, почему, потому что мы его задаем уже там 7 лет, когда кто-то говорит, что-то ничего не сделано. А почему? Ну, як природніми шляхами багато чого зроблено. От природнім шляхом дуже багато чого зроблено. Якщо взяти, наприклад, зачепити той ж самий Чонгар, або зачепити ту саму Арабатську стрілку. Тобто ми бачимо, як перекритий все-таки Крим, він призвів до того, що
на цій місцевості значно більша кількість нових баз, санаторіїв, садиб, гроші йдуть туди з Харкова, зі Львова, з Ну да, Одеси, люди із вместо Києва, Крыма з Дніпра. доезжают туда. Зріс потік, зрісло транспортне сполучення, виросла інфраструктура, змінилася кількість робочих місць, зростає населення на Рибацькій стрілці, зростає населення. И цены, наверное, что же. Ну да, ну звичайно, ціни на нерухомість, яка була закинута, і ціни на нерухомість, яка в попиті, вона звичайно відрізняється. Але ж ми бачимо, що ну це дуже повільна еволюція. Якщо покладатися лише на ці природні фактори, то це дуже повільно і дуже довго. Це може затягнутися на десятиліття. Якщо ми хочемо все-таки говорити про державу і про державну політику, це має бути організовано і з державним, як то кажуть, ну, підкріпленим забезпеченням. Ну, когда мы говорим, что мы это обо всем говорим гипотетически, а вот фактически, о чем мы можем говорить, это о российских нарративах. Это как раз я его и озвучил, когда говорил о том, что может ли это быть яблоком раздора, потому что именно это очень активно педалируется в этих замечательных российских передачах типа 60 минут. А вот хотят сделать автономию национальную, крымско-татарскую в Херсоне для того, чтобы поссорить людей. И при этом мы же знаем, что именно Юг очень подвержен вещанию, влиянию российской пропаганды. Там до сих пор туда добивают всевозможные сигнали, ефірні, радійні, які угодно. Ну, знов два питання. Перше питання. Сигнали потрібно давно перекрити якісними сигналами з України і забезпечити повну лінійку трансляції всіх можливих каналів. А другий момент, так тому і потрібно показати, як функціонує автономія, зняти всі стереотипи, зняти всі міфи. Що чим відрізняється автономія адміністративно-територіальна від автономії національно-культурної, і показати, яким чином, власне, це абсолютно нормально, природньо живе, підтримати це цілим рядом різноманітних, починаючи від інфраструктурних проєктів, закінчуючи фестивали, від освітніх заходів, закінчуючи речами, пов'язаними з грантами і творчою, розвитком творчої частини. І тоді вся Херсонщина буде лише пишатися тим, що в них є і таке. Тобто всі стереотипи щезнуть, а частина економічних навіть прибутків навколо цієї теми почне виникати і навіть створювати додаткові робочі місця. Тому, мені здається, це тим більше аргумент про те, що є стереотипи про те, як це буде, коли звільнимо Крим. Як же ж воно тоді буде там жити, як воно буде? Так давайте це зробимо зараз, покажемо в рамках цього поняття вітрина, як воно все буде, починаючи від того, як буде функціонувати поліцейський відділок, закінчуючи тим, як буде забезпечуватись права національних меншин і корінних народів. Ну і все побачимо, і тоді скажемо, те, що працює на півдні Крим, на півдні Херсонської області, пошириться в північній частині Криму, півдні Херсонської області. Да? Ну, спільно, як воно посунеться повністю на весь Крим і Севастополь. Тобто, ну і більше того, цю ж вітрину можна показувати так само, як для Донецька, Луганська. Тобто, поки там бойові дії, важко створювати які-небудь вітрини, тут функціонує повноцінне місцеве самоврядування. Тут в усіх громадах, на відміну від лінії розмежування в Донецькій, Луганській області, пройшло місцеве самоврядування, пройшли місцеві вибори, запрацювали закони, всі, що пов'язані з децентралізацією, можливе поглиблення в рамках програм місцевого економічного розвитку. Це варто зробити і показати, як це все функціонуватиме. Скоро Крымская платформа, о которой мы уже поговорили. А 30-го планируется встреча нашего президента с президентом Соединенных Штатов Америки. Кулеба, министр иностранных дел Украины, заявил, что это будет поездка, это будет программа большого успеха. Буквально об этом он заявил сегодня на брифинге. У вас есть такие же оптимистические настроения? Ну, все залежить від того, що розуміти успіхом. Да? Одна справа – зупинити Північний потік, зовсім інша справа – зупинити його знову, частково. Ну, я могу процитировать, чтобы не было двусмысленности, что имел в виду министр. Визит будет историей успеха, будут конкретные договоренности. Самое большое мое впечатление от визита в Вашингтон – это именно позитивная атмосфера, которая там господствует в связи с подготовкой визита президента и конструктивный подход американской администрации к организации этого визита. Еще он добавил, что двухпартийная поддержка Украины позволяет рассчитывать на успешную поездку Владимира Зеленского. Угу. Ну, будемо бачити, да, з яким настроєм поїде Зеленський 30 числа в Вашингтон після візиту Меркель до України. Чи не зможе порушити цей баланс позитиву Ангела, відстоюючи свої німецькі інтереси.
Ну, але дійсно надія є. Ну, дійсно, шанси існують до цього часу. До цього часу, насправді, позиція України ще може проявитися достатньо сильно для того, щоб відстояти хоча б частину наших інтересів або інтереси наші повністю. Воно, насправді, до цього часу це залишається, ця можливість. Просто, в якийсь момент... Ну, мені здається, виникло таке враження таких пораженческих настроєнь, коли це сталося. Тоді, коли фізично стало зрозуміло, що Росія фізично добудує Північний потік. І це вже точно станеться. Це абсолютно зрозуміло. І точно доведеться шукати з Європейським Союзом компромісу у стосунках з енергетичною сферою в умовах працюючого майбутньому Північного потоку. Але це ж абсолютно не означає, що повністю втрачена вся битва за те, щоб мати союзників в Україні по захисту України від прямої російської агресії на прямий напад. Бо вся ця історія з Північним потоком, всіма цими трубами і всією цією історією, це ж геополітично, глобально з одною єдиною метою, розчистити російським танкам і російській військовій машині пряму дорогу по Україні на захоплення різноманітних регіонів, щоб в Європі в цей час нічого не відчули за рахунок перекритого газового вентиля. І пам'ятаючи оцю головну причину і головну проблему побудови Північного потоку, політичний тиск і створення військово-геополітичного плацдарму для захоплення України зі сторони Москви і Криму і Кремля, мені здається, що в цих умовах абсолютно можливо домовитися про інші механізми того, щоб убезпечити Україну від цього сценарію в найближчий час. І тут і економічні, і політичні можливі. А які іменно? Ну, це може бути починаючи від переговору про партнерство Україна, статус партнера НАТО, союзника у найближчий час, уже не такого, що співпрацює, а такого офіційного союзника, який не вступає до НАТО, але разом з тим є більше, ніж просто країна, яка разом проводить спільні навчання і обмінюється інформацією. Закінчуючи різноманітними енергетичними механізмами, пов'язаними з регулюванням того, як труба функціонує, як в Україні відбуваються енергопотоки. Це може закінчуватися розмовами про побудову в Україні терміналів на Чорноморському узбережжі для забезпечення альтернативних поставок. Це може бути захід іноземних компаній в управління Нафтогазом для того, щоб диверсифікувати і збільшити кількість союзників, які працюють на енергоринку. Є різні способи, різні механізми зацікавити інші країни, бути нашими стабільними союзниками в економічному плані також. А то для нас це не дуже хороша картинка, що ми, українці, постійно на міжнародному такому поприщі, на міжнародній арені говоримо категоріями про те, що у нас же тут боротьба за свободу, боротьба за європейські цінності, боротьба за гідність. Воно ж не повинно бути відірвано від економічних інтересів. А ви там вибираєте з Росією напряму економічні інтереси, а ви там вибираєте з Росією напряму там гроші, а ви там з Росією торгуєте, коли треба нас захищати і так далі. Це не конструктивна розмова. Конструктивна розмова така. Слухайте, ми набагато схожіші, ніж ви. І ви з ким? З вами, звісно. Тобто, все-таки з вами. Ми такі, як ви, ми орієнтуємося на вас. А не такі, як Кремль. Отже, давайте робити разом економічні проекти. Отже, давайте разом робити економічні заходи. Бо коли ви нам кажете про те, що нам гроші з Росією важко втрачати, так давайте їх разом заробляти. Ну так не йдуть же к нам не потому, что не хотят зарабатывать, а потому, что есть риски эти деньги потерять, или недорого в обслуживании. Так може будемо і з нашого боку робити необхідні дії, що пов'язані з юридичним верховенством права, подоланням корупції, управлінням корпоративними правами, забезпечення участі акціонерів, захисту інвесторів і так далі, щоб вони розуміли про те, що ми не такі, які йдемо до них, схожі з ними, а ми такі, як вони. Це ж потрібно переконувати. А на самом деле, вот мы сегодня говорили с Григорием Перепелицей, доктором политических наук, директором Института внешнеполитических исследований. Он достаточно критично настроен к этому визиту. Он говорит, что Байден скорее больше повторяет политику Барака Обамы, невмешательство в конфликт. Байдену нужно налаживать отношения с Россией, чтобы хотя бы получить не союзника, но какого-то буфера в развитии Китая, в его борьбе с Китаем, и что ожидать на какой-то прорыв на встрече Байдена и Зеленского, наверное, не очень-то и стоит.
Угу. Значить, згоден з ним, що основа така, база така, дійсно, але ж для того існує дипломатія, для того існують перемовини, для того існують уроки минулого, для того існує врахування ілюзій. Но мы знаем попередніх періодів. некоторых наших дипломатов, которые говорят, что ах, вот так, тогда Зеленский поедет в Америку и будет разговаривать с Байденом уже не дипломатично, я имею в виду Арахами, куда он там его рассказывал. Вот это ж у нас такая публичная дипломатия. Вроді би вибачився, він там Ну, сказав, наверное. відкликав свої слова там назад, щось Ну, таке. конечно. От зрозумів, що дурниць наговорив, мабуть. Або так треба було по сценарію. Наговорити, а тепер потім після того, хто його знає, чи вони це спеціально зробили, чи вирвалась з вуз дурниця, а потім прийшлося її спростовувати. Але, на щастя, спростована ця річ. В жодному разі, коли дипломатичні розмови, то не можна ніяк інакше, крім дипломатичною мовою розмовляти. Правда, дипломатична мова теж буває жорсткою. Можна не стучати по кулаку, але відстоювати інтереси так, наче ти стучиш не тільки кулаком, але й ногою по столу. А можна зняти тапок і стучати фізично по столу, при тому провалювати захист своїх інтересів. Тому тут питання все-таки про те, наскільки Україна може боротися, наскільки Україна здатна відстоювати свої інтереси. І нам про це, власне, привідкрив трошечки завісу Кулеба, який говорить про те, що справа у тому, що Байден Байденом, але є дві політичні партії, які управляють цими процесами і керують, республіканці і демократи, і там у нас є велика група підтримки. У них, вот как и замечают, кстати, некоторые эксперты в наших эфирах, каникулы у Конгресса. И как раз выбран такой момент, чтобы не получилось физического контакта, физической поддержки во время этого визита. Тому добре, що йде 30 серпня, а не 13 серпня. Сьогодні. Ну, пятница 13 это вообще, наверное, катастрофа, да? Ну, 30-го как раз каникулы в Конгрессе. З точки зору засідань Конгресу, це для нас плюс. Тому що виходить, що коли у них нема свого засідання, нема своїх порядків денних, немає своїх питань по розгляду, то якраз у них є можливість працювати з конгресменами, сенаторами. Я як людина, яка там бувала, спілкувалася, знає, як це працює, значно більша можливість уваги, доступу і залучення до союзників, до контактних осіб. А потім уже, коли буде засідання, що засідання буде відбуватися після того, як відбулася розмова, це теж добре, тому що вже буде якийсь підсумок цього. Тому це не є проблема. Головне, що вони фізично всі будуть на місці. І літо у них теж не так, як у нас. У нас це літо, що прийшло початок липня і не можуть кворума в Верховній Раді назбирати. У них все-таки політики – це більш дисципліновані люди. С чем должен вернуться Владимир Зеленский, чтобы это было расценено как успех? З відповіддю на запитання, чому в найближчий час російські танки і пряма російська агресія не відбудеться в Україну. І що ми будемо робити, якщо вона відбудеться? Які у нас є міжнародні союзники, гарантії, механізми на відповідь на такий найближчий час, якщо там пройде через півроку, рік, росіяни не дадуть газу через цю трубу, звільняючи нас від транзиту. Не тому, що транзит платити не хочуть, а це другорядне питання, а тому, що хочуть йти прямою атакою, прямою агресією на Україну. І що ми в цей час робимо? Оце головні відповіді на питання повинні бути. За підсумком міжнародного візиту має бути відповідь на частинку міжнародну про те, що у нас по союзниках. У випадку оборони держави, у випадку виїзду на полігон, він зараз, Зеленський куди поїхав? На полігони, там острів Зміїний, Миколаївська, Маяки там і так далі. Давно. Тобто відповідь звідти ти приїжджаєш, має говорити, що ми робимо як військові, приїжджаєш із заводу, фабрики, зустрічаєш, що ми робимо як бізнес. Тобто вся робота президента, який відповідає за зовнішню оборону, за безпеку, тобто повинна крутитися навколо питання в умовах війни про те, що які у нас новини по обороні і по захисту України. Це головний порядок денний, який не повинен змінюватися від того, що ти в Вашингтон поїхав чи в Брюссель, на острів Зміїний чи на якесь підприємство Укроборонпрома, чи ти поїхав на зустрічі з виборцями в якусь область, чи ти проводиш засідання РНБО в Києві, чи виїзне засідання в Донецькій області. У нас завжди має порядок денний бути завжди один. Це порядок денний безпека, оборона, захист українських кордонів, бо в нас війна, і в нас окупований Крим і окупований Луганськ, Донецьк. Друге питання повинно бути про те, що ми робимо по деокупації цих територій. Це друге питання порядку денного. На жаль, у нас не завжди так.
На жаль, мушу сказати, що у нас гра в президента, який відповідає за все, за всі сфери, триває. Тому інколи ми чуємо президента, який говорить за вакцинацію, інколи ми чуємо президента, який говорить за робочі місця і так далі. Я прихильник того, щоб все-таки віддати уряду урядове, а президент все-таки зайнявся цим пріоритетними питаннями. За те, щоб президент взяв оцей свій обов'язок головний, який він повинен, і концентровано його виконував. Звісно, від того, що ми про це сказали на ефірі, нас не послухають. Але я говорю про те, що відповідав просто так довго на ваше запитання, про те, що з Вашингтона він точно не має шансу приїхати і говорити про пенсії чи про ціни на електрику, що вони в найближчий час не зростуть. Тобто тут як не крути, а тут доведеться говорити про все-таки базові головні питання. Тому я тут очікую все-таки позитив, що тут в даному випадку президент буде говорити про виконання своїх прямих президентських обов'язків. Благодарю вас за ваше мнение. Александр Салантай, директор программ практической политики Института политического образования, был с нами на связи. Наше время в эфире подошло к концу. Подписывайтесь на наш YouTube-канал и на наш Patreon. Спасибо, что были с нами. Благодарю вас. Kırım degenimde yüreğim açılır. Yağmur olup buluttan güller saçılır. Dağ, çöller, denizden tebessüm yayılır. Kalbimnin melyemiz, ey ana vatan. Adını aytım, yırlay bağlarda kuşlar, sümbüller dağlarımda takar sırgalar. Deniznin tılsımı ruhumnu sıylar, gönlümün tacısın, ey ana vatan. Sayıller sokaklarda cennet havası. Bahçe bağlar kalkın çün, dertler devası. Budur asıl insanın ömür sefası. Gözümün nurusun, ey ana vatan. Bismillahirrahmanirrahim. Yaratanım,
Allah'ım 99 min var. Ya Rabbim Kırımlarga isteklerini bir yutunda devletlerini. Senden hayrı yok kimsemiz. Vatan için dua etemiz. İmdad bekle. Kırım hürmette. Rahim eyle açsın hizmette. Bizni Kırım'da yarattın. Yardımın ile. Sürgünden kayttık. Endi halkımız Kırım'ında. Devletli olsun vatanımızga. Biz için aziz Kırım'ımız. Takmında açsın bahtımız. Senden hayrı yok anlayacak. Yaratanım aç bizge uçak. Kırımlarga elini uzat. Yardım ver ya Rabbim. Bir bizge imdat. Bu aziz toprak ecdadım yeri. Kırımlarının tükenmez yeri. Adda bizlerini vatanımızga. Sahip olayı Kırım'ızga. Kırımlar kalbi tek sana eman. Ecdatlar yerini bağışla. Amin. Доброго вечора, хайырлы акшамлар. Келечек 4 saat devamında, bugün 4 saat Gülsüm Halilovan'ın yerine men bugün sizden Osman Paşaev ve birinci saatimizde eski nazir muavini, işgal olunған topraklar hakkında boyunca nazir muavini Юрій Гримчак. Ми будемо говорити українською. Гість програми заступник міністра з тимчасово окупованих територій в 17-19 роках. А до того ви були в цій студії, ви ще були радником 16-го року, якщо не помиляюся, да? Радником міністра. Юрій Гримчак, доброго вечора. Добрий вечір. З неприємного. Деякі от речі, які, можливо, можна було за вашої каденції ще, за ці часів Порошенка зробити, вони були зроблені от нещодавно. Це закон про визнання корінних народів, які ухвалили, да? Там така ініціатива, як Кримська платформа. Чому ці ініціативи з'явилися на 7-му році окупації, на 8-му році? Чесно кажучи, можна було, мабуть, і тоді це робити, хоча, наскільки я знаю, жоден такий закон, який, в тому числі і зараз прийнятий, він розроблявся раніше. Так він не сильно відрізняється від постанови Верховної Ради. Він такий самий рамковий, тому і запитання, чому це не можна було тоді ухвалити. Чесно кажучи, не можу нічого сказати, бо навіть в нашому міністерстві я не займався більше. Ну, тобто, у нас були по напрямках. Мій напрямок був це так зване ОРДЛО і території, які до них приєдналися, тому що ну, сам я Донецький. Тому що... А хіба не Тука був заступником? Ні, і Тука був заступником. Ну, у нас теж там трохи була різниця. Тобто він займався там своїми речами, там більше внутрішньопереміщеними особами, я займався більше там розвитком економіки. Таке. А яке завдання під міністерством було тоді, от в ті роки, коли президентом був Порошенко? Завдання? Да, вони зараз трошки назвами відрізняються, якби зараз це називається Міністерство з реінтеграції, тоді було Мінтод. Що очікували тоді від міністерства? Тоді очікували розробки програм. За великим рахунком я колись неодноразово казав, що ми були надзвичайно європейським міністерством. Тобто ми розробляли програми для органів виконавчої влади, в тому числі і на місцях. Там військово-цивільним адміністраціям, це те, що стосується Донецької, Луганської області, забезпечували функціонування КПВВ. Причому, щоб було зрозуміло, ми одним з наших пунктів було в тому числі не допускати прийняття рішень, які би ставили під легітимність належність Україні, Крим, а і також окремі райони Донецької, Луганської області. Тобто там інколи нам про всі документи, які стосувалися, йшли до нас, ми їх перевіряли. Я особисто займався тим, що пробував, якщо так за великим рахунком, це привнести інвестиції в... Прилеглі до окупованих територій регіону. Як? Ну, це дуже тяжко, я вам одразу скажу. Я якраз витратив майже 2 роки.
І якраз перед тим, як розформували наше міністерство, ми повинні були почати будівництво сонячної електростанції на 200 МВт в Луганській області. І були плани по Донецькій області, така, ну там трохи менше. Але Луганська була на першочергове, тому що Луганськ, ну, не зараз залишається частково енергетичним островом, де зв'язок з енергосистемою України забезпечується тільки однією там лінією передач. Особливо це стало актуально, коли були відключені території Ордло від електроенергії. Причому це не ми їх відключали, а вони нас відключали від електроенергії, яку ми отримували, в тому числі з території Ордло. І там багато таких речей. Ну, на жаль, для мене, на жаль. Хоча ті інвестори, котрі збиралися вкладати гроші, вони дуже задоволені, що це не сталося. Задоволені, що це не сталося? Так, да, тому що нова влада прийшла, вони почали гратися з зеленими тарифами, то їх зменшувати, то відміняти, але на сьогоднішній день борг по гарантованому закупівлю, там, я не пам'ятаю, біля 2 мільярдів. Ну, тобто, а це все йде через кредитний ресурс. Так само ми розглядали питання водопостачання і шукали, і знаходили деякі такі варіанти водопостачання питною водою, нові технології, як це можна робити, ну і так далі. І ще одна, це от те, чим я теж дуже плотно займався, це екологічні проблеми. Екологічні проблеми території окупованої. І вони автоматично переходять на наші території, які зараз під нашим контролем. Ну, наприклад, зрозуміло ще те, що чули всі, мабуть, що шахтні води перестали відкачувати з підземних горизонтів, шахти почали затоплювати. Вода пішла як на шахти на нашій території, там, де вони працюючі. І з цим щось треба було робити, тобто збільшувати підйом води. І треба було щось робити з водами, які піднімаємо, бо вони мають велику мінералізацію. І коли вони піднімаються на поверхність, вони фактично вбивають повністю все живе. Ну, тобто тут без варіантів. Ну, ми знайшли варіанти, як можна і піднімати воду, і її використовувати, і навіть отримувати прибуток з того, що це робиться. Ну, не все встигли. У мене кілька запитань нагальних і політичних, тому що ви не тільки чиновником були, які мали цим займатися, але політикою теж займалися і були в політичній площині і в Соціалістичній партії України, і в Народній самообороні. Так? Це, знаєте, на підставі, не знаю, бачили чи не бачили, оприлюднених даних по рейтингу Зеленського, які Вадим Денисенко вчора зробив з Інституту майбутнього, це колишній народний депутат України, і він показує рейтинг Зеленського по 5 регіонах, зазвичай завжди робили 4, а зараз виділили Схід і Донбас в окремі макрорегіони. І от у Зеленського, якщо всюди більш-менш нормальні показники, ми через його рейтинг будемо дивитися взагалі на настрої. Дивує Донбас, в якому абсолютно, тобто повністю виграє все опозиційний блок, і отакі погляди, ніякого Зеленського там нема. Він там є, він там на другому місці. Да, на другому, але з великим відривом від цього. Такий великий, Чому Донбас з такими виділився, окремо взагалі виділяється, і Денис Литович, ми фактично маємо говорити про те, що він виділився в окремий макрорегіон з такими окремими поглядами, і ці погляди навіть, скажімо, якщо м'яко кажучи, не завжди проукраїнські. Да? Ну, дивіться. Почнемо з найпростішого. Я закінчив школу 8 класів у 80-му році і поступив в технікум. Зі мною До речі, ви родом з Донецька? Так, я Донецький. Я народився в Донецьку. Зі мною в технікумі вчилися хлопці з Волновахського району, які закінчували 8 класів українських шкіл. Але вони були останні випускники в 80-му році, які закінчували українську школу. Українські школи були закриті. В 80-му році? В 80-му році. В самому місті Донецьк українських шкіл не було до 91-го року. Тобто взагалі. Це перше. Друге, ще за часів Януковича, це з 97-го року, в Донецькій області був створений так званий зонтик інформаційний. Дуже цікава така річ. Це коли всі газети місцеві
фактично були в підпорядкуванні у центральної влади. Ну, мається на увазі обласна державна адміністрація. Це робилося економічним шляхом. Вони збирали з усіх гроші, купували газетну бумагу, і вона була дешевша, і це було гарантоване постачання. І газети виходили, але це був прямий вплив на цей. Не знаю, були ви от в кінці 90-х, на початку 2000-х в Донецькій області, я пам'ятаю, що коли... Я ще в університеті вчився, не було. Ну, я їздив по області, і я пам'ятаю, для мене було таке здивування. Це коли їдеш там десь на трасі, і величезний плакат «Паша Ангеліна, герой труда, наша землячка», там все. Або там, ну, інші такі. Тобто, я коли був народним депутатом, це був 2007-2012 рік, за ініціативи партії регіонів святкували якийсь там черговий ювілей Стаханівського руху. І хоча в мене таке враження, що вся Україна тихо сміялася з цього, я сам сміявся з регіоналів, бо кажу, слухайте, хлопці, ну який Стаханівський рух? Ви володієте газетами, пароходами, шахтами і так далі. Який Стаханівський рух? Ти не розумієш. Тобто це була така трохи штучно ізольована територія, яка мала набагато складніше заходити. Я вам більше скажу, до 2005 року на території Донецької області, наприклад, не було супермаркетів. Слово взагалі. До якого року? До 2005. До 2005. От я навчався в академії в Дніпропетровській, і пам'ятаю, для мене було таке здивування, що я там в гуртожитку жили, да, зайшов в супермаркет, і тут все, що хочеш, є. Тут... Називаємо це таких ознак не радянської цивілізації, тобто знаєте, там не було. Тобто там вона зберігалася довше. Да. Да, Причому радянська, знаєте, така радянська бандитська. Знаєте, наші герої найкращі герої, а наші бандити найкрутіші в Україні. Ну це реальність була. Плюс те, що було і неодноразово втовмачувалося, що Донбас кормить Україну. Всі спроби довести. Я був там заступником голови ОДА, і я казав, хлопці, ну вибачте, те, що ви кажете, це дурниця. Ми фактично регіон, який отримує дотації. Які дотації? Бюджет не отримує. Я говорю, да, бюджет не отримує, а шахти, а там інші програми. Ну це така справа. Тобто, я вас трошки перебив, пане Юрію, але це люди, які живуть на прилеглій до території до окупованих, і вони бачили, або розуміють, в що може перетворитися територія, яка захоплена росіянами, да, або яка стає сірою зоною. Можливо, я наївно кажу, але насамперед ці люди не зацікавлені, щоб, скажімо, Ордло всунулося ще далі на захід, і вони опинилися в тій самій ситуації. Чи я помиляюся в таких поглядах? Знаєте, от я був там 2 роки тому, да, в Авдіївці. Не пам'ятаю, щось там якась делегація була, і так як я там вже декілька разів був, я там щось біля автобусів спілкувався з водієм. А вони місцеві. Один з них каже, от краще б, щоб Збройні Сили України пішли звідти. Щоб що? Я кажу, слухай, щоб що? Ну, це... А ми якраз їздили, дивилися там, промка, і були там депутати Європарламенту, і їх возили там, показували все це. І якщо хтось був у Водіївці, там є така дорога, трамвай з одного боку, там поле, а з іншого боку, там люди живуть. І ось ця дорога і будинки посічені осколками повністю, тобто там жити вже неможливо. І я кажу, слухай, ну це ж по вам стріляють. По вам. А там ще були загиблі на Авдіївському коксохімі під час там активізації бойових дій. Він каже, да, але ж ти розумієш, зараз от армія піде звідси і стріляти перестануть. Бо вони ж стріляють, бо тут армія. Я говорю, і що ви будете робити? Ви розумієте, що як тільки армія піде, Авдіївський коксохім зупиниться? Та ладно. Що значить та ладно? Там все стоїть. Як стоїть? Ну, тобто вони не вірять. І можливо ще й тому, що там набагато простіше приймати було, і я думаю, що і зараз простіше приймати телепередачі з того боку. Тобто це не така внутрішня логіка мешканця, це пропаганда, яка йде на прилеглих територіях. Ну і ще у нас, воно накладається на наші, вибачте, такий менталітет, якщо так сказати. Це коли у нас все погано. От у нас все погано, все так погано, взагалі дуже погано.
Знаєте, я... Ну, у цих же людей на прилеглій території є можливість побачити те, що А вони там. на тій стороні ні, вони дивляться телевізор. І їм телевізор розповідає, як погано жити в Україні. Причому там телевізор про це говорить і з того боку, і з нашого. І воно накладається. А в той же момент є родичі, є друзі, да? Особливо пенсіонери. Да? От пенсіонер, який, ну, там, умовно кажучи, перший список, там, або шахтар, або металург, або хімік. Да? І от вони телефонують, там, їздять. Да? Свого часу пенсіонер, ну от, там, зараз не скажу скільки, да? От в 19-му році, чи в 20-му, пенсіонер-шахтар, який там мав 20 років підземного стажу, отримав пенсію разом з регресом десь біля 17 тисяч гривень. І що відбувається? Ми ж ці пенсії платимо. Він у нас, пенсіонер, отримує 17 тисяч гривень, ну майже там 17, трохи менше. Він приїжджає туди, і 17 тисячами гривень він багата людина. Там. Бо там пенсія, яку платять пенсіонеру першу, ну не пенсія, вона називається, а допомога, це біля 7 тисяч гривень, трохи більше 7 тисяч. Тобто він там отримує, тут отримує, і йому там ці комуналка дешевше. І він собі поважна людина, він на свою пенсію отримує всіх. І вони ж приїжджають сюди і кажуть, ну що, бачите, мені і Україна ваша платить, і ті платять. І у мене взагалі все класно, і життя вдалося. Він же не розповідає про те, що на той же шахті, де він працював, той шахтар, він, вибачте, пенсію чи зарплату не платять 6 місяців. І зарплату, якщо виплачують там 1000 рублів, там гасять. Але повідомлення, що у них там все, там просто розцвіт і так далі. Хоча, ну, є реальність, є і так далі. Це є. І воно накладається. Плюс те, що, знаєте, я колись доводив комуністам, що в Україні був голодомор. І доводив це за рахунок газети «Комуніст». Була така газета, вона видавалась, не знаю, зараз видається чи ні. Ні, воно ж після в Верховній Раді України вона продавалася. Я купив цю газету. Ну, там купуєш, і раніше так, заходиш, купив там десяток газет, і там дивишся новини, читаєш, хто про що пише. І я в газеті «Комуніст» знайшов згадку одного пенсіонера, йому там 80 з чимось років, він розповідає, що в 32-му чи 33-му році вони переїхали з якоїсь російської глибинки, тому що батько його був секретарем парткому, і його дали команду, і вони приїхали. Вони приїхали, кажуть, ми приїхали в село, де не було жодної живої душі, бо оці місцеві хохли, вони, мабуть, погано хазяйнували, і невідомо, куди вони всі поділися. А нам дали семена, нам дали регламент, там, машини, там, корів і все інше. І вони заселилися повністю село, десь там з Курська чи Володимирської області, я вже не пам'ятаю. Ось вам результат. І так Донецька область тим самим же відрізняється. І плюс багаторічне оце накачування інформаційне. Тут багато чинників. Тобто, в принципі, могло бути там до 19-го року, там за 5 років окупації, розуміння, що настрої мешканців області можуть виявляти одну з, не кажу найбільшу, але одну з небезпек, яка стоїть перед Україною. Тобто вони, треба розуміти, це, що... можна сказати, що це не найбільш лояльне до держави частина населення. Мені здається, що це дуже посилилось саме в останні 2 роки. Чому? Тому що ті люди, які там якимось чином були замішані з співробітницею, там і інше, вони сиділи тихо, не висовувалися, побоювалися там наслідків і всього іншого. А тут я пару днів тому якийсь з каналів включив Медведчуковських закритих, там, чи це новий у них там, і там сидить, вибачте, я так розумію, народний депутат від ОПЗЖ чи щось таке, він каже, вояку нашому, який воював, він каже, ви мародери, ви прийшли і все розграбували. Ви нас поставили на коліна, і він відкрито це говорить.
Це точка зору, яка в тому числі заходить, бо війна, вона не має білих і пухнастих. Війна, вона досить жорстка штука. І навіть там, де стояли наші війська, і добровольці, і от у нас були там випадки, коли що таке мародерство? Це дуже така тонка річ. От зима, холодно, да, рядом стоїть розбомблений будинок. І коли ти зайшов в будинок і взяв там, умовно кажучи, одеяло, там або щось, щоб накритися, це мародерство чи ні? Ну, начебто ні. Але якщо там є люди, це ж не мародерство. Ну, тут і таких моментів мільйон. Ви кажете, останні 2 роки посилилося, я так розумію, ви покладаєте це вже на нову владу, яка прийшла 19-го року, так? Ну, так, да, фактично, Але дуже багато чого. Ви зрозумієте ще один момент. Ми 5 років, попри все там недоліки, їй-богу, їх було багато. Я одразу скажу, бо ми прийняли країну в дуже тяжкому стані. Фактично, вже війна розпочалася, коли прийшла влада. Да? Вона вже йшла. У нас не було армії, у нас не було, вибачте, логістики, забезпечення. От тоді, пам'ятаю, криком кричали, чого ви, бригади, розпорошуєте по батальйон по різних там участках фронту, а не йдуть, щоб бригада йшла з одним командом. Тому що дірки затикали, чим можна і як можна, і все. І багато чого інших речей. Тобто в 2014 році треба було вирішувати одні питання, в 2015-му другі. І коли я чую, що за 5 років ви повинні були, чому ви це не зробили, чи це? Мені інколи здається, Господи, чому я не чарівник? Да? Я би все зробив. Але я пам'ятаю, там, які були перепони в тому числі. У нас не було більшості. У нас весь час була оця внутрішня... Це були внутрішні дискусії в тому числі, як правильно робити. У нас були ті, хто вимагав ура шашками вперед. У нас були ті, хто з криками «Нет торговлі на крові», да, зупиняв і збрасував у нас зростання ВВП на 1,5% на рік. У 2017 році це було. Найбільше тоді торгівля на крові, коли вони поставили свої блокпости, але нас же про це не повідомляють, що в той же самий момент підірвали залізничні колії на окупованих територіях, щоб поїзди не йшли, і почали захоплювати підприємства, які платили податки в український бюджет на тій території. І в результаті щось з цим треба було робити, а я прошу вибачення, найбільші морози, а тут зупиняється постачання вугілля на електростанції. Я прошу вибачення, ви що-небудь чули про підвищення ціни в 2017 році на електроенергію? Або що не вистачає вугілля, і у нас... Здається, оце 5-крокове підвищення ціни на електроенергію вже тоді було ухвалено. Воно закінчилось в 2016 році. В квітні місяці було останнє підняття цін на електроенергію. Причому воно стосувалося промислових виробників. Але з 2018 року не було, мабуть, такої програми, де я б не був. Нам розповідали, що наше населення потерпає від найвищої ціни в Європі. Хоча це була відкрита, просто відкрита брехня. І коли ти доводиш, що на той момент Україна була в трійці країн з найнижчою ціною електроенергії для населення, люди не вірили, бо от у нас не вірять гарним новинам. Цей президент на самому початку дійсно прийшов до влади на гаслі просто треба перестати стріляти, але ми бачили його останнє інтерв'ю державному телеканалу «Дім», і його дуже цитували розлючено в Росії про те, що коли він казав, що якщо на Донбасі хтось відчуває некомфортно себе в Україні і відчуває себе в Росії, він сказав фразу, яку, в принципі, навіть Порошенко не казав, ви маєте, але всі ми підсвідомо це розуміємо, що ви маєте взяти і поїхати до Росії. І це досить, скажімо, чіткий меседж і чітке визначення розуміння вже з Зеленським на 3-му році президентства. Що Росію починає країною-агресором називати. Ну, вже ще не напряму, але вже фактично. Але вибачте, 2 роки ми зупинили стрілянину, да? А у нас позавчора черговий солдат, військовослужбовець загинув від поранень, він помер в шпиталі. І у нас були поранені. І вбиті, у нас кожного дня йдуть обстріли. Я зараз не про це. Якщо ви вже критикували владу останні 2 роки, ви вбачаєте, що Зеленський сам як особистість повторює шлях Кучми, який
розуміє, що домовитися або бути проросійським президенту цієї країни неможливо. І будь-який президент, який починає загравання зі Сходом, він все одно потрохи іде вправо і на захід в своїх політичних подобаннях. Він йде, скоріше, в Європу. В Європу йде. Да. І тут треба віддати належне. В принципі, Зеленський ніколи не був прямим прихильником, ніколи про це не казав. Прихильником чого? Ну, наприклад, вступу в НАТО. Не був. Не був. Ну він же казав, що я нікого не ходжу в гості, коли мене туди не запрошують і не чекають. Да? Але з іншого боку, запитував публічно, чому ми досі не в НАТО. Це вже пішло пізніше, і причому, їй-богу, такі питання не задаються. Причому не задаються Байдену. Це питання треба збирати всіх своїх там підлеглих, а вони всі сьогодні підлеглі, всі державні службовці, бо він фактично одноосібно має всю владу в країні. Да? І питати, чому ми досі не в НАТО? Міністри оборони, які стандарти НАТО ви досі не виконуєте? Міністри економіки, що з того, що ми повинні були зробити відповідно договору про асоціацію, ми досі не зробили. І чому за 2 останні роки рівень виконання угоди про асоціацію впав в 2 рази? Ну і так далі. Тобто це не треба задавати питання Байдену. І телевізори, відосики це теж не треба. Це просто робити треба. Бо у нас Таран ще рік тому виходив і казав, вступ в НАТО не на часі, бо ми не можемо досягти стандартів НАТО. І коли почалося обурення, що значить ви не можете, у вас робота така, у вас є Конституція, яка вимагає вступ в НАТО. Вступ в НАТО... Там, здається, погано було ще за попередньої влади. Ви пам'ятаєте, 17 рік, коли ми були запрошені кількох журналістів в Брюссель, там ще Пристайко, здається, був нашим представником тоді, якщо не помиляюся, при НАТО, і казали, що навіть тоді виконання плану дій 1-2%, я не знаю, як це прораховують. У нас не було плану дій. Ми його так і не отримали, це по-перше. По-друге, на той момент... Не плану дій, а то тихо... Я за 17-й не можу сказати, я знаю, що в 18-му було декілька планів переводу частин на стандарти НАТО. І вони виконувалися. Я прошу вибачення, але коли у нас наші військовослужбовці почали отримувати 3 види обуві, і декілька взуття, декілька видів одягу і так далі, це теж стандарти НАТО. Ми почали з того, що у нас, вибачте, в 2014 році, якщо б Канада не прислала 50 тисяч зимового одягу, нам нічого було армію одягати. Ми починали з того, що у нас нема було що одягати. Я пам'ятаю, я там розмовляв в Міністерстві оборони, і, я не знав, плакати нам чи сміятися, бо в резерві лежали протигази для конів. Які коні, які протигази? А вони там з 30-х років лежали протигази для конів. І їх не списували 70 років. Ви, якщо ми вже дійшли і до НАТО, і до стандартів, до речі, до нас приєднується Дмитро Снігирьов, військовий експерт. Поговоримо і про майбутній тоді візит, який очікується 30-го до Байдена, президента України Володимира Зеленського. Добрий день, пане Дмитро. Чуєте? Алло. Чуєте мене, да, пане Дмитро? Так, чую. Так. Кілька експертів в цій студії впродовж кількох днів, коментуючи майбутній візит Зеленського, кажуть, якщо нам досі кажуть в НАТО чекати, то 30-го на зустрічі з Байденом має чітко ставитися питання про отримання статусу союзника поза НАТО, цього статусу, який мають там десь 17 країн зі Сполученими Штатами Америки. Наскільки ви вважаєте ймовірним отримання такого статусу після зустрічі з Байденом? Ви знаєте, ймовірним, але давайте, по-перше, почнемо зі статусу ПДЧ, щоб у нас не було ілюзій з приводу того, що автоматичне отримання ПДЧ є фактично дороговказом для вступу в НАТО. Я хотів би на конкретний приклад. Македонія отримала ПДЧ в 99-му році, стала членом НАТО лише в 2020 році, в 2020 році.
Казати про те, що отримання ПДЧ дасть нам автоматично гарантію, власне, 5 статті Статуту НАТО про колективну безпеку, це не відповідає дійсності. Що стосується, власне, розширених отримання статусу розширеного партнера з розширеними можливостями, власне, це єдиний шлях для України наполягати на, власне, безпосередніх контактах зі Сполученими Штатами в моменті отримання додаткового фінансування з метою модернізації ЗСУ. Я пояснював, аналогічний статус має низка країн, які не є членами НАТО, це Єгипет, Японія, і які користуються розширеними можливостями і, відповідно, мають прямі контакти зі Сполученими Штатами і мають певні преференції в отриманні допомоги. По великому Штати прекрасно розуміють про те, отримання ПДЧ і взагалі всі розмови щодо вступу України в НАТО будуть блокувати наші так звані європейські партнери. В першу чергу це Франція. Щось у нас перервався зв'язок з паном Дмитром. Подякуємо йому за те, що він встиг тільки сказати, що ПДЧ не є гарантією швидкого вступу. Навів приклад країни, яка отримала 90. Я навіть не чув про яку країну. Що ви скажете про це? Більше про візит 30-го, про отримання цього статусу союзника поза НАТО? Я вважав, що це буде найкращий вихід, коли таке станеться. Але, як на мій погляд, цього не станеться. Більш реалістично Чому не станеться? Саме отримання статусу поза НАТО головного союзника. Тут є ще один маленький нюанс, тому що отримання такого статусу може якимось чином, я вже не пам'ятаю, треба розбиратися, вибачте, давно цим не займався, ускладнити вступ в НАТО. Тут є питання. Але якщо це буде, то буде класно. Але є інші варіанти співпраці зі Сполученими Штатами, які і на сьогодні можна було б розглядати. Але для цього, по-перше... Тобто не НАТО і не союзник поза НАТО, а ще є якийсь третій спосіб? Більш там тісна взаємодія і тому подібне. Тут треба ще таку невеличку геополітику дивитися. Дивіться, от Сполучені Штати пішли вже там 30 числа повинні піти з Афганістану. За останні 20 років, там плюс-мінус, вони вклали шалені кошти. Вони фактично обували, одягали, кормили, оснащали афганську армію. І ця армія фактично розсипалась, за кілька місяців після того, як розпочали. Розсипається. Ще там, може, дають від 3 до 6 місяців. Хоча ця армія має зброю, має своїх навчених офіцерів, все на світі. Вона не хоче воювати там. Чому? Це окрема тема. І Сполучені Штати... Окрема тема, чому не хоче воювати афганська армія? Так, тому афганська. До речі, цікаво, якщо це окрема тема. Чому? Це окрема тема. Тому що це тема теж нещастя. Всі зараз обговорюють про те, куди будуть тікати всі ці афганці, які співпрацювали. Сполучені Штати вивозять велику кількість людей. Я не рекомендував би дивитися росіян, які з криками вони там всіх кинули. Україна довела останніми 7 роками, що вона готова битися за свою власну незалежність. Сама битись. Але нам потрібна допомога зброєю, оснащенням, можливо, навчанням, фінансова допомога. Нам не треба присутності в такому вигляді на нашій території армії Сполучених Штатів. Нам потрібна допомога. Ми самі готові захищати власну країну. Нам треба допомога. І тут, в зв'язку з тим, що вони виходять з Афганістану і звільняються досить велика кількість і фінансової, і так далі, то можна надіятися на таку саму допомогу. І ось такий момент, що
знаєте, якщо їхати туди з якимось зверненням, то ми довели, ми готові, ми самі захищаємо власну країну. Ми заплатили життям наших військових, ми заплатили життям нашого, в тому числі, і мирного населення. Ми втрачали всі ці 7 років, але ми не здавалися. Ну, тут буде тяжко пояснити, чому ми збиралися заглядати в очі Путіна, але в даному випадку, якщо вже почалась патріотична риторика, то дай Бог, щоб він його почув, Байден. І тоді можна розраховувати, бо у нас є проблеми. Знову ж таки, треба вирішити свої політичні проблеми, в тому числі і зовнішньополітичні. От найпростіший. Зараз там обговорюються проблеми, яким чином ми будемо оновлювати авіапарк. Мається на увазі там, винищувачі там, і так далі. І сьогодні розглядається варіант закупівля французьких там винищувачів. У мене одне питання, хлопці, а на яку суму Франція нам допомогла за ці 7 років? Ну, на яку суму? А на яку? Ні на яку. Ні на яку. Майже так само, як Німеччина. Німеччина там ковдри постачала нам. Тоді, коли нам потрібні там, вибачте, у них там тяжкі БМП, чи БТРи були, я вже не пам'ятаю якось. І вони їх списували масово, там декілька тисяч штук списали. Я пам'ятаю, як криком кричали: дайте, нам потрібні такі, бо у нас і тоді, і зараз є досить велика потреба саме в БМП і БТРах. Ми жодного не отримали. Жодного. Тому, якщо у вас є союзник, і коли ви вирішуєте, з ким підписувати договір про постачання майже однакових по своїх тактичних даних, там F-16 чи Рафаель. Варто купувати у тих, хто допомагає. Допомагає, це логічно, да? Чому? Тому що коли ми йдемо до Сполучених Штатів і кажемо, от принципова позиція, ви нам повинні допомагати, ви там те. Ми праві. З точки зору там, етики, моралі, все нормально. Але ми живемо в досить цинічному світі. А в цинічному світі в тому числі є розрахунок. Тому що якщо ти береш, то ти там стаєш там, якби не тільки союзником, ти стаєш людиною, яка у них щось закупає, дає там робочі місця і так далі. І знову ж таки, можливо, і навзаєм, да? Бо Сполученим Штатам, наприклад, можна запропонувати і те, що ми виробляємо, там Ан-72, так звана Чебурашка, літак, який був розроблений спеціально для арктичних умов свого часу. Він має надзвичайно цікаву конструкцію, і, наскільки я знаю, і Канада цікавилася цими літаками, і арктичне там узбережжя Сполучених Штатів, можна там їх використовувати. І це повинен бути такий навзаєм. Ви нам, ми нам. І це було б логічно і правильно. Бо я ще раз нагадаю, свого часу та ж Канада поставила на 50 тисяч зимового мандирування. Тобто, ви маєте на увазі, не обов'язково чекати оцих формалізованих стосунків, яким є НАТО, і союзник поза НАТО, це фактично теж формалізована вигляд взаємин, просто треба укладати ті угоди, які фактично будуть посилювати Україну. Там Сполучені Штати з 2014 року, я навіть по своїм функціоналам не приймав участь, але доводилось там приймати десь за рогом стояти. Да? Тобто, як це відбувається? Тобто, нам потрібно, от список того, що нам потрібно. Наші спеціалісти зустрічаються з такими з Пентагону, і кажуть, що нам потрібно 1, 2, 3, 5, 7, 10, 27. Вони кажуть, ось це ми не можемо поставити. Чому? У нас є внутрішні обмеження, там правила. Це зрозуміло, що бувають, да? А ось це можемо, це. І ось тут треба знаходити спільну мову. Це допомога. А потім ще знаходити спільну мову, що треба купити щось. А ви знаєте, що у нас там ще до досить недавнього часу, там, по-моєму, до 18-го року, до кінця 17-го року, наприклад, Канада не включала нас в список країн, яким вона може продавати озброєння. Це відбулося, дай Бог пам'яті, в декабрі, в грудні 17-го, так, все-таки 17-го року. А Сполучені Штати були там інші обмеження так само. А Німеччина досі не постачає, жодного патрона не дала.
А Литва, наприклад, коли у нас тут взагалі була досить тяжка ситуація, вони поставили зі своїх складів кулемети і велику кількість патронів під них. Тобто треба дивитися, життя воно таке. Але якщо у тебе є союзник, то треба з ним співпрацювати по всіх напрямках. Бо сьогодні ми чомусь для Міністерства внутрішніх справ купили гелікоптери у Франції. Сполучені Це ще за Авакова відбулося. Да. Сполучені Штати нам безкоштовно передали там декілька сторожових кораблів, да? Але прикордонні катери ми вирішили чомусь купити у Франції. А що це таке у нас з Францією? Я не знаю. От я, як нормальна людина, у мене весь час виникає оце питання. Як це може бути? Ну, тобто, от, дивіться, от сидить там чиновник в Міністерстві оборони Сполучених Штатів. Він нормальний американець, він, може, навіть погано знає, де там та Україна знаходиться. Але він чув, що ці люди на Майдані вибороли свою незалежність, що на них напала там злобна Росія, що їм треба допомагати. Все. Він готовий, да? І тут уряд там прийняв рішення, виділили, там, я не пам'ятаю, як там ці айленди, да? Стільки-то кораблів, там все. Між іншим, вони досі ще не прийшли. Но тут же раз, і виявляється, що країна, яка просить про допомогу, отримує її, чомусь вирішила купити прикордонні катери в іншій країні. Ну, він просто цього не розуміє. Чому? А може, треба було все ж таки вже, щоб у нас, якщо є техніка, да, умовно кажучи, ну там, ті ж катери, да, там, чи ті ж, то хоча б одної фірми, да, чи б одної країни. Бо у нас сьогодні фрегати будуть турецькі, прикордонні катери французькі, а сторожові кораблі будуть у нас американські. До речі, ви згадали і Туреччину. Зараз я згадую статтю минулорічного вже покійного екс-прем'єр-міністра України Євгена Морщука. Він писав в цій такі, у нього як велика програмна стаття. Це навесні, здається, була, бо в лютому про війни майбутнього, в яких він передбачав, ще не було вірмено-азербайджанської війни і звільнення фактично Нагорного Карабаху, коли він писав, що майбутні війни будуть базуватися на тому, що головне не захоплення території і знищення людей, а захоплення контролю над ресурсами, знищення інфраструктури супротивника і використання малої авіації, безпілотників. Фактично, потім ми восени побачили минулого року це в Азербайджані, в вірмено-азербайджанській війні. Що ви скажете про цю співпрацю з Туреччиною і наскільки це серйозний союзник у нас в військовому плані? Туреччина, так сталося, да? Що фактично вона сталася нашим найближчим союзником в Чорноморському регіоні. Можна по-різному там відноситись до Ердогана і для його оточення, і те, що він робить, але насправді там, попри всі там недоліки, я прошу вибачення, я читаю ваші статті, в тому числі про Туреччину, там є якась політична боротьба, тобто там немає, що всі ходять строєм і кричать «Слава Ердогану». Звичайно, це специфічна, але демократія зі своєю дуже потужною парламентською опозицією, взагалі з різнобарв'ям думок і це ні. Я до чого це веду? Тобто, знаєте, от є Росія, да, а є Турція. Тобто при всіх там недоліках є європейська країна, ну, проєвропейська, да, де з місцевими якимись там нюансами, але є демократія, де є вибори, де є там боротьба політична, де мерами багатьох міст стають опозиційні політики, і, вибачте, їх ніхто там не саджає завтра в тюрму швидко, да? Ну і так далі. Тобто це перше. І друге, це те, що історично ми дуже пов'язані з Туреччиною. Да, треба визнати, що ми там один одному сала за шкуру налили за віки спільного існування. І ми їм, і вони нам. Але от я десь пару днів назад, ми там з одним товаришем там дискутували, і він каже, як ми можемо там. Я кажу, слухай, знайди мені країну, яка б не мала якихось досить напружених в минулому відносин
між двома країнами, ну, або країнами по периметру. Він каже, Сполучені Штати і Канада. Я говорю, 100 років тому війська Сполучених Штатів захопили і спалили парламент Канади. Там війна була. Канадці досі пишаються тим, що виграли ту війну. Він про це не знав. Ну, це буває. Про Мексику він чув щось там, да? А про Канаду ні. Так ці найближчі країни, да, маючи там схожу історію, мову там в більшості і багато чого іншого. Але і там була війна. Да? Тобто, про що казати ті країни, які от в європейському? До того, що у нас там не 100 років спільна історія, а 1000, да, умовно кажучи, чи трохи менше. Тому тут є проблема. Але співпраця, мені здається, що вона надзвичайно цікава. При тому, що ми можемо отримати і знову ж таки, це може бути взаємна співпраця. Бо наскільки я знаю, сьогодні літаки, двигуни наші стоять вже на деяких барактарах тільки там наступного покоління. Вони їх провели повний комплекс іспитів і запустили, і вони пішли. Ну і взагалі, якщо вже дивитися, то перші барактари, якщо пам'ятаєте, в 18-му році ми закупили і почали навчання. Але знову ж таки, 2 роки вони стояли, їх ніхто не застосовував. І, я ж пам'ятаю, як тут криком кричали наші високі військові експерти, що байрактари, да ви що, це таке відстой, вони там ніякі. Знаєте, коли змінилася вся, от повністю, да? Це під час війни. Коли в Карабахі Азербайджан повністю звільнив, в тому числі за наявності невеликої кількості байрактарів. Тобто їх там не було сотні. Хоча б, я думаю, що Азербайджан би не заперечував, щоб мати сотні. Він ще мав там ізраїльські безпілотники, і це правильно. Євгеній Кирилович, царство йому небесне, він був розумною людиною, і він набагато дивився вперед. І, якщо чесно, я вважав, що можливо, треба дивитися і не треба взагалі купувати літаки винищувачі, наприклад. Ну, просто глянути на 20 там років вперед, да? І сказати, що нам треба безпілотники. Бойові винищувачі безпілотники. А керувати їми повинні нинішні хлопці, яким сьогодні там 14 років, там 15, да, як мій син, які сьогодні вже на цьому комп'ютері, в їхніх там віртуальних боях, вони літають краще, ніж багато можна уявити. Тобто їх треба, можливо, треба вже дивитися і відкривати нову військову спеціальність. Да? Пілот безпілотника, щоб людина знала, вміла. І, вибачте, це надзвичайно, я думаю, що дешевше, ніж такий літак, бо він стоїть там величезних коштів. Це по-друге, і навіть втрата його це не є такою вже серйозною втратою. І по-друге, ми фактично пілотів не будемо втрачати, ми будемо втрачати тільки залізо, яке можна зробити завтра. І Євгеній Кирилович в цьому бачив, я думаю, майбутнє. Знайшов сьогодні цитату, я її підзабув, 5-річної давнини. Це було за 2 місяці до спроби військового перевороту в Туреччині, травень 2016 року, коли Ердоган каже, я говорив з Байденом, мається на увазі, що Байден тоді був віце-президентом, да, при Обамі останній рік, що ваша відсутність в Чорному морі, от цитата звучить так, ваша відсутність в Чорному морі перетворює відсутність Столтенбергу, ні, я помиляюсь, він каже Єнсеку НАТО Столтенбергу, відсутність НАТО в Чорному морі перетворює його на внутрішнє російське озеро, і які контролюються Росією. І це було досить жорстко. Після спроби перевороту він вже до Росії таких жорстких фраз не вимовляв, що малося на увазі тоді, і що означає відсутність НАТО в Чорному морі, якщо щонайменше 3 країни Чорного моря, Болгарія, Румунія і Туреччина є чорноморськими країнами. Чи пам'ятаєте ви тоді, що малося на увазі під відсутністю НАТО у Чорному морі, і чи довго НАТО буде дозволяти Чорному морю залишатися внутрішньо російським озером? Давайте я вас поверну на кінець 18-го року. А що у нас тоді відбувалося в Азовському морі? Нас затиснули до рівня рибалок, які там не довше, ніж 100 метрів можуть виходити. У 18-му році, в кінці, в листопаді, 22 чи 23, у нас був воєнний стан оголошений. Чи 25-го. Коли захопила Росія там 3 кораблі. Що цьому передувало? Передувало те, що Російська Федерація фактично з усіх сил пробувала зробити
Азовське море внутрішнім російським морем. І ми тоді, як держава, Україна, всячески цьому опиралися. І оці 3 кораблі, які були захоплені, це був другий етап. Перший етап наші кораблі пройшли через Керченську протоку, використовуючи всі законні сили і можливості, які мали. І вони пройшли і пішли, по-моєму, в Маріуполь. І, якщо пам'ятаєте, тоді прикордонники російські почали зупиняти суда, які йшли на Маріуполь і Бердянськ, і створювали перешкоди для торгового мореплавства. І коли там з'явилися наші катери, оці невеликі, і вони йшли, супроводжували ці суди, то зупинки судів прикордонними Російської Федерації зупинилися, наші пішли нормально. Тобто, але потім наше суспільство, в тому числі, засудило дії влади про те, що ми пробуємо захистити свої права в Азовському морі. На сьогоднішній день у того ж Порошенка є кримінальне впровадження за це. І, наскільки я знаю, ці слідчі відмовляються долучити рішення Морського трибуналу про те, що і кораблі, і моряків треба повернути надзвичайно немедленно, було написано. І фактично така політика вже нової влади привело до того, що на сьогоднішній день ми можемо сказати, що Азовське море фактично внутрішньоросійське. Внутрішньоросійське. Тому що треба опиратися, а не дивитися в очі. І на той момент, я пам'ятаю, я говорив про це, бо я знав про ці плани існують, щоб одночасно йшли через Керченську протоку кораблі НАТО з спостереження, що було ОБСЄ там і від ООН. Якщо хто пам'ятає... Можна практично собі уявити зараз, в 2021 році, що корабель НАТО пройде через Керченську протоку? А на той момент, просто ви розумієте? Я вже про зараз. Я думаю, зараз навряд чи. А тоді зайшли, по-моєму, американський десантний корабль, який мав низьку посадку. Там в Чорному морі, там найбільша глибина 14 метрів. На Азовському, так. Тобто там треба, щоб вони були не мали глибокої посадки. І такий корабль зайшов, і готувалися наші кораблі НАТО, проход, для того, щоб підтвердити законність проходів через Керченську протоку будь-яких кораблів, в тому числі військових кораблів України. Але ми зробили інший вибір, і на сьогоднішній день я не уявляю, що сьогодні. А давайте спробуємо без прив'язки до тепер я вам скажу, що стосується нинішньої ситуації в Чорному морі. Знаєте, є такий фейк, який, як не парадоксально, росіяни розповсюджують, це зрозуміло, але наші почали вже про це казати. І першим, по-моєму, був Фокін, який в ефірі напряму сказав, якщо б не прийшли росіяни, то прийшли б війська НАТО. І американські бази з'явилися б в Криму. Американські кораблі не можуть перебувати більше трохи... 21 діб, якщо те, що США не є Чорноморською Україною, це Монтрьо, яке передбачає ротацію постійно. Кораблі американські не можуть мати базу в Криму, тому що Америка не є країною Чорноморського узбережжя. Тому всі розмови про те, що там були б американські бази, це, знаєте, в пользу бідних і ідіотів. Вибачте. Це перше. Друге, повертаючись, чому немає в тому числі і країн НАТО? Наскільки мені відомо, майже завжди вони є. Заходять 1-2 есмінці, які там місяць відбувають, потім вони уходять, заходять інші і так далі. Просто у нас есмінець для більшості населення – це такий корабель, Друга світова війна, який ставить міни, бо він есмінець. Сучасний есмінець – це корабель, який фактично прийшов на заміну так званих лінкорів, навіть не крейсерів. Чому? Тому що їх вогнева потужність фактично, сучасний есмінець Сполучених Штатів може за один залп втопити весь Чорноморський флот Російської Федерації. Ні, а повертаючись до мого питання, один випадок, принаймні, ми цього року бачили, це коли британські, британці так пройшли, що було для погляд росіян дуже зухвалим. Одна ознака, я вас запитую про те, чи буде НАТО системно повертати контроль над Чорним морем
і чи можливо його повернути без повернення Криму Україні? Тобто я це запитую тому, що Знаєте, з точки зору очікую, яким чином будуть звільняти Крим. З точки зору військової науки на сьогодні Крим як військова база не має сенсу. Ну, вибачте, сучасна ракетна техніка пробиває Чорне море з одного кінця в інший, практично не напрягаючись. Тобто мати такий непотребляємий авіаносець, як росіяни розповідають, це дурниця. Я думаю, що за великим рахунком питанням окупації Криму була інша. Це сакральна територія, де вони, як вони вважають, прийняли християнство. Тоді це емоційна річ, а не раціональна. Слухайте, немає з точки зору раціональної, жодних підстав заходити в Крим не було. Ну, вони несуть втрати. Причому досить серйозні втрати. Ну, дивіться, на 2014 рік у них було 2 фонди. Да, там. Але з іншого боку, символічні речі іноді бувають потужніші за раціональні. Це виходить, що навіть зміна або можлива демократизація Росії – це не гарантія того, що така річ, як Крим, буде повернена просто добровільно. А ви знаєте хоча б одного там умовного лідера російської опозиції, який би чесно став і сказав, Крим – це Україна? Явлінський, да, звичайно. Ну, це єдиний. Ну, правда, у нього він нічого не вирішує вже років 30, але принаймні є. Ні, мається на увазі там більш такі, молоді, більш перспективні. А вони ніхто цього не говорить. Я вам більше скажу, я там дивлюсь деяких блогерів, як вони спілкуються з росіянами. Це, знаєте, це от в тому, чому ми один народ, якщо там Путіна цитувати. Це те, що абсолютно непробиваємо, пропаганда повністю закрита. Кримська платформа може стати дієвим механізмом? Я думаю, що вона надзвичайно потрібна. Хоча, знаєте, тут цікава така річ, є Ютуб, і у мене власна історія, 2 роки тому мене затримали, тому він через 2 роки починає мені викидувати мої там відео 2-річної давності, 3-, 5-річної, не знаю чому, так відбувається. Так от, вибачте, 3 роки тому я казав, що Україна ставила питання Криму на всіх платформах, де вона присутня. І якраз от саме 18-й рік, як на мій погляд, був роком, коли про Крим згадували набагато частіше, ніж, умовно кажучи, в 17-му. Мені тяжко пояснити, чому, може, ми там краще працювали, але було. Бо на той момент в нашому міністерстві, я знаю, там Сергій Мокринюк відповідав за це, вони відслідковували всі кораблі, які заходять в бухти, і в порти, всі підприємства, які там заходять тому чи іншим чином. Це відпрацьовувалось, на РНБО, вводили санкції, ми повідомляли своїх партнерів і так далі. І весь час це було. Тобто сказати, що Крим хтось там забував всі ці 5 років, це неправда. Але коли виникла ідея Кримської платформи, я аплодував, я вважаю, що це надзвичайно класно і правильно. Тому що це треба робити. Навіть якщо туди не приїдуть перші керівники. Умовно кажучи, є там нюанси у всіх. Але на сьогоднішній день ось така позиція, там 38 країн вже, по-моєму... Навіть кажуть, що 40 вже. Можливо, я дивився зранку, може вже 40. Це надзвичайно важливо для того, що навіть для росіян, а вже тим паче для російського керівництва, яке заявляло, що Крим, всі питання вирішені, все, ми до нього не повертаємося. Як Лавров казав, питання на Криму закрите. Але тепер повертаються. І я можу сказати, що доки ми живі, ми будемо до цього повертатися. До того моменту, коли Крим не повернеться додому. Дякую. Це був Юрій Громчак, заступник міністра з тимчасово окупованих територій України 2017-2019 роках. Залишайтеся з нами. Далі наступний блок Бугунь буде кримсько-татарською мовою.
татарым, бу буюк бір ғұрурымдыр. Қырым татарым, қатырам әждадымдан мирас олған ғайрет. Қырым татарым, ақ жесүр қалқым, көргенсін сен неже беля ве фелакет. Көрдің үжрет, ақаретлер, амма йықылмай. Баш егмей, әршіге қаршы тұрдың. Намысына ефтиралар тоқтылер, ләкін теміз ве пактыр. Қырым татар адым. Қырым татарым, юрегім күнештір. Бұлыт ортсе біле, севем қалқымызны. Қорқу білмес, сав көңіллі, жесаретлісіз. Мен теменна етем оғымызды. Сорары семенден бірі, сен кімсің? Сөйле қалқын тертіп низам виадетні. Айтырым, бұ бұйық бір ғұрырымдыр. Шүкір, Қырым татардыр, миллетім. Маарифчы, нешырчы, драматург ве публицист Асан Сабри Айвазов Алупка көйінде майысының 6-сында 1878 сенесі дүнияға келді. О елке тасыны иптидаи мектепте алды. Медреседе оқыды. Медреседе оқуыны бітіріп, мектеплерде муалlimlik yaptı. Sonra bilgi seviyesini yükseltmek maqsadıyla ketip, İstanbul ve Kayır üniversitetlerinde tahsil aldı. Асан Сабри Айвазов çetel memleketlerden qaytıp kelgen son, başta Baku şehrinde neşir etilgen Hayat adlı gazetada muarir olup çalıştı. Sonra Karasu Bazar şehrinde Abdurashid Mediyev ile beraberlikte Vetan Hadimi namında gazeta çıkardılar. Асан Сабри Айвазов Vetanı Kırımға avdet olgan son 1913 senesinden başlap Kadimi Bahçesaray'da İsmail Gaspralı tarafından çıkarılgan Tercüman gazetasında çalışa başladı. İsmail Gaspralı 1914 senesi vefat etken sonra Асан Сабри Айвазов tercümanın baş muariri oldu. Sonra o Ahmetçit şehrinde Millet dep adlandırılgan gazeta neşir etti ve aynı zamanda Kırım Milli Kurultayı reisi vazifesinde bulundu. Асан Сабри Айвазов publitsist olmak ile beraberlikte hem yazıcı, hem dramaturg, hem de acayip edebi tercüman edi. Anneciğim neredesin? Kel, neden bu alga kaldık? Gibi bedi eserlerle bir sırada Ivan Turgenev, Anton Çekhov, Lev Tolstoy, Avrupa edebiyatından Knut Gamsun, Longvili gibi müelliflerinin işlerini Kırım Tatar tiline tercüme etti. Асан Сабри Айвазов'ның icadi umur faaliyeti gayet gürlegen vakitte o Bolşevikler tarafından represiyaga uğrab 1938 senesi aprelinin 17'sinde vahşice öldürüldü. Асан Сабри Айвазов'ның Neden bu alga kaldık piyasasından küçük bir parça. Seyitbek, şimdi biz ne işleyelim? Avrupalılarının kulturası fenadır diye cahil mi kalalım? Abdülislam, hayır evladım. Hoşa sim hoşa. Hazreti Fahir-i Kainat Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem beşikten mezara kadar ilim aranız buyurdukları gibi ilim nerede olsa da gidip alınız buyurmuştur. Avrupalılarının ilimi ve marifini, fenoni ve sanayisini alınız. İhtirat ve keşfiyetlerini de öğreniniz. Milli mekteplerimize sokunuz. Ana lisanınızga tercüme ediniz. Binaenaleyh Avrupa'ya gideceğinizde birbirinize lisan-ı milli bulunur ise size büyük bir siladır. Her yerde sizi selamete çıkarır. Elinizde İslamiyet, lisan gibi bir kuvvet olur ise Avrupa'nın ateşi sizi yakamaz. Mamafih ne Frankistan'ın Paris'i, ne Almanya'nın Berlin'i, ne de İngiltere'nin Londra'sı, ne de Avrupa maişeti millet ve kavmiyetinizi unutturamaz. İşte bizim fikrimiz budur evlatlarım.
Hayırlı akşamlar. Bugün yayına devam ediyor. Bu 6'dan 7'ye kadar Kırım Tatarca alıp edeceğimiz bu programımızın birinci kısmında meclis azası Gayana Yüksel koşulacak. İkinci yarısından 6.30'dan kadar ilmi halın beranı bekliyoruz. Gayana Hanım bağda olsa selamlayayım. Hayırlı akşamlar. Aleyküm selam. Gayana Hanım birkaç mesele müzakere etmek istedim. Birinci Türkiye mütehassısı olasınız. Türkiye hakkında birkaç sualım var. Meclis azası olup işte biz sizin kanun tamir halklar kanunu kabul edilgen sonunda görüşmedik. Onun da birkaç sualım var. Bu hakkında ve esas mesele Kırım platforması 23 Ağustos'ta Kırım platformasının zirvesi bekleniyor Kiev'de. Onun hakkında da birkaç sualım var. Türkiye'ye toxunğanda bu Kırım platformasından Türkiye'den kim gelecek? Çünkü şimdilik sonuna kadar kimse aytıp olamay qaysı seviyede Türkiye'den iştirak edecek bu Kırım platformasında. Osman Bey, tam bilesizmi, yani Türkiye'den kim gelecek aslında bu sual hala da cevap almayan bir sualdir. Yani en yüksek seviyede beklenili umut edemiz. En az tamlar seviyesinde olacak, nazikler seviyesinde olacak heyet. Ama daha yüksek olacağına şimdi birkaç tane isim aytıla ama ben bilesem onlar kesin kayıt olgan son aytmak gerek olacak. Çünkü şimdilik aytsak doğru olmadığını düşünüyorum. Evet, esas sual herkes bekliyor Erdoğan olur mu olmaz mı? Çünkü Erdoğan sadece Türkiye Cumhur Reisi değil, dünya belli bir lideri. Erdoğan'ı kim de deseniz, asıl Türkiye'nin işi olmayan insan bile Erdoğan soyadını bile öyle işte dünya lideri oldu. Onun için Erdoğan mı, Erdoğan değil mi? Böyle sual peyda ola. Var mı öyle bir şans onu iştirak edeceğine? Yine de edemez çünkü yani istiyorlar. Tabii ki onu görmeyi istiyorlar. Bu platforma gelen heyetler aslında Cumhurbaşkanı seviyesinde olsalar pek yaxşı olur dep düşünüyorum. Bu zamana kadar bilesiniz 37 heyet gelecek. Onların arasında 6 Cumhurbaşkanı dep aytıla ama kesin son liste, son böyle isimler açıklanmay. Türkiye tarafından gelecek dep umut edemiz ama yani daha belli değil. Kimse bir şey bulamaz sonuna kadar. Sonki ay Türkiye zor vaxtlar geçirdi. Yanğılarla bağlı birçok işte Cenubi tarafın ormanları, dağları yanıp geçti. Yangınlara büyük zararlar gördü. Şimdi bunda da Ukrayna'da bir kampanya başlandı. Türkiye'ye yardım kampanyası. Onun hakkında biraz bildirip olursanız neyle bağlı, ne kampanyasıdır bu? Nasıl iştirak etmek mümkün? Sağ olun. Ben mümkün bu cevapқа суаль українською vermeye çalışayım. Якщо можна, я на ці запитання хотіла б надати відповідь українською мовою. Я розумію, що... Тоді я продублюю запитання, щоб було зрозуміло, про що ми говоримо. Я запитав пані Гаяну про те, що Туреччина в останній місяць пережила досить трагічні події з пожежами в південній частині, коли горіли не тільки курортні місця, а вздовж усього узбережжя і всередині Туреччини дуже багато провінцій зіткнулися з пожежами, в яких і були загиблі люди, і в Україні теж почалася кампанія підтримки Туреччини, і я попросив пану Гаяну розповісти трошки про те, що за кампанія і як можна до неї долучитися. Дякую, Осман. Дійсно, час майже місяця відбувають такі величезні пожежі. І цілий лих південь Туреччини. Зараз наша організація благодійна «Хаят», до складу входять громадяни України і Туреччини, оголосила акцію. Вона назву «Озеленимо разом». Справа в тому, що Туреччина, як держава, на території якоїсь такі стільки лиха, вона не була гуманітарну катастрофу і не звернула увагу з гуманітарною допомогою. Але ми вважаємо, що це наш світ, це братня наша країна,
Там мешкає дуже багато наших співвітчизників, представників кримськотатарської діаспори. І зараз така допомога має бути дуже доцільною та важливою. Кампанія відкрита, в будь-який момент до неї можна долучитися. Є сторінка благодійного фонду «Хаят» в Фейсбуці, і як вам буде зручно, шляхом перерахування з телефона або в додатку банку можна нарахувати гроші. Що ми хочемо зробити? Це така символічна акція, і її остаточна мета – це ліс на території Туреччини. Ми розуміємо, що це не можна зробити зараз на території пожеж, тому що, як нам казали спеціалісти, необхідно чекати 1,5 року. Але на будь-якій ділянці поруч з місцями цього стихійного лиха можна зробити такий символічний ліс дружби України та Туреччини. Протягом останнього часу майже 200 громадян та організацій долучилося вже до кампанії. Ми плануємо її завершити в кінці цього місяця і вже в вересні зробити все для того, щоб цей ліс з'явився на території Туреччини. Була статистика Туреччини за перше півріччя. Це не скажу, що ця статистика має дуже обнадіювати, коли українці вийшли на перше місце серед тих, хто відвідує Туреччину, обігнавши росіян і німців. Ми розуміємо, що це сталося насамперед через те, що росіяни на 2 місяці заборонили польоти до Туреччини, і тоді українці вийшли на перше місце. Все ж таки потенціал російський більше, але наскільки вплинуло те, що відбулося в Туреччині, пожежі на курортний сезон, наскільки зараз небезпечно, чи варто зараз летіти до Туреччини? Що ви можете сказати цим людям, для яких Туреччина – це насамперед місце літнього відпочинку? Ну, по-перше, я хочу сказати, що самі стихійні лиха, вони штучно створені. Це не природна катастрофа, це такий інцидент і, мабуть, я можу сказати, провокація. Зараз вони під контролем, тому що приблизно 135 пожеж було на території півдня, і більша частка з них під контролем. Потім є місця, наприклад, Кемер та інше, де не відбулося пожеж і можна туди їхати. І третій фактор, на який теж звертають увагу, вартість путівок до Туреччини, вона знижена внаслідок цього такого стихійного лиха. Тобто це теж один з факторів, який можна використовувати і, мабуть, необхідно розглядати, тому що зараз приблизно на 20-25% вартість путівок впала. Тому я думаю, що їхати є сенс в будь-якому випадку. Країна бореться з пожежами. На жаль, там стихійне лихо продовжується. Ви знаєте, що зараз є селі на півночі Туреччини, теж там така катастрофа, але все працює, все під контролем, вони приймають туристів і відкриті для відвідувачів. А ще одна проблема, з якою зіткнулася Туреччина, насправді проблема не нова для неї. Після початку громадянської війни в Сирії Туреччина стала країною, яка прийняла найбільшу кількість біженців в світі, і лише офіційно близько 5 мільйонів сирійців мешкають на території Туреччини. Окрім того, Туреччина і до того приймала біженців з Іраку під час кількох воєн на території цієї країни. Але зараз йде вихід американців з Афганістану і, відповідно, захоплення Афганістану силами Талібану і противники Талібану, які зіткнулися просто з небезпекою до життя. Це Талібан страчує просто всіх своїх противників, вони біжуть, і більшість з них зараз прямує в бік Туреччини. Скажіть, будь ласка, наскільки це серйозно стає проблема, наскільки серйозною проблема стає ксенофобія в Туреччині до всіх біженців, бо країна, я ще раз наголошу, неофіційно кожен 10-й зараз мешканець Туреччини, а ми виходимо з цифри 83 мільйони мешканців Туреччини, а це означає десь 8 мільйонів, це кожен 10-й в країні вже біженець.
Ну, насправді це питання, це не питання цього часу, цього періоду або якогось останнього місяця. Насправді питання беженців – це питання, яке було актуально в Туреччині протягом майже останніх декількох років. Справа полягає в тому, що Туреччина розглядається Європою як такий своєрідний буфер між Європою та Сходом. І біженці дійсно мігрують до Туреччини, і Туреччині було запропоновано стати своєрідним табором або місцем, яке б могло приймати цих біженців. Були обіцянки з боку Європи щодо допомоги. Були обіцянки стосовно того, що Туреччина буде отримувати таку певну грошову допомогу, певну компенсацію, тому що вона вирішує це питання. Але насправді цього недостатньо. Недостатньо навіть того, що Туреччина сама надає як держава для того, щоб вирішити це питання. І тут, на мій погляд, необхідно комплексне. Інше питання – це зростання ксенофобії до біженців з боку турецького суспільства, бо є оприлюднені вчорашні дані соціологічної служби «Метрополь». 2/3 турків хочуть повного закриття кордону і позбуття всіх біженців в країні. Наскільки це може вплинути на те, що Туреччина буде серйозно ставитися до будь-кого, хто намагатиметься. Бо ми знаємо, насправді, до сьогоднішнього дня в Туреччині дуже легко отримати, це називається туристичний камет, ВНЖ, досить багато людей з України в тому числі. Вони досить легко отримують посвідку на проживання. Це легше, ніж в Україні зробити іноземцю і залишитися жити там. Але останнім часом, чи спостерігаєте ви цю ксенофобію, несприйняття іншоземців серед турків? Усман Бей, якщо надана можливість, я б хотіла завершити свою відповідь, тому що і хотіла відповісти на це питання. Це ж комплексне питання. Якщо воно не вирішено в соціальному плані, тоді і будуть прояви ксенофобії. Тобто необхідно разом вирішувати це питання не тільки Туреччині, але й Європі і іншим країнам. Туреччина робить все необхідне для того, щоб приймати цих біженців. В великих містах зараз, не тільки на півдні, але й в великих містах Анкара, Стамбул, велика кількість біженців. Але якщо це питання не буде вирішуватися комплексно, тоді і будуть прояви ксенофобії. Я тут до чого? Тому що якщо Європа, яка теж дуже так серйозно розглядає це питання, залишить Туреччину на самоті в цій проблемі, тоді будуть такі випадки і всередині країни, і ззовні. Тому що біженці розглядають Туреччину як такий кордон, або перевалочну базу для того, щоб потім потрапити до Європи та інших країн. Тому я тут звертаюсь особисто, скажімо так, як людина, яка має там своїх близьких людей, яка буває в Туреччині 2-3 на рік, я не спостерігаю прояв ксенофобії. Я розумію, що говорять люди, вони теж, скажімо так, для них це теж проблема, коли з'являються інші люди і їх стиль життя та умови життя, вони змінюються внаслідок того, що до країни прибуває велика кількість переселенців. Але, знову ж хочу сказати, що Туреччина намагається все це зробити, все зробити від себе залежно. Її просто не можна залишати на самоті в цій проблемі. Коли ви кажете про це, що це питання має вирішуватися комплексно, я хочу вас уточнити, що ви маєте на увазі, яким чином це можна вирішити, якщо для Європа відверто не збирається далі приймати біженців. Для неї проблемою виявилася сирійська війна, а афганців точно ніхто не воліє. Про те, що Сполучені Штати приймуть в Афганістані, не співставні цифри. Біженцями очікують кілька мільйонів. Афганістан, Сполучені Штати готові, якщо не помиляюся, до 50 тисяч разом з членами сімей забрати тільки тих, хто безпосередньо шпигував на них або був перекладачем. Про мільйони людей, яким чином комплексне вирішення, щоб Туреччина не стала цією країною, де за рахунок біженців можна призвести до кризи в країні, як це відбулося в Лівані, наприклад, протягом останніх років. Про що може йти мова? Про повністю закриття кордонів на Сході чи щось інше? Наскільки я пам'ятаю, на початку цієї проблеми була умовна домовленість між європейськими країнами, зокрема Німеччиною і Туреччиною, про те, що Туреччина
створює інфраструктуру для беженців, для переселенців, таких вимушених, і робить все для того, щоб ці люди не їхали до країн Європи. Це питання розглядалося як тимчасово. Тобто тимчасово відбувається війна, потім війна на території Сирії або інших країн закінчується, і ці люди повертаються до своїх країн. Але питання не було підтримано з боку країн Європи. Тобто вони не хочуть нічого робити, вони не хочуть беженців, вони відгаражуються, рішайте сам на сам. Так не буває. Вони отримують цю проблему, тому що люди не будуть залишатися на території Туреччини. І коли я говорю про комплексне вирішення, я розумію матеріальну допомогу цієї країни, яка приймає перший удар біженців. Я говорю про грошову допомогу Туреччині. А якщо ні, тоді ця проблема буде проблемою для всіх, тому що беженці не будуть думати про ситуацію в країні, про якісь інші такі фактори. Вони будуть їхати до тих місць, де ситуація краще. І Європа отримує для себе ще таку чергову проблему. Коли ви кажете про грошову допомогу, здається, те, що Європа обіцяла, це було ще за прем'єр-міністра Давутоглу. Це йшлося про 6 мільярдів доларів. І, здається, 6 мільярдів доларів на 5 мільйонів біженців – це не співставні суми. І мені здається, що з останнім часом в турецькому суспільстві і навіть у правлячій владі вже не готові говорити гроші, бо нема таких грошей, які могли би компенсувати ту гуманітарну катастрофу, яка фактично відбувається в Туреччині, бо є інші ознаки несприйняття в суспільстві. А в тому ж дослідженні Метрополю ми бачимо, що 57% населення Туреччини на відповідь, чи бачите ви різницю між, скажімо, сприйняттям ісламу, який є в Туреччині і в Афганістані, 57%, переважна більшість, інакше думають лише 27%, переважна більшість вважає, що у Туреччини і у біженців зі Сходу, зокрема у Талібану, різні погляди на іслам. І зараз в Туреччині відверто кажуть, що культурне нічого турків не поєднує, і всі ці біженці, вони можуть поміняти досить демографічну картину в країні, тому про гроші вже не йдеться мова. Я розумію, що в турецькому суспільстві навіть будь-яка вже сила не готова за гроші брати ще біженців. Тому інший спосіб це який може бути? Чи може бути спосіб повного відгородження від Сходу? Ви маєте на увазі побудування якоїсь такої стіни? Про те, що колись Трамп казав на кордоні з Мексикою, або те, що роблять Ізраїль навколо себе, просто там стіна і повне закриття кордонів. Дивіться, на початку виходили з того, що це буде тимчасово, і з того, що є певна така гуманістична позиція до цих людей, які опинилися в умовах війни. Тобто люди ж не винні, що на території йде війна, і їх приймали, і дійсно їх стало достатньо багато. До речі, різність в культурах, в сприйнятті ісламу, в поглядах на життя. Це не тільки зараз з Афганістаном таке питання стало критичним. Мабуть, зараз проведено таке соціологічне дослідження, але різність в стилі життя та світогляді, вона була і на початку кризи ще в Сирії. Тому було певне незадоволення, було певне нерозуміння, чому така велика кількість людей, чому вони не працюють, чому вони отримують грошову допомогу від держави і найближчим часом будуть вимагати для себе навіть громадянства. Тобто всі ці питання, вони як, знаєте, такий вал. І зараз з Афганістаном ці питання актуалізувалися, і я думаю, що це проблема, яку ще у турецькому уряду і громадському суспільству необхідно буде вирішувати. Стосовно побудування стіни і такого відгородження від проблеми, я не знаю, наскільки це буде реально, чи піде на це Туреччина, але все ж таки
таки розумієте, те, що питання біженців – це не просто одне питання, це комплексне питання дестабілізації ситуації в Туреччині. От всі ці штучно створені конфлікти, різноманітні ПКК, ЄПГ, організації, які отримують грошову і військову допомогу на півдні Туреччини. Це всі фактори дестабілізації ситуації в країні, і вони пов'язані один з одним, в тому числі і проблема біженців. Я думаю, що найближчим часом їм просто необхідно буде все це серйозно вирішувати, тому що спочатку ця проблема була ззовні. Це була проблема охорони кордонів і стабілізації ситуації всередині країни. А зараз це вже торкається всього суспільства і, скажімо так, всіх регіонів країни. Тому що біженці, вони не концентруються тільки на півдні, вони розселяються по всієї території країни і їх достатньо багато. Тобто тут комплексне вирішення, яким шляхом піде уряд Туреччини, що їм буде запропоновано, найближчим часом все це необхідно буде вирішувати. Туреччини. Чому поєднує два питання з Сполучених Штатів і Туреччини? Обидві країни дуже важливі для України, обидві країни дуже важливі для кримських татар, особливі відносини кримсько-татарського народу з Туреччиною і сучасною Турецькою республікою. І для кримських татар в умовах окупації дуже важливим партнером є Сполучені Штати Америки, як і для України в цілому. Але між цими двома країнами, США і Туреччиною, останнім часом ми бачимо не найкращі взаємини. І коли Сполучені Штати щоразу говорять про нові санкції до Туреччини, насамперед в зв'язку з закупівлею російських систем протиповітряної оборони С-400, з іншого боку, якось так, знаєте, забувається про те, що Туреччина дуже багато років просила продати партнерів по НАТО Сполучених Штатів Петріоти. І Петріоти, я вчора про це казав, Петріоти були на території Туреччини тимчасово голландські, потім їх забрали, коли Ердоган пояснював, що зі Сходу є небезпека, але країни по НАТО, по одному блоку, не підтримали один одного, і зараз вже постійно йдуть мови ще й про санкції всередині країни. Чому такі непорозуміння між Сполученими Штатами і Туреччиною в питаннях безпеки і військового співробітництва? Осман, я зараз буду висловлювати думку, яка не дуже популярна в Україні. Вона не дуже популярна в Україні, тому що в Україні Туреччину говорять або в контексті безпекових питань, українсько-турецьких. От останнім часом, слава Богу, у нас дуже багато таких різних гарних прикладів. Або в контексті захисту прав людини і говорять про Туреччину як країну, де не дотримуються прав людини. Але загальне питання виглядає так, що Сполучені Штати Америки і Європа, в тому числі, вони не зацікавлені в сильній, стабільній Туреччині. І от всі ці конфлікти, які спостерігаються біля кордонів Туреччини, потім переходять на територію України, це все наслідок тієї політики, яка проводиться в регіоні по дестабілізації ситуації. Туреччина відверто говорить, звідки у бойовиків біля моїх кордонів таке обладнання, така зброя, звідки? І говорить відкрито, це від Сполучених Штатів Америки і від Європи. Говорить про те, що хоче отримати, придбати, хоче купувати технології для того, щоб створювати системи захисту. Але Америка не надає. І потім Туреччина вимушена йти до Російської Федерації і там мати якусь таку співпрацю. Розумієте? Тобто питання полягає в тому, що країна говорить про штучно створений конфлікт навколо себе для того, щоб ніхто не бачив сильної країни. Але коли ми про це говоримо всередині України, ця думка не знаходить підтримки. Я от скільки це озвучую, всі говорять про власну політику Туреччини, про те, що вона намагається досягнути гегемонії в регіоні, про те, що вона мріє про створення такого тюркського анклаву, відродження тюркського світу, тощо, що вибудовує в себе ісламську державу. Але це потім, мабуть, кожна держава хоче бути сильною. Зараз питання полягає в тому, що протягом 20 останніх років
протягом останніх років. Туреччина постійно перебуває в стані війни. І звідки в тих, хто проводить на її території і біля її території підтримка? Моє питання було, чому тоді країни по одному блоку, по одному військово-політичному блоку Північно-Атлантичного альянсу, наприклад, хочуть послаблення одного зі своїх важливіших членів, який є кордоном зі Східним і іншим досить світом. І хоча публічно завжди ми можемо почути, що Туреччина важливий партнер від будь-якого лідера країни Західного світу, що дає послаблення Туреччини, що дає дестабілізація на східних кордонах, що дає це Заходу? Дає ситуація, послаблення надає можливість контролю в регіоні. Зверніть увагу, останні 20 років на Ближній Схід та інші країни, які в цьому регіоні, в кожній з них відбулася або революція, або громадянська війна, або якісь такі події, які країну дестабілізували. Тільки Туреччина вистояла. Але в неї всередині штучно створюються якісь такі провокативні дії. 15 липня 2016 року. Що це? Спроба військового перевороту. ЄПГ, ПКК. Зараз цього не зробило. Зараз давайте ми вам створимо пожежі. Пожежі на території країни – це все провокації. Є вже заклики до проведення провокативних акцій та дій. Є відео, як вони створюються. З безпілотника розбрасуються вогняні такі шари для того, щоб виникали пожари. І не може країна так горіти акуратно, тільки в туристичних регіонах. Тобто створення конфлікту всередині надає можливість для її контролю ззовні. А це завжди вигідно в будь-якій ситуації. Будь заперечувати, пані Гаяна, що сама Туреччина теж дуже долучалася до... Ви згадали про те, що були революції. До арабської весни Туреччина активно залучалася, активно підтримувала в інших країнах одну сторону. Ми пам'ятаємо, що, наприклад, в Єгипті вона активно підтримувала сторону покійного Мурсі і братів-мусульманів. Так само на території Сирії Туреччина активно підтримувала якусь одну сторону. Туреччина активно в арабському світі сама брала участь, скажімо, у внутрішніх справах інших країн і опинилася зараз, здається, в такій ситуації, коли, скажімо, з країнами Затоки Перської, окрім Катару, ні з ким не зберіглися близькі стосунки. Чому сама Туреччина так само діяла в регіоні, коли закидає Заходу, західним країнам втручання в свої справи, Туреччина те саме робила в мусульманському світі? Я тут зрозуміла, що є зовнішня політика, і Туреччина як гравець зовнішньої політики має обирати, не має обирати, а обирає якусь позицію, і проводить якусь певну політику. Ні, ніхто не говорить, що, скажімо так, ми знаходимося в системі ідеальних, досконалих відношень. Так, у Туреччини є зовнішня політика, є певні амбіції і питання зовнішнього впливу. Вона намагається не просто бути, скажімо так, спостерігачем, але гравцем. І коли виникають такі конфлікти, вона теж бере в них участь і займає одну чи іншу сторону. Я зараз не хочу в жодному випадку керуватися якимись такими вимірами: вірна, невірна, гарна, негарна. Це не ці категорії, які можна використовувати в політиці. Але питання полягає в тому, от розумієте, Османе, якщо б від Туреччини, умовно кажучи, відчепилося, і там не відбувалася б війна, 150 мільярдів доларів кожен рік країна витрачає на захист, на проведення військових дій в громадянській війні, для заходів зовнішньої безпеки. Тобто, умовно кажучи, якщо б цього всього не було, країна би мала певний ресурс і допомагала би в тюркському світі, допомагала би Україні, я маю на увазі таким народам, які не мають державності, як кримські татари, тюркським народом, була б більш так вільна в використанні своїх ресурсів. Але з цього всього не дають.
не дають, створюють умови для того, щоб кожен раз країна потрапляла до різних конфліктів. І зрозуміло, що це все вимагає від неї і ресурсів, і кадрів, і того, що страждає від цього соціальний сектор. На це можна по-різному глянути. І іноді перебуває в стані постійної війни, в якій знаходиться, зокрема, і Ізраїль. Це робить країну завжди, тримає її в тонусі, робить її військові сили і армію постійно боєздатною і готовою до будь-яких навіть серйозніших речей. Ви самі торкнулися питання тюркського світу. Ердоган зараз робить те саме, про що говорив спочатку покійний президент, 8-й президент Туреччини Турgut Özal. Це про тюркський союз. І ми бачимо спроби нової інституалізації на парламентських рівнях, на постійних самітах країн тюркського світу, де навіть Угорщина вже є спостерігачем. Чому все ж таки Туреччина дуже послідовна в українському питанні, принаймні офіційно, на всіх голосуваннях, де б вони не відбувалися, Туреччина підтримує українську територіальну цілісність, голосує за всі резолюції, які є в цьому питанні антиросійськими, але інші країни тюркського світу ми бачимо, що навіть Азербайджан ніяким чином не присутній на Кримській платформі. Я вже не кажу про те, що Казахстан, Киргизстан і Узбекистан ще й голосують постійно, так як хоче Росія, а не так, як робить це Туреччина. Чи є насправді по-серйозному цей тюркський світ, і наскільки Туреччина може впливати на ці країни, чи вони досі в орбіті Російської Федерації? Ну, ви знаєте, я вам хочу сказати, що як людина, яка брала участь в багатьох конференціях, заходах, які присвячені саме тюркському світу, питання вибудування такого тюркського світу – це все ж таки складне питання. Тому що, я знову хочу сказати, що на це необхідний ресурс, матеріальний ресурс, часовий ресурс. Необхідно враховувати ситуацію всередині країн. Необхідно розуміти, як там виглядає і як вони ставляться до тюркського світу. Я була на заходах, куди приїжджали представники тюркських країн, але вони навіть не мали розуміння того, що таке тюркський світ і що нас об'єднує. Чому ми тут разом, чому ми зібралися на цієї конференції або зустрічі. Тобто все це питання часу і такого великого ресурсу, скажімо так. Дуже цікаво частину питання, а що об'єднує тюркський світ, окрім тюркськості, скажімо, спільного походження мови, що може об'єднувати, скажімо, як би там не було, іноді мене неправильно сприймають через мої матеріали, але я вважаю Туреччину розвинутою демократією, якою б не була потужна президентська система. Це розвинута партійна демократія з дуже різнобарв'ям політичних сил і різнобарв'ям політичного життя і змагальними виборами, на яких не завжди може перемогти навіть панівна сила. Це розвинута західна демократія. Навіть порівняно з Україною, я вважаю, вона потужніша з багатими інститутами, деякі, як, наприклад, Верховні суди, адміністративні суди, з'явилися ще за часів пізньої Османської імперії. Ці інституції перейшли за часи республіки. Це інша країна інституційно розвинута. Ми можемо говорити багато про громадянське суспільство. Наприклад, останні приклади наведу, що Туреччині не довелося знову запроваджувати карантин. Наприклад, Федерація дрібного бізнесу, те, що називається ЕСНАФ, сама ухвалила рішення не брати до кав'ярень людей, які без щеплення другого. Це такі приклади розвинутої внутрішньої демократії. Що може об'єднувати таку країну, наприклад, і Туркменістан, який знаходиться, скажімо, не хочу ображати Туркменістан, але там, де він знаходиться, назвемо так. Туркменістан, там, де він не тільки не наближений до парламентської демократії, він ще, можливо, не минув фазу феодалізму. Що може це все об'єднувати? От дивіться, якщо надати стислу відповідь на ваше запитання, я вважаю, що об'єднувати може спільна історія і спільна культурна спадщина. Мова, релігія, спільна історія, спільна ментальність, якщо ви хочете. Але, звісно, ви вірно говорите, все ж таки тюркський світ – це 7 країн світу, 8-ма така проблемна, як вони вважають Північний Кіпр країною,
але в світі він не визнаний. Це 13 автономій в складі різних країн і 56 народів, які не мають державності. Це приблизно 250 мільйонів населення. І зрозуміло, що всі вони живуть в різних умовах. Звісно, не можна порівнювати умови перебування і праці в Туреччині і, наприклад, в Туркменістані або в інших країнах Середньої Азії. Але якщо, умовно кажучи, відкинути всі ці реалії, знайти можливість, знайти бажання, політичну волю, певний ресурс на об'єднання, на мій погляд, платформою для об'єднання може бути спільна культурна спадщина. Оце нас може об'єднати. Нас об'єднує одна історія, але ми її не знаємо. Ми її не вивчаємо. В нас немає можливості для того, щоб ми її постійно торкалися. Нам не надають гарних прикладів з нашої історії, хоча в нашій історії їх дуже багато. Ми не виросли на цих казках, на цих героях. Тому для нас це щось таке ефемерне. Але якщо будуть створені умови, і якщо буде створена система, де такі цінності будуть пропонуватися, я вважаю, що тюркський мір може бути об'єднаний. Це так же, як і, умовно кажучи, слав'янський мір або романо-германський світ. Да? Їх же об'єднує. Що їх об'єднує? Це теж різні країни і різні умови, і політичні в тому числі. Але їх об'єднує спільна культурна спадщина, так, як і в тюркському світі. Інша справа в тому, що реальність зовсім не така, яку б хотіли ми мати. Дякую вам за такі докладні відповіді і по Туреччині, і по її впливу на тюркський світ, і за частиною якого є кримськотатарський народ. Це була членкиня Меджлісу кримськотатарського народу, викладач журналістики в Таврійському національному університеті Гаяна Юксель. Çok sağ olunuz. Bizden bağda Kırım-Tatar Milli Meclis Reisi muavini İlmiha Umerov. Bağda olsa selamlayayım. İştesiz mi beni İlmiha? Aleyküm selam. İlmiha, birkaç mevzuda suallerim olacak. Kırım platforması, Kırım-Tatar Dünya Kongresi'nin toplaşışı ve bir vaxtları sizin bir teşebbüsünüz var idi Kırım'da. Çok yıllar evvelsi milli vergi, hatırlaysınız mı? Öyle bir teşebbüsünüz var idi. Milli vergi yapıp bütün halk akça toplasın da o'zi faaliyetlerini, o'zi akçasını tapsın, o'zi finansmanını tapsın. Öyle bir teşebbüs sizden kalba çıkan idi bir zamanları Kırım'da. Men böyle teşebbüs çıkan edi Şevket Kaylılayev'dan. Aha. Sizden değil. Yaxşı olmasa Ama asıl öyle şeyler olmasa Kımer'de andan bundan çıkaydılar. Ama o utopiya degen bir şey. Olacak şey değil. Misal için halktan birer rubleyi toplap yarım milyon ruble olacak ayına mülkün Moskvalarga barıp meselelerimizin çözmeye. Böyle şeyler vakitten peyda olaydı. Ne için bu mesele şimdi törge çıktı? Yani kanunga göre, yani bu Tamır Halklar Kanununa göre devlet Kırım Tamır Halkların temsil organlarında işte onların sermayesini vermek gerek, akçasını tölemek gerek. Ama bir meraklı mesele bu kanunda var. Milli temsil organlarını Ukrayna hükümeti tasdik etti. Bu şey kabul olunacak gibi mi? Nasıl etip mesele bugünkü meclisine ya da kurultayına Ukrayna Nazirler Şurası tasdiklayacak da o zaman tasdiklangan sonra akçasını verecek. Bu kabul edilecek gibi bir şey mi? Sizin düşünceniz bu hakta nasıl? Milli parlamentta, Ukrayna parlamentosunda bu mesele bakılsa, reyler, sesler azlaşmasa ve Kırım Ukrayna'ya kayıtsa, deokupasya olsa, sınırlar yerine gelse, son bakılacak mesele bu. Onun için biz şimdi öyle pek stroga bakmayımız. Bunda her vakit mülkü değiştirmeye. Tek aralarımız yaxşı olmak gerek.
Түсіндіріп болдым? Buyurunuz. Түсіндіріп болдым? Yok. Түсіндіріп болдым дейіп. Kırım Tatar Dünya Kongresi hakkında bu işlerin mecliste siz uğraşasınız. Yanılmazsam iştirak edecek teşkilatların cedvelinde siz tizesiz. Bugünkü kaç teşkilat endi bildirdi iştirakını ve ne zamanları aslında planlaştıra bu Dünya Kongresi'nin toplaşığı. Yanılmazsam Kiev'de 3. toplaşığı Kiev'de planlaştıra. Doğru mu? Daha planlaştırıp başlamadık. Tek teşkilatların kaysı var, kaysı yok. Bir reviziya gibi bir hareket yaptık işte. Revizyon neticeleri var mı? Kaç teşkilat beyan etti iştirak edeceğini, kaç teşkilat türü var ve en meraklısı Kırım'dan kaç teşkilat koşulur bu kongreske? Kırım'dan malumat mende yok. Daha cevaplarını almadık. Ama Materikovı Ukrayna'da bir 50 tane 50'den çokça teşkilatlar var. Çetel memleketlerine alsak Türkiye, Romanya, Amerika başka memleketlerden de endi var mı arizalar yani beyanlar iştirak etmesi hakkında? Onların cedveli de kuruldu mu? Bu proses daha başlanmadı. Demek bu yıl yetiştirmezsiniz. En erте olsa gelecek yılga kalacak kongres, doğru mu? Ben de öyle belli. Kırım platformasına gelgende 23'ünde de 2 haftadan az kaldı, 10 gün kaldı Kırım platformasının zirvesine. Siz ne bekliyorsunuz bu Kırım platformasının Kiev'deki birinci toplaşığından? Herkes aytkan gibi ben de aytarım. Biz bekleyimiz yanı meydançık kaysında müzakere edilecek Kırım sualleri. Ama çoksa ekspertler ya da çoksa adamlar başka hepsi bir türlü bakmıyor meseleye. Bir ayda siyasi mahpuslarını boşatacağımız, bir ayda insan haklarını düzelteceğimiz Kırım'da. Ama ben aytırdım, andan müzakere etmek gerek, ne kadar baskı yapmak Rusya'ya Kırım'ı kaytarganca. Ne kadar baskı yapmak gerek bu devletke, bu prezidentke ya da dışişler nazirine baskı degende siz yaptırımlar yanı sanksiyalar hakkında deysiz onu mu? Öyle gibi baskılar mı? Bilirsin, tek sanksiyalarının mesele çözülmüyor. Çözülmeyken endi gördük. Ne kadar sanksiya hakkında aytalar, Rusya'ya bir kapık. Ben bilirsin başka meselelerde Ukrayna'nın armiyasını güçlendirmek, öğretmek, silah vermek, bu meselelerin de bakmak gerek. Bu hareketler Rusya'nı daha tez özüne getirir, чем sanksiyalar. Ukrayna ordusunu güçlendirmek, silah vermek demek ki memleketini, ülkeni cenkке hazırlamak, doğru mu? Yani Rusya'ya göstermege diplomatik yollarının çözülmesi Ukrayna'nın cenkке de hazır olması. Tinç yaşamağa istesen cenkке hazır olmak gereksin her vakit. Hem askerlerin yanında olsa, artığında olsa güçlü duysan o güçlü Putin de duyar. Ve açık разговорчивый olur. Görüyoruz Ukrayna'nın NATO yolu biraz yani pek açık aydın aytmasak biraz kesilgen gibi değil de ama toxtatılgan bir yol gibi. Almanya'nın, Fransa'nın fikirlerini anlasak bu memleketler
Avrupa'nın liderleri bu yolga pek Türkler aytkanan gibi olumlu bakmaylar Ukrayna'nın NATO azalığına. Şimdi Ukrayna Cumhuriyeti Zelenski'ni Washington'a Biden'ın koruşu hazırlana 30 Avgust gibi kısmet olsa görüşecekler ve birçok mütehassıslar diler o zaman NATO'ya azı olmasak yakın vakitte gerek talep etmeye Amerika'nın müttefiki olmak gerek. Yani NATO dışında öyle bir status var. 17 memlekette Amerika'nın NATO dışındaki müttefiki. Böyle müttefik statusun kazanmak mümkün mü? Yakın vakitte olur mu? Zelenski'nin Biden'ın konuşundan son böyle status Ukrayna'ya verilir mi? Ne diyorsunuz? Zelenski saylangandan son çok devletler Rasputin olup kaldılar. Yardım vermeye hazır olgan soyları da toxtalmağa hareket yapalar. Şimdi bakın 23'ünde olacak Krimskaya platformu ama Biden'ın korusu olacak 30'unda. Demek 30'undan son Amerika karar alacak, iştirak edecek ama 23'ünde ya da yokum. 30'unda bu kararını alacak. Ne gibi o şeyi demek bizim prezidentine ayak tübünü algandayın görünüyor. Amerika devleti diyorsunuz mu? Tarafından. Evet. Bu o kadar beklengen ve biz onların görmeye istegen 23 Ağustos'ta olmayacaklar ya da olacaklar 3. 4. insanlarını представлять edecek Amerika Koşma Ştatlarını ama önce insanlar görüşecekler 30'unda. Как-то не клеится. Ya bu ikinci taraftan diler Blinken mesela ikinci insan Dışişleri Nazırı Blinken ama Blinken yakında Ukrayna'ya gelip gitti. Öyle sık Amerika devlet katibi yani Dışişleri Nazırı o kadar sık bir memleket varmay. Transport nazırını yollamak. Ama diler Peter bu çıkış ne kadar mesela ulaştırma nazırı olsa da onun seviyesi ondan gayrı o Biden'ın şahsi temsilcisi sayıla ve Demokrat Partiyası'nın yıldızı sayıla. Onun için başka adamlar diler bu bayağı yüksek seviye. Allah versin öyle de olsun. Türkiye haysi seviyede olur ne diyorsunuz? Var mı tahminler, var mı belki meclisin içinde bilgiler vardır? Türkiye'nin temsil edecek insan kimdir bu summitte? Gizli fikirler ya da gizli bilgiler yok. Şimdi Gayana Hanım'ın bahsettiğinde nasıl ayttınız? Öyle vaziyet. Türkiye'den asıl belli değil bugün gece nasıl uğruveni olacak, kim gelecek? Bekim Erdoğan özü gelir, Bekim Dışişleri Bakanlığı gelir, Bekim başka bir Suriye'nin özleri sayılar evet Türkiye Cumhuriyeti. sayıları. Şimdi stüdyada Yuriy Grimchak var idi. Aklınızda siz de tanıdırsınız Yuriy Grimchak'nı. Bir saat evvel su kelgen idi. Zamanında nazir muavini idi. İşgal olungan topraklar boyunca nazir muavini 2 yıl çalıştı. Onda onu öyle soradım. Yani Tamir halkları gibi kanun yukarı şuranın постановасы ve kanun arasında 7 yıl geçti. Постанова işte ilk kere Tamir Halk ibaresi o 2014'ün Mart ayında yukarı şuran kararında idi. 7 yıl sonra kanun kabul edildi. Niçin böyle şeyini 7 yıldan evvel erte yapmak mümkün değildi? Yuriy Grimchak'ın cevabı böyleydi. Yani kanunun içinde de yanı bir şeyler yok. Yani o da diyeyim Ramıç dediler de Rusça degende Ramıç'ın bir kanundur. Kırım Tatar halkın taleplerinin arasında ikinci kanun Kırım Tatar halkın statusu ve en esası
anayasaya değişimler kirgizmek ve ahır sonu Kırım Muhtar Cumhuriyeti'nin Kırım Tatar Muhtar Cumhuriyeti deyip tanımak. Bu iki karar arasında 7 yıl geçken son diğer talep olunan kanunlar sizce ne zaman kabul olunur ve onların boyunca işler başlandı mı? Bu kanunlar boyunca işler çoktan başlandı. Leyhalar hazır. Prezidentin ofisine çoktan verildi. Onlardan birini kabul ettiler, desteklediler. Biz istiyorduk üçünü bir kereden vermeye ama olmadı. Kaç yıldan sonra olacak ben ayıp olamayım. Asıl isteğim böyle gelecek yılda eksinde kabul etmek. Siz uçunda birden talep ediniz. Niçin olamadı? Nasıl anlattılar? Niçin paket olarak uçunda kirgizmediler yukarı şurağa? Asıl bizim aramızda da herkes bir düşünmüyor. Bizim aramızda da öyle fikir var idi. Aytaydılar birer geçiriyiz. Başta Tamır halklar hakkında, ikincisi status, Kırım Tatar halkının statusu hakkında, üçüncüsü de anayasaya değiştiriler kırsetmek. Birer yollasak şans büyükçedir. Ama gördünüz 3 yıl 35 reynen geçti. Demek şans yaramaydı görürken mülkü nerede? Irtın beraber koymağa kunterkemine. Sonki sualım gençlerden, yaşlardan bağlı. Bilirsiniz böyle bir teşkilat var Kiev'de, QHub. Meraklı teşebbüsleri var. Teşebbüslerin yanı bir teşebbüslerin birinde Kırım'dan mezunların, mektep mezunların celp etip onların Ukrayna üniversitelerine davet etmek, Ukrayna kıtadaki olan okuf yurtlarında okutmak. Ama birçok insan Kırım'da değiller, balalar da gibi gençler aytalar. Kırım'dan çoksa cevaplar Kırım'da okumak gerek ve Kırım'da çalışmak için belki Rusya diplomları da onaylıdır. Kırım'dan gitmemek gerek. Ama bu Kırım'da yaşa sloganı odan 2015'te bu ikinci kongreste, Ankara'da geçirilgen kongreste kabul edilgen edi. O vakta kongres ne dedi? Ne olsa, ne kadar baskı olsa Kırım Tatarları Kırım'ı terk etmemek gerekler. Kırım'da yaşamak gerek ve şimdi bu Kırım'da yaşayan yanında gençler de Ukrayna üniversitetlerinden gitmiyorlar. Mesela Kırım'da tahminen 16.000 mezun her yıl mektep bitirse Kırım'a gelgenlerin patlasının en çoğu 500-550 insan. Nasıl atıp sizce bir taraftan Kırım'da yaşamak gerek, ikinci taraftan celp etmek gerek mi gençler de Ukrayna kıta üniversitelerinde, yoksa kabul etmek gerek, onlar Kırım'da kalacaklar veya da Rusya üniversitelerinde okuyacaklar? Çok kıyın bir mesele bu. Okul yurtlarına yerleşmek ve son kaytmak ya da kaytmamak. Anda daha çok problemalar var. Sen şimdi aytkan problemalardan dış problemalar da var. Asıl başta işgaldan evvel 14 senesine önce ben özüm de öyle fikirdeydim. Çoksu ballarımız tahsil almak gerek yaşayacak yerinde. Kırım'da ve Ukrayna'da. Ukrayna kanunlarının, Ukrayna yaşayışının ondan ayrılmayıp yukarı okul yurtlarını bitirgen ballar Kırım'da bir kereden adaptirованный olup mütehassıs olup kalacaklar. Ben başta öyle düşünüyordum. Şimdi ise Kırım'da tahsil almağanındayım. Eksi bir, aldın ya da almadın. Çünkü bir yerde tanılmayacak bu diplomlar. Ben belirlesem Rusya'nın da başka vilayetlerinde ya da çoksa vilayetlerinde Kırım diplomları bunlar bile tanımaz. Görüyorsunuz.
Onun için şimdi ne kadar kimin imkanı var tahsil almak için Ukrayna tarafına gelip tahsil alsalar yaxşı olur edi. Ama Kırım'da yaşa degen lozung o da var. Kırım'da yaşa degen lozung özünden özü peyda olmadı. Çünkü başında işgal başlangan vakitte çok adamlar çıkıp gitmeye hareket yaptılar. Ve korkuzdular. Gerçek aytsam bizlerin pek çok gidecek dayın görünüyordu. Emeli de oldu. 25-30 bin kichkene halk için az değil. Buyuk Rahap. Çok sağ olunuz. Yayınımızda Meclis Reisinin muavini, Milli Meclis Reisinin muavini İlmi Ağaomerov iştirak etti ve onun sonki haberlerde göre Kongres, Dünya Kongresi'ne hazırlık gitti. Kıta Ukrayna'dan 50'ge yakın cemaat teşkilatı öz istegini, iştirak etmek istegini bildirdi. Kırım'dan iştirak edecek teşkilatlar ve çetel memleketlerden iştirak edecek cemaat teşkilatları da belirledi. Şunun için bu yıl bir kongreste beklememek mümkün. En azından gelecek yılga kalacak gibidir. Bizden kalınız. Programımızda 2 saat sürecek ATR'de bugün. Eşitesiniz mi? Meni unuttunuz mu? Men mundam. Bu menin toprağım. Menin Kırımım. Втомлені та знесилені ці алжирці намагаються підручними засобами врятувати свої оселі від вогню. З протипожежного обладнання тільки гілки. Боремося з цим вогнем 5 днів. Немає електрики, води, газу, інтернету. Тут нічого немає. Ми втомилися. Пожежі охопили північ Алжиру. В регіоні Кабілія загинуло вже 65 осіб, у тому числі 28 військових, яких направили гасити вогонь і рятувати місцевих жителів. Втім, в цьому селі кажуть, що ніякої допомоги від влади так і не дочекалися. Величезна пожежа. За хвилину загорілося всі села в регіоні Кабілія. Народ Алжиру кинули. Від влади ми не отримали нічого, крім погроз. Люди об'єдналися, отримуємо допомогу звідусіль.
Гуманітарна допомога надходить від пересічних громадян. Її можна отримати, наприклад, у цьому сусідньому селі. Я привіз їжу, меблі і все, що їм потрібно. Це потрібно було зробити. Коли приходить лихо, потрібно допомогти. Хочемо допомагати тим, що маємо. Наша роль – отримувати допомогу з усіх куточків країни і потім розподіляти її серед жителів сіл, особливо серед тих, хто постраждав найбільше. Алжир – одна з країн Середземномор'я, які нині страждають від пожеж на тлі аномальної спеки. Масові займання вирують також в Греції та Італії. 4 кримським татарам, звинуваченим у тероризмі у так званій Алуштинській справі Хізбут-Тахрір, оголосять вирок 16 серпня. Південний окружний військовий суд, що в російському Ростові-на-Дону, який розглядає справу, відмовив Лінуру Халілову, Руслану Мєсутову та Ельдару Кантемірову у виступі з останнім словом, оскільки вони хотіли говорити рідною кримсько-татарською мовою. Висловитися вдалося лише Русланові Нагаєву, який від початку засідання говорив російською. Окупаційні прокурори вимагають засудити 4 кримських татар на 66 років, призначити Ельдару Кантемірову 14, Русланові Нагаєву 15, Русланові Мєсутову 18 та Лінуру Халілову 19 років. Окупанти звинувачують кримсько-татарських бранців у тероризмі та спробі захоплення влади через нібито причетність до забороненої в Росії організації Хізбут-Тахрір. За словами захисників, обвинувачення так і не змогло навести істотних доказів про вини бранців. Им из четверки не дали возможность высказаться в последнем слове на своем родном языке, на крымском татарском. Судья пресекал данное действие, говорил о том, что только на русском языке. Данное слово было дано моему подзащитному. Он также за всех выступил, четко выступил, сказал, что нет никаких доказательств его и, в частности, его сотоварищей к данным преступлениям, которым они обвиняются. Он аргументировал тем, что следователь, что авторы дела, в том числе там, следователь, прокуроры, сами себе противоречат. Экспертиза ненаучная, не имеет вообще никаких религиозных или других научных оснований, а тайные свидетели совсем не тайные и, более того, лживы. Моего бабашку Руслана Нагаева и его сотоварищи обвиняют в террористических действиях. И в своих прениях он не раз подчеркнул, что ни он, ни его сотоварищи не имели ни единого террористического умысла, ни единого террористического действия, не совершали и даже не думали об этом. Все данные дела построены исключительно в доказательной базе чтения книг, изучения нашей религии, обсуждения проблем нашего народа, да, и решения насущных проблем. То есть на сегодняшний день Российская Федерация ущемляет права мусульман Крыма, крымских татар, не разрешая нам исповедовать нашу религию в полном объеме, изучать ее для правильного ее претворения. Ущемляются наши права на родной язык, ущемляются все наши базовые права, закрепленные в Конституции Российской Федерации. Мы трактуем это как репрессии и геноцид по национальному и религиозному признаку. Потрійне ДТП на Кримському мосту і знову за участі військової техніки окупантів. Автотроща сталася у напрямку Новоросійська. Камуфльований радянський автокран «Урал» зацідив у задню частину тентованого КАМАЗа. А той, у свою чергу, наздогнав малолітражку «Фольксваген». Про постраждалих не повідомляється. Рух шляхом частково обмежили. Автівки пускали єдиною вільною смугою. Український воїн дістав вогнепальне поранення неподалік Південного на околицях окупованої Горлівки. Про це повідомляють у штабі Об'єднаних сил. Він зараз у шпиталі, стан здоров'я бійця середньої тяжкості. У тому ж напрямку окупанти били з важких мінометів, протитанкових ракетних комплексів та гранатометів. Під ворожі обстріли також потрапили оборонці Пісків та Новомихайлівки. На обстріли російсько-окупаційних військ українські захисники відкривали вогонь у відповідь. Про дії збройних формувань Російської Федерації повідомлено представників ОБСЄ через українську сторону СЦКК. Станом на 7 годину ранку 13 серпня порушень режиму припинення вогню не зафіксовано.
Українські воїни контролюють ситуацію в районі проведення операції Об'єднаних сил з відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації. Цього місяця ворог інтенсивніше перекидає на окуповані території Донеччини та Луганщини нове озброєння, боєприпаси та пальне. Про це повідомили в українській розвідці. Вантажі женуть з Росії через неконтрольовану ділянку державного кордону. Зокрема, з території Росії завезено близько 1 тисячі тонн пального. Також нові партії озброєння і боєприпасів. Серед них бойові броньовані машини та набої калібру 12,7 мм для великокаліберних кулеметів і снайперських гвинтівок. Для приховування постачання бойової техніки і майна військового призначення окупанти використовують як дороги, які переходять через перепускні пункти на неконтрольованих Україною ділянках кордону, так і обхідні шляхи. Екологію під ніж заради магістралі. Окупанти для будівництва ділянки Тавриди між Севастополем та Ялтою знищать близько 8 тисяч рідкісних та червонокнижних дерев. Серед них більше 7 тисяч різновидів кримської сосни та більше сотні високих ялівців. А ще більше 1000 рідкісних дерев обіцяють пересадити. Роботи з вирубування покладені на лісове господарство окупованого Севастополя. Підприємство отримає близько 40 мільйонів рублів. Фірма-підрядник будівництва дороги обіцяє відшкодувати знищені дерева і висадити вдвічі більше молодих рослин. Але не вздовж траси, а де-інде. За словами екологів, саме відсутність дерев уздовж траси призводить до ерозії та підмивів шляху. Водночас, кажуть, це сильно вплине на екосистему південного узбережжя Криму. А в нынешних условиях деревья во всем мире недооцениваются. Оно и пылезащитное мероприятие выполняет. Допустим, в нынешние времена пандемии, когда человек испытывает легочные проблемы, избытков кислорода у нас нету. Даже если посадить новые, ну вы же понимаете, что молодое дерево, старое, которое вековое, оно не заменит. Отвратительно отношусь. Я против вырубки леса. Его не так легко вырастить. А жить нам здесь, без леса, все. Здесь и так экология нарушена. Поменялся климат у нас. Я думаю, это из-за этого поменялся. Ветра. Раньше ветров таких не было. Конечно, плохо. Мое мнение, как жителя Севастополя уже с 95-го года, что это не страшно, когда вырубается какое-то количество якобы краснокнижных деревьев, которые там еще доказать, что это все деревья. И 2-3 дерева, оно роли никак не играет. МЗС України запустило офіційний сайт Кримської платформи. Про це повідомив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. На сайті можна буде дізнатися найактуальнішу інформацію про Кримську платформу, яка постійно оновлюватиметься. Зокрема, щодо пріоритетних напрямків – політики невизнання, санкцій та безпеки, захисту прав людини, екологічних та економічних наслідків російської окупації Криму. Згодом з'являться версії сайту іншими мовами. Портал має кілька розділів: Крим до окупації, Крим в окупації, Кримська платформа, експертна мережа Кримської платформи та, власне, розділ саміту Кримської платформи, який відбудеться 23 серпня у Києві. Я всіх запрошую відвідувати цю сторінку. Вона буде розвиватися, будуть з'являтися нові іномовні версії цієї сторінки. І це буде постійна платформа для функціонування Кримської платформи онлайн. На цьому сайті ви зможете знайти актуальну інформацію про цю важливу ініціативу. Міністр Кулеба також задоволений реакцією Лаврова на саміт Кримської платформи. Очільник російського МЗС під час незаконних відвідин окупованого Криму видав низку гнівних заяв щодо перемовин та їх учасників. Зокрема, назвав Кримську платформу збіговиськом. Одне лихо за іншим. Не встигла Туреччина погасити пожежі на півдні, як почався новий природний катаклізм на півночі. Це повені на Чорноморському узбережжі. Їх викликали сильні дощі. 11 людей загинули, понад 1300 були евакуйовані. Багато людей залишаються в пастці в своїх будинках. Людей вивозять на човнах і гелікоптерах.
розміщують в будь-яких вільних приміщеннях. Так, близько 700 осіб поселили в студентських гуртожитках. Одна людина загинула в районі Сіноп. Найбільше загиблих не менш як 10 в провінції Кастамону. Врятованих від повені в Кастамоні людей евакуювали в безпечні місця. Ця жінка чекає, що рятувальники знайдуть її онуку, яка зникла під час повені. У той день мати дівчинки відвела свого сина на 4-й поверх житлового будинку і віддала свекрусі. Тоді кинулася шукати доньку, але не знайшла її. Немає моєї 5-річної онуки. Вона залишилася там. Чекаю, дай Бог, щоб її врятували. Доступ до багатьох регіонів автомобільними шляхами поки закритий, оскільки через повені обрушилися мости. Також деякі села і містечка залишаються без електрики. В районі Аздавай, провінції Кастамону, водою також зруйнувало міст. Місцеві жителі почали розбирати наслідки повені в своїх будинках та на робочих місцях. Таке ми бачимо вперше. Верхня частина міста – ліс. Дерева з нього припливли сюди. Всередині нашого будинку каміння і земля. У нас немає ні води, ні світла. У результаті сильних дощів затопило 50 житлових кварталів району Пінарбаші, що в провінції Кайсері. У кварталі Олук-Кая не пережила повінь свійська худоба. Ви бачите, в якому стані наш будинок. Колоди, зруйнувавши стіни, потрапили всередину. Намагаємося прибрати дерева. Більше нічого не можемо зробити. Всюди грязюка. Жандармерійські та муніципальні бригади, які отримали звістку про повінь, прибули до мікрорайону і кинулися на допомогу людям. За свої 70 років я бачу таку катастрофу вперше. Нехай Аллах збереже нас від бід. Кілька моїх вівець загинули, нічого вже не зробиш. Я втратив 10 тонн пшениці. Ми чекаємо допомоги від нашої держави. Іншого виходу немає. Варто відзначити, що влітку на півночі Туреччини повені бувають часто. У цю пору року дощі тут особливо сильні і рясні. Минулого року через розгул водної стихії загинуло щонайменше 5 людей. Попри погіршення стану здоров'я 64-річного Зікерії Муратова, окупаційний суд залишив його під арештом до 17 листопада. Нині Муратов перебуває в медсанчастині Ростовського СІЗО, де його лікують від коронавірусу та двосторонньої пневмонії. За словами адвоката Еміні Авамільової, стан бранця тяжкий, оскільки він дихає лише завдяки концентратору кисню. Ще до арешту він боровся з підвищеним тиском, мав проблеми з опорно-руховим апаратом та травмами. Бо до цього оперували жовчний міхур. Втім, попри це, окупанти його утримують в СІЗО з липня минулого року, звинувативши в тероризмі та спробі захоплення влади через нібито причетність до Хізбут Тахрір. А теперь, учитывая, что человек вот с таким огромным количеством хронических заболеваний, в условиях СИЗО заболел коронавирусом, и, естественно, со слов, опять-таки, медицинских работников, уровень кислорода в его крови, это уровень сатурации, у него был от 80 до 90, и что в настоящее время к нему применяется вот этот кислородный концентратор, естественно, можно сделать вывод, что состояние здоровья моего подзащитного – это как минимум средней степени тяжести. И, естественно, сторона защиты ходатайствовала об изменении меры пресечения и избрании в отношении него домашний арест. К сожалению, суд не услышал доводы защиты, и ходатайство прокурора было удовлетворено, а ходатайство стороны защиты было оставлено без удовлетворения. Ізраїльські вчені створили унікальний засіб, що містить природні інгредієнти. Краплі імуноков покращують імунітет при коронавірусних та респіраторних захворюваннях, а також сприяють полегшенню постковідного синдрому. Імуноков – надійна допомога. Айт чатыртау сырыңны. Чоқ мы дердім. Бекчісісің бұ ерде бір құдіретінің. Суйрып чықтың көкілерге, ақ бұлытқа, танышсың сен бұ ескі, оксыз йортқа. Көп яшадың, көп көрдің, көп чектің белкі.
Сен бір тілсіз тарихсың, ең әвелкі. Нелер отты башыңдан, көп яшыңдан. Қайсы ізні сорайым, ақташыңдан. Башың сачың ағарған, не кедер көрдім. Қайдай қайғы, қай дертмен, дертленіп юрдым. Hayırlı akşamlar, доброго вечера. Bugün yayını ATR telekanalında da 2 saatimiz var bu yayında. Programın birinci saatinde, bu halkın 2 saatten Karadeniz Araştırmaları Stratejik Cemiyeti'nin reisi Andriy Klimenko iştirak edecek ve ikinci yarısında, bu saatin ikinci yarısında Milli Vekil Mariya Mezintseva, Sluga Naroda, yani bugünkü iktidar partisinin Kırkağın temsilcisi, Ukrayince'ye alışam, Ukrayince laf edeceğimiz. Доброго вечора, пане Андрію. Чуєте мене добре? Так. Дуже зацікавив ваш, я, якщо не помиляюся, сьогоднішній текст зранку побачив про те, в якому ви написали, що будете без зайвих дипломатичних витієватостей казати про те, що треба говорити про санкції, подальші санкції. Ви наполягаєте на тому, що чинні санкції вже не такі впливові на Росію, і вони з часом виглядають як таке глузування з України, коли є санкціями щодо персоналі. Ви хочете більше санкцій до юридичних осіб? Чи можете про це розлогіше розповісти в ефірі? Ну, дивіться, вже 8-й рік триває окупація Криму. Санкційна історія вже досить велика. Ми наразі маємо, якщо брати юридичні особи, тобто підприємства Російської Федерації або ті підприємства, які були захоплені Росією, Українській Автономній Республіці Крим, перереєстровані як російські за російським законодавством. Отаких підприємств в санкційних списках їх близько 2000. З них 1400 – це українські, санкції українські. Приблизно 500 на 500 підприємств наклали санкції Сполучені Штати Америки. І близько 70-80 юридичних осіб – це санкції, накладені Європейським Союзом. Ну, погодьтеся, що це отакі пропорції вони викликають дуже великі запитання. Чому так? І ми бачимо, що дуже багатьох випадках наші закордонні колеги, друзі, партнери, вони значно легше накладають санкції на фізичних осіб, на людей, ніж на російські підприємства, які працюють в Криму, в тому числі в оборонному комплексі, перш за все. Тобто виробляють зброю, виробляють військові кораблі та іншого, ремонтують військові кораблі та ремонтують літаки та гвинтокрили на території Криму, тобто готуються до війни, але цього не відбувається. Чому? Тому що економіка Європи, вона дуже зав'язана на економіку Росії. І деякі країни, відомо які, це Німеччина, це Італія, це Франція, перш за все, вони не хочуть псувати свої відносини з Росією, тому що в їхніх підприємствах, які працюють на Росії, виникнуть проблеми.
і в них самих виникнуть дипломатичні та будь-які інші проблеми з містером Путіним, і вони цього не хочуть. Дуже яскравий приклад – це ситуація декількох років, коли вони захопили українські катери на вході в Керченську протоку. Санкції на 7 російських військових, 1 чи 2 адміралів та 5 капітанів першого рангу. Санкції полягають в тому, що їм заборонено в'їжджати в Європейський Союз, мати там майно, мати банківські рахунки і таке інше. Ну так Путін їм це заборонив ще 7 років тому своїм указом. Військовим заборонено це робити. Тобто це імітація санкцій. І ми вважаємо, що треба зараз проаналізувати всю ситуацію і нашим партнерам дуже жорстко сказати, що треба це змінювати. Пане Андрію, якщо такі впливові країни Європейського Союзу, як ви кажете, Італія, Франція і Німеччина, налаштовані на те, щоб економічно співпрацювати з Росією, і вони свідомо ці санкції не запроваджують, які важелі України, щоб впливати на такі країни, насамперед вже будемо без Італії говорити на Францію, Німеччину, які є лідерами Євросоюзу, і більшість рішень в Союзі ухвалюються під впливом цих 2 країн, як Україна може на них тиснути або переконувати, що потрібні санкції продовжувати і збільшувати їх, переносити на юридичні особи? У нас немає іншого шляху, ніж тиснути шляхом переконання, шляхом створення коаліцій санкційних. Це дуже цікава тема, в якій нас підтримують 100% поляки, румуни, латиші, литовці, естонці, Данія підтримує. Велика Британія вже не в Європейському Союзі, але Велика Британія не перестала бути величезним фінансовим центром. І вона зараз вибудовує свою санкційну політику, бо раніше вона просто імплементувала своє законодавство, те, що вирішувала Рада Європейського Союзу. Тобто є багато шляхів, але головне ось в чому, на мій погляд. Вони вважають, що мета санкцій, офіційно вважають, що мета санкцій – це змінити політику Росії. Наївні люди. Що вони змінили міжнародні санкції, політику Північної Кореї по Ірану? Санкції ніколи не змінюють політику авторитарних, тоталітарних країн. Вони лише, сприяють тому, що їх населення, воно консолідується навкруги свого фюрера і продовжує цю саму політику. Пушкін вмісто масла. І тому треба показувати це на прикладах і формулювати те, що є насправді. Що не Китай є зараз головною загрозою цивілізації. Цивілізованому світу, перш за все, загрожує зараз Російська Федерація, путінський режим. І ракети, які дислоковані в Севастополі, вони літять майже до Лондона і майже до Мадрида. Тобто треба це роз'яснювати, треба... Розумієте, в нас і дипломати, і інші державні чиновники, і дуже часто навіть експерти, які займаються міжнародними питаннями, вони дуже так оптично все формулюють. Треба казати різко, чесно, прямо і бути ініціаторами в цій міжнародній політиці тиску на Росію. Можна я спробую з вами поговорити на 2 відомих взірцях? Я думаю, для експертного середовища, можливо, вони вже не найцікавіші, а для загалу це просто 2 відомих бренди. Один бренд називається Siemens, інший бренд «Північний потік». От по Siemens це історія про те, як європейська компанія зробила вигляд, що не зрозуміла, коли піде її обладнання, хоча було зрозуміло, що її обладнання пішло на будівництво тих електропотужностей, які зникли в Криму через енергетичну блокаду Криму. І Siemens
ніяк не постраждав. От ця історія кількорічна. Що ви знаєте про чи постраждав від цього Siemens якимось чином? Це тільки моральна шкода, і моральна шкода в очах тих країн, які осуджують цю ситуацію. Тобто ніяк він не пострадав через законодавство Німеччини. Вихід є. Вихід те, що вносити пропозиції, домагатися того, щоб в регламентах Європейського Союзу, в законодавстві, в національному законодавстві Німеччини та інших країн Європейського Союзу було прописано не просто те, що вони не визнають окупацію і спробу незаконної анексії Криму, а що таке ця політика невизнання? Не малювати карти, де Крим російський, не заборонити поїздки своїх депутатів, посадовців та інших людей до окупованого Криму через територію Росії. Примусити свої, до речі, слово «примусити» тут доречно. Чому? Європейський Союз – це дуже така бюрократизована, в нормальному сенсі структура, там все прописано. І в Сполучених Штатах це теж стосовно бізнесу і стосовно діяльності органів влади. Тобто треба пропонувати, щоб вони в своїх національних та в ЄСовському регламентах прописували, що таке не визнавати окупацію Криму. Що таке, да? Це не публікувати карти, не надсилати чиновників, не включати їх в букінг в кримські готелі, на міжнародні мережі, які там бронювання. Значить, і таке, і таке, і таке. Є приблизно там 15-20 таких ситуацій, які відомі. Не штрафувати, наприклад, компанії, які дозволяють працювати брендом. Ми ж знаємо, що в Криму, значить, працюють автосервіси під відомими брендами, працюють там магазини під відомими брендами. Чому? Ні, вони не давали ліцензію працювати на території Криму. Вони давали ліцензію російським фірмам, які працюють там десь в Москві або в Краснодарі, а вони вже від Краснодара роблять там дочірню фірму в Криму, вивішують оцю ліцензію там Мерседеса або Адідаса і працюють. Тобто за це мають відповідати ті, хто надав цю ліцензію. Тоді вони самі будуть це перевіряти. Пане Андрію, але ж Україна деякі речі може робити самостійно. Я не знаю, хтось рахував, наприклад, на яку суму щорічно під брендом Siemens продається товарів України або поза цими навіть побутовою технікою. Siemens, от ми бачимо навіть по ситуації в Криму, він робить і такі глобальні стратегічні проекти. Можливо, вони щось реалізовують з цього приводу в Україні. І Україна ж теж може забороняти цим брендам, просто накладати на них санкції. Або ті самі бренди, які, ви кажете, під вивіскою працюють в Криму, то дуже легко цим пораються фінансові ринки. Навіть такі компанії, от банки, візьмемо банки. Банки не працюють. Навіть російські банки, великі, системні, в Криму не працюють. Вони розуміють, як це санкційна політика діє. Нічого не заважає Україні застосовувати самостійні санкції до цих компаній. Я не чув, щоб до Сіменсу були санкції якісь з боку України. А по-друге питання, яке я вам вирішив навести, це відомий цей Північний потік-2 і його добудова, яка очікується вже у вересні. В цій студії був експерт Ігор Риторович, і він казав, а чи є в Україні план Б? І сам же експерт пояснив, що він має на увазі під планом Б. Якщо вже Північний потік буде добудований, то Україна має вийти зі своїми пропозиціями щодо компенсації. І він наводив приклад, що він спілкувався з багатьма членами панівної партії. Виявляється, Україна не зробила своїх пропозицій щодо компенсації втрат від того, що буде збудований Північний потік-2. Але з іншого боку, якщо з такими планами Б виходити з пропозиціями, як купувати або отримувати компенсацію за реалізацію проєктів, чи не стане це, не розбещуватиме це, скажімо, і європейські країни, і інші, які приєднуються за санкції, що в Україні можна буде завжди
запропонувати компенсатори за те, щоб далі торгувати з Росією. А подальша торгівля з Росією – це фактично укріплення і економічне, і політичне, і тоді сподіватися на якусь швидку деокупацію просто немає сенсу. Я вам скажу так. Все те, про що ви кажете, це називається економічна війна. І свого часу Черчилль і на початку Першої світової війни, і на початку Другої світової війни, перше, що він зробив, він створив у Британії Міністерство економічної війни, яке займалося тим, що шукало і здійснювало необхідні дії для того, щоб нанести шкоду Німеччині тоді. В нас, на жаль, тільки півроку-рік, як почалися розмови про формування санкційної інфраструктури в Україні. У нас нічого не робилося 5 років, і тільки потім на початку сроку президента Зеленського рік йшли розмови, і на другий рік щось почало робити. А можна пояснити, що ви називаєте санкційна інфраструктура? Це що? Це аналог фактично того, що ви кажете, Черчиллівського Міністерства економічної війни, і як воно має виглядати? Приблизно так. І ми бачимо і пропонуємо вже півроку, може навіть більше, свій погляд на цю структуру. Це має бути Державне санкційне бюро, яке має вести моніторинг порушень, бо в Україні ніхто не веде, крім недержавних організацій декількох, моніторингу порушень санкцій. Це переважно отакі, як ми, і журналісти-розслідувачі, такі як Центр журналістських розслідувань, наші з вами колеги і так далі. А держава цього не робить. І міністерство не хочуть. Раз не хочуть, треба їх примусити, записати їм в повноваження і прописати, що саме вони мають робити. Тобто, я думаю, що протягом найближчого півроку-року буде створена така інфраструктура, і тоді можна буде казати про ті приклади, які ви наводили. Є бажання в Україні, є бажання, по-перше, в Міністерстві закордонних справ, є бажання в Раді національної безпеки та оборони, бажання в прокуратури Автономної Республіки Крим, є бажання в представництві президента в Автономної Республіки Крим. Решта міністерств і відомств, вони не хочуть цим займатися, бо це дуже висока відповідальність. Чиновник ніколи не хоче нічим займатися, значить, якщо це йому, від нього це не вимагають, немає відповідальності за те, що він не робить. Створювати це треба, воно буде створено, я впевнений. Торкаючись ще вашого тексту про ці, я назву його без дипломатичних вітієватостей. Ви наводили приклад, що 2014 року одразу з окупацією Криму понад 100 країн Організації Об'єднаних Націй підтримали ці резолюції на підтримку територіальної цілісності і долучилися до кримських санкцій, але щороку кількість цих країн зменшувалася в підтримку резолюції. Можливо, я помиляюся, можливо, ми з вами говоримо про різні речі, але наскільки мені здалося, подальші декларації були пов'язані з порушенням прав людей в Криму, і порушення територіальної цілісності і права людини в світі сприймаються по-різному. Тобто на порушення територіальної цілісності звертають увагу всі, на порушення прав людини, на жаль, в цьому світі меншість країн готові підтримувати, бо більшість з них має свої проблеми з порушенням прав людини. Чи ви пов'язуєте все ж таки в тексті це з економічними інтересами, що Росія знайшла до більшості з цих країн свій економічний підхід? Я думаю, що є і один фактор, про який ви казали, і інший.
Ну, наприклад, візьмемо дуже неприємний приклад з української нещодавної практики. Україна відкликала декілька місяців тому свою підпис під резолюцією стосовно репресій по відношенню до уйгурів в Китаї. Чому? Нам пояснили, що це тому, що Китай заморозив контракт по постачанню. Ну, оце класичний приклад, коли прагматизм, коли цінності, значить, програють прагматизм. І це не можна так робити. Але це цинічна, знаєте, насправді ми уявляємо, що таке дипломатія. Це люди в смокінгах, в бабочках або в хороших костюмах з галстуками, які дуже акуратно так висловлюються. Насправді це дипломатія, коли вона не публічна, це дуже цинічна річ. І йдеться так. Ви що, зібралися їхати на саміт Кримської платформи до Києва? Тоді ми з вами не підписуємо отакий контракт. Тоді ми з вами значить, ви ж нас просили про щось конкретно в сфері економіки чи в сфері підтримати вашу резолюцію десь з іншого питання. Тоді ми там відкликаємо підпис. Або дуже часто буває так, що країни змагаються за посади в міжнародних організаціях, і одна країна може іншій сказати, ми підтримуємо вашу кандидатуру на голову, наприклад, там ОБСЄ, або ЮНЕСКО, або будь-якої іншої, але ви відкличте ваш підпис під тою резолюцією або не їздіть на Кримську платформу. Тобто це така дуже цинічна штука, і насправді я, якщо чесно сказати, оті 60 країн, на якісь по 40 чи 42 приїдуть до нас за тиждень на саміт Кримської платформи, тих, хто не побоялись погроз путінського режиму. А решта 60, вони побоялися зіпсувати свої відношення з путінським режимом. А це означає, якщо ми з вами там, а ми повинні чесно говорити, ці 60 країн, вони не вірять в деокупацію Криму. А ці 40, що приїдуть, вони не всі вірять на 100%, але в них якась надія або обурення діями Російської Федерації залишається. Це дуже величезний виклик для України в цілому, і для українських дипломатів, і для президента, і для незалежних експертів. Ну нічого, будемо працювати. Чи тоді може Україна дійсно, ви навели цей приклад з підписом України відкликаним щодо підтримки уйгурів або щодо закидів в бік Китайської Народної Республіки, Україна, яка сама в такій складній ситуації з втратою фактично 2 регіонів на сході і на півдні Криму, чи може вона комусь щось закидати про цінності, коли лише контракт з Коронаваком міг вплинути на політичне рішення України, ціннісне рішення України? Ну, ви абсолютно праві. Це була дуже груба помилка, її треба виправляти. Але я не бачу наразі бажання її виправляти. Ну що ж, я думаю, що правляча партія і президент, і уряд, вони будуть отримувати дуже багато привітів в лапках за таку свою політику, поки не зрозуміють. А ще одне питання про одну країну, яка з одного боку, про всі в Україні часто кажуть, що це дуже близький партнер України, і навіть зараз і військовому співробітництві це Туреччина, але Туреччина та країна, яка не приєдналася ні до яких антиросійських санкцій. Вона, здається, підтримує загальні кримські санкції. Да? Там навіть вдалося добитися від неї впродовж кількох років, щоб із
кораблі, судна турецькі не заходили в порти, бо вони в вашому моніторингу були в перші роки серед найбільших порушників. Так от я сьогодні експертам ставлю запитання, яке, чесно кажучи, я про нього трошки навіть забув. Це 5-річної давнини публічне висловлювання пана Ердогана, президента Туреччини, коли він казав дуже жорсткі речі. Він згадував одну свою розмову зі Столтенбергом, генсеком НАТО, 2016 року в травні. Він казав про те, що він відверто казав, відсутність НАТО в Чорному морі перетворює Чорне море на внутрішнє російське озеро. І Ердоган був дуже, відвертий в своїй манері. Да? Ці речі, що відбулося, що малося на увазі про відсутність НАТО в Чорному морі. Ми знаємо всі про ці положення договору Монтрео від 1936 року, що не чорноморські країни не можуть мати більше 3 тижнів, здається, якщо не помиляюся, заводити свої кораблі в Чорне море. Тому і американці, і британці, вони заходять, виходять. Що хотів Ердоган тоді? Про що йшлася мова? Чому далі він змінив? Це було за 2 місяці до спроби перевороту в Туреччині. Чому після того таких жорстких висловлень від нього не було? І чи довго НАТО буде терпіти те, що Чорне море справді перетворилося на внутрішнє російське озеро? Я не фахівець у турецькій політиці, на відміну від вас. Тому мені важко. Я думаю, що Туреччина завжди обирає між прагматикою і цінностями, і не завжди цей вибір йде на користь цінностей. Я сподіваюся, що все це пройде. Бо насправді те, що Росія поступово окупує Чорне море, це може подобатися Туреччині, жодній з турецьких політичних сил. Я думаю, що вони все ж таки це зрозуміють. І що стосується Чорного моря, розумієте, демократичні всі організації, вони ж консенсусом вирішують. НАТО, щоб збільшити свою присутність у Чорному морі, потрібно збільшити бюджет на це. А це 30 країн. Тобто кожна країна має збільшити свою присутність у цих комбінованих морських угрупованнях, що базуються в Середземному морі. Це все треба провести через 30 парламентів. Так? Тобто це важка задача для демократичної спільноти. Там у кожному парламенті є опозиція, є підтримка і все таке інше. Дуже звичайно, що авторитарним, тоталітарним режимам там же всім командує вождь, все це простіше. Але ми бачимо, що все ж таки 19-й, 20-й, 21-й рік збільшується присутність. Вона ще менша, ніж була у 2014-му, але є надія і є надія, особливо після того, як пройшли останні навчання Сібріз-2021. І є ще одна надія. Ми бачимо в цьому році особливо, що як тільки Росія проводить свої навчання поблизу кордонів України або на території окупованого Криму, як правило, в цей же період на території України проходять навчання з залученням американців, британців та інших представників країн НАТО. Це теж елемент стримування. Тобто ситуація змінюється, але вона змінюється не так швидко, як нам завжди хочеться. Треба з цим працювати теж. Я сподіваюся, що наші пропозиції, ми 2 роки вже пропонуємо, щоб НАТО, країни НАТО в Чорному морі, НАТО як організація, плюс Україна, плюс Грузія створила нову операцію з патрулювання Чорного моря від Босфору і від Босфору до Батумі. Для того, щоб запобігти будь-яким агресивним проявам на цьому морському шляху. Ми бачимо, що ситуація рухається, і були 2 візита британського патрульного корабля в цьому році і американського корабля берегової охорони в цьому році. Я сподіваюся, що ми скоро побачимо новий міжнародний військово-морський патрульний проєкт в Чорному морі. Дай Бог, або дай Аллах, що
щоб це відбулося до того, як на морі розпочнеться війна. Дуже вам дякую. Це був Андрій Клименко, керівник Інституту чорноморських стратегічних досліджень. І говорили про санкції, торкалися його сьогоднішнього тексту про те, що казав Андрій Клименко, що нинішні санкції або нинішні нові спроби санкцій виглядають як лузування, що партнери західні насамперед мають під санкції запроваджувати санкції щодо юридичних осіб. І пан Андрій Клименко нагадав нам, що більшість країн Європи, найбільших країн дуже зав'язані економічно з Росією і не готові запроваджувати санкції щодо фізичних осіб, які ніяк не страждають від цих санкцій. Зокрема, це стосується часто російських військовослужбовців, навіть найвищих очільників. Далі ми в нашій програмі чекаємо Марію Мезенцеву, народну депутатку України від фракції «Слуга народу» і керівницю української делегації в парламентській асамблеї Ради Європи. Будемо говорити про парламентський вимір Кримської платформи. Кримська платформа – це буде кілька майданчиків, окрім саміту голів держав, представників країн. Потужним інструментом вважається міжпарламентське співробітництво в Кримській платформі. Доброго вечора, пані Марія. Добрий вечір, Осман, бажаю здоров'я. Дякую вам. Пані Марія, історію вашого успіху вважається досить жорстка резолюція Парламентської асамблеї Ради Європи цього року в питаннях Криму. Резолюція, яку навіть не очікували цього року. Це, якщо не помиляюся, була ініційована представниками Ірландії. Да? Як тоді вдалося, чому вдалося провести таку жорстку резолюцію в ПАСЕ, яку останнім часом навіть критикували за поблажливість до Російської Федерації? Дуже дякую, пане Османе, за, скажімо так, ретроспективу вже Кримської платформи, так підходячи до її проведення. Дуже приємно згадувати наші спільні наміри і в Парламентській асамблеї Ради Європи, і нещодавна термінова резолюція, яка дуже гучно вдарила по Росії в рамках ОБСЄ, і навіть російська делегація говорила і заявляла про те, що майданчик ОБСЄ, як парламентську асамблею, їх делегати покидатимуть. Ну, як нам вдалося це досягти, я вам скажу, такою гучною, точно не кулуарною, гучною дипломатією. Це була боротьба не на життя, а на смерть, тому що коли ми дізналися, що російське лобі дуже плідно змогло прибрати, користуючись навіть нелегальними інструментами, в нашій роботі ми користуємося, як і в роботі Верховної Ради, в принципі, регламентом. Регламент такого самого парламенту, який складається з 47 країн, Парламентська асамблея Ради Європи, зазначає, що деякі сенситивні питання не можуть розглядатися менше як за 3 місяці до проведення будь-яких виборів в державі, країні-члені асамблеї. Ну, тут взяли за основу проведення виборів в вересні в Росії, в Держдуму, і сказали, що кримське питання в червні не може розглядатися і голосуватися. Ми підняли величезний галас, послалися на це не прописане правило, послалися на абсолютну відсутність таких прецедентів, на те, що український окупований Крим не має жодного відношення до виборів в Росії, ну, окрім того, що вони спробують обрати, звісно, представників Криму і, можливо, не на осінню сесію, а на січневу сесію 22-го року, наприклад, делегувати цих представників півострова в ПАРЄ, що ми теж будемо протестувати і за стандартною вже, скажімо так, сталою традицією в січні оскаржувати їх повноваження. І я думаю, якщо таке станеться, якщо представники Криму будуть все-таки делеговані до міжнародних організацій, обрані до Держдуми, то ми точно зберемо голоси для того, щоб позбутися, знову ж таки, Росії в Раді Європи. Передуючи Кримську платформу, хочеться сказати, що цікавими було бачити реакції різних делегатів ПАРЄ, від яких ми не очікували дуже таких, знаєте, сталих позицій. Наприклад, я працюю в комітеті з міграції, переміщених осіб та біженців, і його очолює представник Швейцарії. Досить, скажімо так, нейтральної зазвичай країни.
але виступаючи, голова цього комітету міграційного, він дуже жорстко розкритикував Росію, а головуюча пані Орман Рютен від Нідерландів, яка дуже часто називалася проросійською, дуже ретельно слідкувала за регламентом виступів і жодним чином не надавала, скажімо так, жодних преференцій виступаючим з Росії. Дуже приємно було, що нам вдалося зорганізувати виступ Рустема Умерова, який є прямим представником кримсько-татарського народу і моїм колегою по ПАРЄ і українському парламенту, адже він не зміг прибути вчасно на ПАРЄ, але його виступ, я можу сказати, був вирішальним. Коли брехня просто лунала на протязі багатьох хвилин, тому що, ви знаєте, це називається рандомний вибір спікерів по темі, але так вийшло, що підряд були росіяни і вже добігав список кінця, а в кінці голосування, і тут, ну, знаєте, от просто до сліз. Я пам'ятаю, як я повертаюся, і колега з Туреччини спромігся передати слово пану Рустему Умєрову. Зазвичай такі заміни не роблять, тільки всередині делегації, але це вдалося. І Рустем сказав чисту правду тих, хто є зараз потенційно, може бути потенційно ув'язненими за статтею тероризм, про всі ті зухвалі речі, які стосуються медіа, журналістики. Ну і, звісно, згадав прізвища, які всім дуже відомі. І тому ми привезли невеличкі книжечки, які розказували коротко про історії полонених Кремля в Криму, кримсько-татарського народу, українців. І, ви знаєте, ми більше як 200 примірників змогли роздати на місці. Тому, готуючись до Кримської платформи, пане Османе, шановні телеглядачі, дуже хочеться говорити про те, як ці інструменти працюють, адже це пряма дія для тих адвокатів і адвокатес, які працюють з Я хочу запитати вас, пані Марія, як буде виглядати парламентський вимір? Це теж буде Кримська платформа, це теж буде схоже щось, от як працює, наприклад, парламентська асамблея Ради Європи. Це будуть якісь делегації від кожної країни, і вони будуть час від часу теж збиратися. Це перше питання. Якщо дозволите, друге питання, які групи, скажімо, політичні цікаві групи, ми знаємо, що в принципі там діляться не по країнах, а є там Європейська народна партія, да, є ліберали, є ліві, які представники яких сил більш схильні брати участь, чи незалежно від політичної орієнтації, більш-менш, якщо можете розкажіть про це, хто вже залучений до міжпарламентського виміру Кримської платформи? Так, ну дуже проста відповідь – це те, що ми запрошували всіх, окрім Росії. Ми прийняли таке рішення, тобто навіть голів фракцій, так званих, так ви трошки перелічили їх: ліберали, Європейська народна партія, до якої я належу, там крайні ліві, крайні праві, зелені тощо. Значить, ми запросили всіх. Звісно, отримали підтвердження не від всіх. Продовжуємо комунікувати з колегами. Це сезон високих відпусток все-таки. Це кінець серпня. Ну, так сталося, що Кримську платформу призначили на 23 серпня, що потім якби супроводжується відзначенням 30-ї річниці незалежності. Ми подумали об'єднати не тільки вимір виконавчої влади, тобто президенти, перші леді, міністри закордонних справ, спікери будуть присутні, але ми подумали, що от, пане Османе, ви згадали наші документи, які ми голосували, резолюції. Це ж голосували парламентарі різних країн європейських, так? І нашою ідеєю було те, щоб зібрати саме їх, поговорити дуже в неформальних таких умовах зустрічей із представниками також МЗС і парламенту стосовно наших подальших, можливо, ідей, тому що, звісно, той документ дій, який буде підписаний на Кримській платформі, ми, як делегація ПАРЄ, потрошку підписували, збирали підписи від делегатів Ради Європи ще з січня місяця. Туди долучились досить екстравагантні країни для такого процесу, як Італія. Ну, зараз же Молдова з новим парламентом, я думаю, ширше доєднається. Наші стандартні партнери з групи Baltic+,
Грузія, Литва, Латвія, Естонія. В Чехії чекаємо теж вибори. Але і фіни виявляли бажання приїхати. Ми от чекаємо підтвердження від них. Не члени ПАРЄ, але Бразилія хоче приїхати на парламентський вимір. Знаю, що всі голови міжпарламентських груп дружби активно над цим працюють. Ну і вже маємо підтвердження від парламентської асамблеї НАТО, ОБСЄ і ПАРЄ. Також хочу сказати, що від Ради Європи буде, ну це вже не секрет, генеральна секретарка. І я вважаю це неймовірним досягненням української делегації, тому що Росія продовжує тиснути. Я знаю, що тисне на іспанську делегацію, вони досі не підтвердили свою присутність. Ну і я читаю переписки, які досить для нас смішні, так, те, що робить Росія. Але дійсно це неприємно читати, тому що ми все одно працюємо під однією міжнародною парасолькою. Також хочу анонсувати, в нас буде дуже конкретні дві подорожі. Одна частина гостей, яка приїздить з Європейського парламенту, тобто європарламентарі, вони поїдуть на Донбас, ця поїздка готується дуже активно. Ми зі своєї сторони запропонували з паном Антоном Кариневичем, він це підтримує, представник президента АР Крим, поїздку на кримські КПВВ, пункти перетину. Я, чесно вам скажу, за 2 роки в парламенті дуже мало українських депутатів там змогли побувати. Але уявіть, якщо це буде підсилено і нашими міжнародними друзями. 25 числа буду обов'язково вмикатися до вашої студії, прямо звідти, ділитися новинами, адже ми зустрінемося із родинами кримських татар, українців, побачимо, як люди перетинають кордон, які в них є проблеми з цим. І, звісно, проїдемося і побачимо і безпекову ситуацію. А у нас дуже мало часу до кінця цього ефіру, буквально 1 хвилину, якщо можна, торкнутися теми, про яку зараз не всі хочуть говорити. Я не так розумію, проєкт підсумкового документу, не знаю навіть, як буде називатися він, ком'юніке, резолюція, декларація, він вже є, да? Він пропонується вже партнерам, і наскільки жорсткий він, і що ви можете про нього сказати, про цей документ? Пане Сман, можу говорити тільки про те ком'юніке і так званий нон-пейпер, або документ, який не спонукає до прямого виконання або якихось дій, які ми робили в ПАРЄ. І він був дійсно написаний за підтримки МЗС і офісу пана Кариневича, який займається питанням Криму, і його команди. Але говорити про ті пункти, які зазначені в ком'юніке, ми сьогодні мали невеличку нараду з пані Еміне Джапаровою. Наразі я не можу це прокоментувати. Я думаю, що ми вже абсолютно максимально публічно 23 числа в другій половині дня зможемо це з вами обговорити. Вони жорсткіші, ніж формулювання, наприклад, того документу, який був в ПАРЄ, скажімо. Дивіться, в ПАРЄ дуже, я не знаю, як ще можна жорсткіше. Так, він пройшовся по конкретним кейсам і конкретним людям, навіть нашим колегам в парламенті, які зараз представляють кримсько-татарський народ, для того, щоб вони змогли повернутися додому, адже рішенням суду їм заборонений в'їзд. І говорити про жорсткість, я думаю, що треба також зважати на те, що Російська Федерація, внесши зміни до своєї конституції, єдина країна, яка поставила на рівні інших країн тиранічних режимів, поставила своє національне право вище міжнародного. А ми все-таки говоримо про резолюцію, яка виконуватись повинна ними як членами поважної організації Ради Європи, а нещодавні заяви про те, що вони будуть нехтувати всіми рішеннями Європейського суду з прав людини, який, до речі, встановив дату окупації Криму кінець лютого 2014 року, і кейс України проти держави Росії далі буде йти в цьому суді. І дуже чекаємо, що рішення буде не менш жорстким, а воно обов'язково до виконання. Марія Мезенцева, дякую вам. Народна депутатка від «Слуги народу» брала участь в програмі «Бугунь». Вона ж керівниця української делегації в парламентській асамблеї Ради Європи. Говорили про міжпарламентський вимір Кримської платформи, який теж буде працювати. Це один з майданчиків і, можливо, один з важливіших майданчиків Кримської платформи. У нас залишається 1 година. Залишайтеся з нами. Далі новини.
4 кримським татарам, звинуваченим у тероризмі у так званій Алуштинській справі Хізбут Тахрір, оголосять вирок 16 серпня. Південний окружний військовий суд, що в російському Ростові-на-Дону, який розглядає справу, відмовив Лінуру Халілову, Руслану Мєсутову та Ельдару Кантемірову у виступі з останнім словом, оскільки вони хотіли говорити рідною кримсько-татарською мовою. Висловитися вдалося лише Русланові Нагаєву, який від початку засідання говорив російською. Окупаційні прокурори вимагають засудити 4 кримських татар на 66 років, призначити Ельдару Кантемірову 14, Русланові Нагаєву 15, Русланові Мєсутову 18 та Лінуру Халілову 19 років. Окупанти звинувачують кримсько-татарських бранців у тероризмі та спробі захоплення влади через нібито причетність до забороненої в Росії організації Хізбут Тахрір. За словами захисників, обвинувачення так і не змогло навести істотних доказів про вини бранців. Им из четверки не дали возможность высказаться в последнем слове на своем родном языке, на крымском татарском. Судья пресекал данное действие, говорил о том, что только на русском языке. Данное слово было дано моему подзащитному. Он также за всех выступил, четко выступил, сказал, что нет никаких доказательств его и, в частности, его сотоварищей к данным преступлениям, которым они обвиняются. Он аргументировал тем, что следователь, что авторы дела, в том числе там следователь, прокуроры, сами себе противоречат. Экспертиза ненаучная, не имеет вообще никаких религиозных или других научных оснований, а тайные свидетели совсем не тайные и, более того, лживы. Моего бабашку Руслана Нагаева и его сотоварищи обвиняют в террористических действиях. И в своих прениях он не раз подчеркнул, что ни он, ни его сотоварищи не имели ни единого террористического умысла, ни единого террористического действия, не совершали и даже не думали об этом. Все данные дела построены исключительно в доказательной базе чтения книг, изучения нашей религии, обсуждения проблем нашего народа, да, и решения насущных проблем. То есть на сегодняшний день Российская Федерация ущемляет права мусульман Крыма, крымских татар, не разрешая нам исповедовать нашу религию в полном объеме, изучать ее для правильного ее претворения. Ущемляются наши права на родной язык, ущемляются все наши базовые права, закрепленные в Конституции Российской Федерации. Мы трактуем это как репрессии и геноцид по национальному и религиозному признаку. Попри погіршення стану здоров'я 64-річного Зікерії Муратова, окупаційний суд залишив його під арештом до 17 листопада. Нині Муратов перебуває в медсанчастині Ростовського СІЗО, де його лікують від коронавірусу та двосторонньої пневмонії. За словами адвоката Еміні Авамільової, стан бранця тяжкий, оскільки він дихає лише завдяки концентратору кисню. Ще до арешту він боровся з підвищеним тиском, мав проблеми з опорно-руховим апаратом та травмами, бо до цього оперували жовчний міхур. Втім, попри це, окупанти його утримують в СІЗО з липня минулого року, звинувативши в тероризмі та спробі захоплення влади через нібито причетність до Хізбут Тахрір. А теперь, учитывая, что человек вот с таким огромным количеством хронических заболеваний, в условиях СИЗО заболел коронавирусом, и, естественно, со слов, опять-таки, медицинских работников, уровень кислорода в его крови, это уровень сатурации, у него был от 80 до 90, и что в настоящее время к нему применяется вот этот кислородный концентратор, естественно, можно сделать вывод, что состояние здоровья моего подзащитного – это как минимум средней степени тяжести. И, естественно, сторона защиты ходатайствовала об изменении меры пресечения и избрании в отношении него домашний арест. К сожалению, суд не услышал доводы защиты, и ходатайство прокурора было удовлетворено, а ходатайство стороны защиты было оставлено без удовлетворения.
Український воїн дістав вогнепальне поранення неподалік Південного на околицях окупованої Горлівки. Про це повідомляють у штабі Об'єднаних сил. Він зараз у шпиталі, стан здоров'я бійця середньої тяжкості. У тому ж напрямку окупанти били з важких мінометів, протитанкових ракетних комплексів та гранатометів. Під ворожі обстріли також потрапили оборонці Пісків та Новомихайлівки. На обстріли російсько-окупаційних військ українські захисники відкривали вогонь у відповідь. Про дії збройних формувань Російської Федерації повідомлено представників ОБСЄ через українську сторону СЦКК. Станом на 7 годину ранку 13 серпня порушень режиму припинення вогню не зафіксовано. Українські воїни контролюють ситуацію в районі проведення операції Об'єднаних сил з відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації. Цього місяця ворог інтенсивніше перекидає на окуповані території Донеччини та Луганщини нове озброєння, боєприпаси та пальне. Про це повідомили в українській розвідці. Вантажі женуть з Росії через неконтрольовану ділянку державного кордону. Зокрема, з території Росії завезено близько 1 тисячі тонн пального. Також нові партії озброєння і боєприпасів. Серед них бойові броньовані машини та набої калібру 12,7 мм для великокаліберних кулеметів і снайперських гвинтівок. Для приховування постачання бойової техніки і майна військового призначення окупанти використовують як дороги, які переходять через перепускні пункти на неконтрольованих Україною ділянках кордону, так і обхідні шляхи. Екологію під ніж заради магістралі. Окупанти для будівництва ділянки Тавриди між Севастополем та Ялтою знищать близько 8 тисяч рідкісних та червонокнижних дерев. Серед них більше 7 тисяч різновидів кримської сосни та більше сотні високих ялівців. А ще більше 1000 рідкісних дерев обіцяють пересадити. Роботи з вирубування покладені на лісове господарство окупованого Севастополя. Підприємство отримає близько 40 мільйонів рублів. Фірма-підрядник будівництва дороги обіцяє відшкодувати знищені дерева і висадити удвічі більше молодих рослин. Але не вздовж траси, а де-інде. За словами екологів, саме відсутність дерев уздовж траси призводить до ерозії та підмивів шляху. Водночас, кажуть, це сильно вплине на екосистему південного узбережжя Криму. В нынешних условиях деревья во всем мире недооцениваются. Оно и пылезащитное мероприятие выполняет. Допустим, в нынешние времена пандемии, когда человек испытывает легочные проблемы, избытков кислорода у нас нету. Даже если посадить новые, вы же понимаете, что молодое дерево, старое, которое вековое, оно не заменит. Отвратительно отношусь. Я против вырубки леса. Его не так легко вырастить. А жить нам здесь, без леса, все. Здесь и так экология нарушена. Поменялся климат у нас. Я думаю, это из-за этого поменялся. Ветра. Раньше ветров таких не было. Конечно, плохо. Мое мнение, как жителя Севастополя уже с 95-го года, что это не страшно, когда вырубается какое-то количество якобы краснокнижных деревьев, которые там еще доказать, что это все деревья. И 2-3 дерева, оно роли никак не играет. Потрійне ДТП на Кримському мосту і знову за участі військової техніки окупантів. Автотроща сталася у напрямку Новоросійська. Камуфльований радянський автокран «Урал» зацідив у задню частину тентованого КАМАЗа. А той, у свою чергу, наздогнав малолітражку «Фольксваген». Про постраждалих не повідомляється. Рух шляхом частково обмежили. Автівки пускали єдиною вільною смугою. МЗС України запустило офіційний сайт Кримської платформи. Про це повідомив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. На сайті можна буде дізнатися найактуальнішу інформацію про Кримську платформу, яка постійно оновлюватиметься. Зокрема, щодо пріоритетних напрямків – політики невизнання, санкцій та безпеки, захисту прав людини, екологічних та економічних наслідків російської окупації Криму. Згодом з'являться версії сайту іншими мовами. Портал має кілька розділів: Крим до окупації, Крим в окупації, Кримська платформа, експертна мережа Кримської платформи та, власне, розділ саміту Кримської платформи, який відбудеться 23 серпня у Києві.
Я всіх запрошую відвідувати цю сторінку. Вона буде розвиватися, будуть з'являтися нові іномовні версії цієї сторінки. І це буде постійна платформа для функціонування Кримської платформи онлайн. На цьому сайті ви зможете знайти актуальну інформацію про цю важливу ініціативу. Міністр Кулеба також задоволений реакцією Лаврова на саміт Кримської платформи. Очільник російського МЗС під час незаконних відвідин окупованого Криму видав низку гнівних заяв щодо перемовин та їх учасників. Зокрема, назвав Кримську платформу збіговиськом. Бурхливі водоспади з доріг мчать до Міллякчесмі. Середмістя окупованої Керчі, яке 2 місяці тому пішло під воду. Все починалося з незначної мряки, але за кілька годин і упродовж ночі впало 2-місячні норми опадів. Місцями шляхи паралізовано, є проблеми з електропостачанням та інтернетом. Окупаційна влада повідомляє про 2 загиблих в розпал стихії. Ще 1 людина зникла безвісти і майже 4 тисячі постраждали. Окупанти нарахували щонайменше 40 підтоплених приватних садиб. Вкотре дісталося центральному стадіону імені 50-річчя жовтня. Ледь встигли оговтатись від минулої повені, як знову футбольне поле стало більше схоже на басейн. Нічого не помінялось. Не витримує й занедбана інфраструктура. Місцями водоспади падають просто зі стелі. Керівництву першої лікарні, яка чи не найбільше постраждала у минулу повінь, окупаційна влада наказала перенести все, що можна, на 2-й поверх та приготувати резервні джерела харчування. Своєрідне піклування від окупантів відчули і підприємці з центрального ринку. Напередодні їх повідомили про можливе підтоплення та традиційно захаращену дощову каналізацію. Але розгрібати наслідки, як завжди, доводиться самотужки, а зранку ще й ганятися за товаром. П'ятницю керчани зустріли по коліно у воді, тому оминали водні перешкоди хто як може. А річка Міллякчесмі, що протікає середмістям Керчі, знову перетворилася на захаращене болото з поліетиленовими пакетами, пляшками та несподіваними гостями. У нескінченних заторах встала й ділянка сумнозвісної траси Таврида. Містянам оголосили про евакуацію, розгорнули 26 пунктів тимчасового розміщення. Окупаційна влада хоче розмістити там майже 8,5 тисяч людей, але евакуйовано всього 10. Одне лихо за іншим. Не встигла Туреччина погасити пожежі на півдні, як почався новий природний катаклізм на півночі. Це повені на Чорноморському узбережжі. Їх викликали сильні дощі. 11 людей загинули, понад 1300 були евакуйовані. Багато людей залишаються в пастці в своїх будинках. Людей вивозять на човнах і гелікоптерах. Розміщують в будь-яких вільних приміщеннях. Так, близько 700 осіб поселили в студентських гуртожитках. 1 людина загинула в районі Сіноп. Найбільше загиблих не менш як 10 в провінції Кастамону. Врятованих від повені в Кастамоні людей евакуювали в безпечні місця. Ця жінка чекає, що рятувальники знайдуть її онуку, яка зникла під час повені. У той день мати дівчинки відвела свого сина на 4-й поверх житлового будинку і віддала свекрусі. Тоді кинулася шукати доньку, але не знайшла її.
Немає моєї 5-річної онуки. Вона залишилася там. Чекаю, дай Бог, щоб її врятували. Доступ до багатьох регіонів автомобільними шляхами поки закритий, оскільки через повені обрушилися мости. Також деякі села і містечка залишаються без електрики. В районі Аздавай, провінції Кастамону, водою також зруйнувало міст. Місцеві жителі почали розбирати наслідки повені в своїх будинках та на робочих місцях. Таке ми бачимо вперше. Верхня частина міста – ліс. Дерева з нього припливли сюди. Всередині нашого будинку каміння і земля. У нас немає ні води, ні світла. У результаті сильних дощів затопило 50 житлових кварталів району Пінарбаші, що в провінції Кайсері. У кварталі Олук-Кая не пережила повінь свійська худоба. Ви бачите, в якому стані наш будинок. Колоди, зруйнувавши стіни, потрапили всередину. Намагаємося прибрати дерева. Більше нічого не можемо зробити. Всюди грязюка. Жандармерійські та муніципальні бригади, які отримали звістку про повінь, прибули до мікрорайону і кинулися на допомогу людям. За свої 70 років я бачу таку катастрофу вперше. Нехай Аллах збереже нас від бід. Кілька моїх вівець загинули, нічого вже не зробиш. Я втратив 10 тонн пшениці. Ми чекаємо допомоги від нашої держави. Іншого виходу немає. Варто відзначити, що влітку на півночі Туреччини повені бувають часто. У цю пору року дощі тут особливо сильні і рясні. Минулого року через розгул водної стихії загинуло щонайменше 5 людей. Втомлені та знесилені ці алжирці намагаються підручними засобами врятувати свої оселі від вогню. З протипожежного обладнання тільки гілки. Боремося з цим вогнем 5 днів. Немає електрики, води, газу, інтернету. Тут нічого немає. Ми втомилися. Пожежі охопили північ Алжиру. В регіоні Кабілія загинуло вже 65 осіб, у тому числі 28 військових, яких направили гасити вогонь і рятувати місцевих жителів. Втім, в цьому селі кажуть, що ніякої допомоги від влади так і не дочекалися. Величезна пожежа. За хвилину загорілося всі села в регіоні Кабілія. Народ Алжиру кинули. Від влади ми не отримали нічого, крім погроз. Люди об'єдналися, отримуємо допомогу звідусіль. Гуманітарна допомога надходить від пересічних громадян. Її можна отримати, наприклад, у цьому сусідньому селі. Я привіз їжу, меблі і все, що їм потрібно. Це потрібно було зробити. Коли приходить лихо, потрібно допомогти. Хочемо допомагати тим, що маємо. Наша роль – отримувати допомогу з усіх куточків країни і потім розподіляти її серед жителів сіл, особливо серед тих, хто постраждав найбільше. Алжир – одна з країн Середземномор'я, які нині страждають від пожеж на тлі аномальної спеки. Масові займання вирують також в Греції та Італії. Ізраїльські вчені створили унікальний засіб, що містить природні інгредієнти. Краплі імуноков покращують імунітет при коронавірусних та респіраторних захворюваннях, а також сприяють полегшенню постковідного синдрому. Імуноков – надійна допомога. Hayırlı akşamlar. Bugün yayının sonki saat devamında bizim misafirimiz Білорус блогера ve muhabiri. Доброго вечора. Гостем останньої студії, останньої години на АТР, програма «Вогонь», білоруська блогерка і журналістка Тетяна Мартинова. Доброго вечора. Вам зручно українською я буду говорити. Ви можете обирати будь-яку мову. Предыдущий вариант не сильно зручно. Кримсько-татарські щині, да? Да, щині, это я не выучила. Як вам зручно, можете російською, можете білоруською. Нет, не надо российскую, спасибо. Хватит того, что я и говорю. Ви, скажімо, українська діаспора нової хвилі. Ви тут опинилися після останніх протестів і зачисток в Білорусі минулого року. Одразу спитаю, в чому різниця між діаспорами білоруськими? У мене було минулого тижня
одна з ваших колег, яка казала, ми стара націоналістична діаспора білоруська. Альона Васильєва, Альона Васильєва, русофобська діаспора. Чи є ви теж русофобською діаспорою? Вы знаете, я центрист. Я считаю, что когда мы что-то делаем, вот крайние правые, крайние левые, они одинаково играют на руку людям, которые пытаются управлять народами, разделяя и властвуя. Не все пришли к этой мысли. Я сейчас понимаю, почему, например, что движет Аленой. Потому что Алена принадлежит к категории вот этой старой белорусской оппозиции, которая, конечно, была в бесконечном меньшинстве. И даже летом 2020 года, когда проводился опрос, его проводила компания «Годная», нет смысла ему не доверять, насколько для вас важны национальные нарративы, да, для белорусов. Это был июль 2020. Имеется в виду там герб, флаг, язык. 11% ответило, что они важны. Это очень маленький процент. Но это как бы исторически так сложилось, потому что белорусская культура и язык уничтожались со времен Советского Союза. Десятилетиями это все вытаптывалось и выжигалось. И это очень круто, что есть такие люди, как Алена, которые это несут. Но агрессия никогда не способствовала любви. Невозможно заставить любить насильно. Понимаете? Поэтому я придерживаюсь более сдержанной позиции. Я считаю, что белорусская культура и язык с прошлого лета по лето настоящего года уже сами по себе прошли такой путь, и к ним пришло такое огромное количество людей, которые ведь тот язык, который мы учили в школе, и который сегодня, на котором сегодня говорит Радио Свобода, Еврорадио, это абсолютно разные языки. Нас такому не учили. У нас по сравнению с этим был такой коверканный русский. Огромное количество белорусских слов было просто вымарано. Не говоря уже о том, что у меня было такое ощущение, что в белорусских учителей специально набирали садистов. Здається, для двох цих норм є різні назви, да? Що це вони по-різному навіть називаються. Там у вас є таке поняття Тарашкевич і ще щось. Там є і Тарашкевич, і Тросянка. Я зараз не про історичну штуку. Давайте повернемося до ситуації в Білорусі, протестів. Ви за масовими протестами в Мінську, в столиці Білоруській, вже спостерігали, як і ми, по телевізору, по соціальних мережах. Правильно? Ви з липня тут, вони почалися в серпні. Я участвовала только в цепях солидарности, когда ОМОН еще не пытал. Але ви в цьому житті не бачили там 100-150 тисяч людей, протестувальників на вулицях Мінська? Подождите, вы забыли, что я кукловод? Я почетный кукловод, в том числе и организатор движения «Пенсионеры 97». Поэтому я-то как раз знаю, сколько народу там было. И у нас вот эта суполка, которая сконцентрировалась за границей, именно потому, что мы обменивались информацией, мы передавали ее дальше. Сейчас я почему сижу вот рядом с вами? Потому что украинцы, почему приглашают на разные телевидения, хотят разобраться, что вообще происходит. Ведь еще в прошлом летом у Лукашенко рейтинг в Украине был 67%, как у самого хорошего президента иностранных государств. И это мы виноваты, потому что он делал свою картинку, мы жили своей жизнью, и нам было наплевать на него. В общем-то, случилось-то все потому, что он полез в нашу жизнь. До этого он преследовал только политических оппонентов. А то, что вы там троллили, над ним издевались, развивали бизнесы люди, да, то как-то даже никого это особо не касалось. Почему и картинка получалась? Стригли только самую верхушку, потому что олигарх у нас в стране должен быть один. И как только кто-то высовывался, то, соответственно, никакое членство в хоккейной команде Лукашенко его не спасало. И я сейчас имею в виду многих, да, и Чижа, и Арбузова, и всех остальных. А ви сподівалися на перемогу цього протесту? Конечно. Я вам больше скажу, мы когда уезжали, а мне пришлось уезжать очень быстро, там мы буквально за 2 часа с дочерью покидали что-то в машину и на скорости 200 километров в час. Сандалики, сарафанчики. Мы были уверены, что это пару месяцев, и мы поедем домой. На вашу думку, чего не вистачило для перемоги? Не нашлось те 300 тысяч человек, которые готовы умирать за свободу. Но я не хочу сказать, что это плохо или хорошо. Я говорю, почему. А вот к оценочной характеристике, это хорошо или плохо, я думаю, что мы
вернемся много позже, потому что я очень надеюсь, что в 21 веке будет найден какой-то механизм, чтобы это остановить. Смотрите, за год пропасть между старым и новым миром, то есть между вот этими ебатьками и япутьками, которые бегают по Беларуси, и нами, те, которые уже жили по-новому, вообще не зависят от правительства. Мы у него ничего не просили вообще. У нас аэропорт в Вильнюсе назывался аэропорт Минск-3, чтобы вы понимали. И это никто нам не давал. Это мы зарабатывали сами. Так вот, и мы нормально общались с теми же, кто сегодня, получается, самый отвратительный ебатька. И вот эта пропасть шире, шире, шире. Да, я уже не знаю, как в будущем, ведь они тоже граждане Беларуси, как нам общаться в будущем? Представляете, в яких стрілять? пропорціях ви розділилися, скажімо, з доставленням до режиму суспільства білоруське? Навпіл чи... Нет, ну о чем вы говорите? Давайте мы возьмем актив, пассив, актив. Да? То есть пассив, который не поддерживает Лукашенко, но не готовый вообще. Да, ну, я думаю, что это где-то 50% общества. Это абсолютно навскидку. Вот мне даже может за это прилететь. В принципе, оно всюди так не меньше. Ну, оно так и есть. 10% очень активного, 10-15% общества реально активного, которые готовы рисковать и что-то делать, но которые не готовы умирать. Это мы имеем уже 65%. Еще процентов 10 это люди, которые, скажем так, не определившиеся. То есть они никак не могут, да, понять вообще, что, ну, с задуренными головами. Ну, и я думаю, что какой-то процент... Ярых ебатик их немного. Их, я не знаю, может быть, 5% общества. То есть это его вот это приближенные прикорытники. Ну и безвольные люди, которым абы не было войны. Ну, хорошо, 10%. То есть, вы поймите, даже до лета, по объективным исследованиям, у Лукашенко был рейтинг не выше 16%. Это было до пыток, это было до всего этого ада и до того, как он уже окончательно, поехав крышей, выдает вот эти вот 8-часовые стендапы. Я процитую Вадима Денисенка, це колишній народний депутат України, в колишньому він наш колега, до речі, журналіст, зараз він експерт Інституту майбутнього, а от його чотириденної давнини текст, 4 дні тому. Будь-яка революція має певні шанси на успіх, якщо там присутні хоча б 4 з 6 наступних факторів. Лідер, ідеологія, структура, гроші, час і реальна міжнародна підтримка. У білорусів не було практично нічого. Тихановська не лідер, ідеологія відсутня, часу на розкачку, підготовку не було, структура хіба що канал нехта, грошей не було і нарешті була дуже маленька міжнародна підтримка у вигляді заяв переважно лідерів Польщі і Литви. Що ви скажете про це? Чи є у вас відповідь? История не знает сослагательного наклонения. Мы с вами знаем много исследований, так как мы с вами работаем с новостями, да, вот это думка вашего журналиста и депутата уже, да? Він був депутатом, зараз він експерт Інституту майбутнього. И есть исследование огромнейшее Ларионова, да, которое говорит о том, что мирные протесты никогда не побеждают в авторитарных странах, таких как Беларусь. Вот. Их очень много. Они все основаны на антологии 20 века, 19 в чем-то, да. И они все правы в этом, потому что так было. И вопрос же не в том, что революция не победила там месяц-два. Простите, это первая стадия того, что белорусы вообще осознали, что нас, которые против, большинство. Я человек, который в принципе работает с информацией, но я вам клянусь, я была уверена, что большинство белорусов устраивает Лукашенко, потому что делать-то ничего не надо. Ну, не надо, никто не стремится кататься по заграницам, да, вот 300 там, долларов, чарка, шкварка, отдых за Кольцевой или там на даче и все. А мы – это исключение людей, которые работают, зарабатывают, пытаются что-то оставить своим детям, где-то их выучить за границей. Вы правда думали, что нас меньше, не поверите? И когда вот это вот все выяснилось, что на самом-то деле надоел он уже всем,
Когда мы одели белые браслеты, стали складывать бюллетени гармошкой. Это же одна из технологий. Как показать, сколько действительно против? Бойкот этого не решает. Бойкот можно сделать карусельки, придумать, как снять картиночку. Вот. А тут... И вот в этот момент в белорусах проснулось. Подождите, так нас же больше. Побежали на площадь. Мы не были готовы к победе. Мы не были готовы, более того, некому было на тот момент сказать: спокойно работаем в штатном режиме там. Простите, но Пашинян к моменту революции в Армении уже был в парламенте, да? В Украине обе ваши революции происходили на фоне того, что все-таки президенты у вас менялись, и финансы не находились в одних руках. І це теж важливо. Ваш експерт... І олігархи грали свою гру. Да, тут. Да. І у нас суспільство ніколи не було одностайним. Чи це історично є різні погляди Заходу, Сходу України. Це робить Україну завжди неоднорідною. Білорусь виглядала як однорідна маса. Да. Так она и сейчас. Вот это вот то, что у одного психа ключи от оружейной комнаты, только в этом проблема. Ну, причем это наша с вами общая проблема, потому что мы помним, что он псих. До речі, далі процитую Денисенка, тут у вас співпадають думки, він каже: тут слід додати один, власне, білоруський фактор. Лукашенко – психопат, який не переживає за смерті чи якісь людські прояви. Він буде до кінця триматися цієї влади, незважаючи на кількість крові або того, що відбудеться. Вы поймите, это психопат, который уже сказал, что любимую не отдают. То есть, да, такой вариант домашнего насилия, только в мировом масштабе. И это человек, который, если он поймет, что он проигрывает, он уничтожит Беларусь. Чтобы, как говорится, не доставайся же ты никому. Это тот человек, который на щелчок развяжет Третью мировую. Ему плевать. Вот что страшно. Белорусы в конечном итоге между собой как-то, мы сохранимся на этом уровне, мы договоримся. Нас поддерживает мировое сообщество. Спасибо Байдену. Это очень классные санкции. И просто еще многие не понимают, какой это будет хвост после всего этого. И небо с овчинку покажется многим. Спасибо Британии за Гуцериева, отдельный, вот личный. Но ведь это проблема не только белорусов. После 23 мая, когда посадили самолет с Протасевичем, стало понятно, что ему плевать вообще на всех. И то, что Вова Путин в данном случае поддерживает его и становится за его спиной, это то, что ему в какой-то момент нужно будет принимать решение. Он ввязывается в эту войну или нет? Потому что Армению он уже кинул. Начнем с этого, да, в конфликте с Азербайджаном. Азербайджан молодец, там подписали все, что нужно с Турцией, и, так сказать, при этом не выходя из каких-то соглашений с Россией, да, они такие сели и сказали: Путин, мы дружим, конечно, но как-то сами решаем. Это вот такой был очень тонкий, но классный ход. Армения, к сожалению, пока под московской метрополией, мы это понимаем. Из-под той же московской метрополии пытается уйти Молдова. Украина уже вышла, но Украина за это получила войну. И войну, и отжим Крыма. И я была, когда отжимали Крым, я как раз работала на телевидении, поэтому я очень хорошо все это помню. Мы следили, мы общались с людьми, которых присылали пропагандистами, да, на белорусское телевидение, а потом в кулуарах они нам рассказывали правду. Поэтому мы-то знали, но остальные видели вот эту красивую картинку. Ми два закиди обом сторонам. Перший закид, якщо про дві сторони, кажу, стару і нову білоруську опозицію. Стара білоруська опозиція каже, це було в ефірі одразу після вбивства, в день вбивства Віталія Шишова, правильно я вимовляю його ім'я, і Висоцький, який до нас включався, і Васильєва, от яку ви згадали, вони кажуть, що не треба занадто тиснути на Лукашенка, щоб не кинути його в обійми Російської Федерації, остаточно не ліквідувати Білорусь, тому що, ви бачите, ось він не приймає делегації з Аксьоновим з Криму, не визнає Крим, сам до Криму не їздить, і питання незалежності Білорусі, як би там не було, залишається, наприклад, в руках, в тому числі України, прямо так пафосно пан Висоцький сказав. Захід
в бік вас, центристів, і нової хвилі, що протести відбувалися все ж таки під біло-червоно-білими кольорами. А це вже національний наратив. Да, но это единственный нарратив, флаг и герб, который зашел белорусам сразу. Нужна была альтернатива вот этому закату над болотом. По черзі. Перший, оцей закид, що не треба Білорусь кидати в обійми Росії, в обійми Путіна. Она давно... Вот за что я очень люблю старую оппозицию. Они, конечно, змагары со стажем, респект им и уважение, но они совершенно оторваны от реальной политики сегодняшнего дня. Потому что реально они ей не занимались много лет. В свое время, в 1994 году, своей агрессивной риторикой Зенон Поздняк отвернул от себя белорусов. А Шушкевич слишком был интеллигентный. Короче, голоса разлетелись, и прошло вот это вот чудо, которое думали на год, на два, потом его просто вынесут. Потому что на тот момент белорусское общество было консолидировано. Но там отдельные истории, которые, конечно же, украинской аудитории не интересны. Теперь по поводу объятий в России. Беларусь очень давно в объятиях России, полностью зависима от России. Сегодня многие в мире разговаривают, если что-то надо, не с Лукашенко, а с Путиным. И говорить обратное – это лукавить, либо не знать. Два варианта. Причем второй, это абсолютно, реально, люди не в курсе. Так вот, разница какая? Де юре мы пока свободны. Хотя понятно, что де-факто мы под Россией. В отличие от Крыма, мы де юре независимы. Теперь важный момент. 5 миллиардов за признание Крыма попросил Лукашенко у Путина. Путин не дал. Сегодня Лавров в Крыму, вчера в смысле, вы помните, как он инсинуировал по поводу крымской платформы, что вы тут шабашем, вы пестуете нацизм, да, что там он еще сказал, что тоже вас вы как только не изгалялся. Лавров первый раз поехал в Крым. И сейчас поедет в Крым Лукашенко. Не поедет. Это вообще никакой рояли не играет. Дальше. Лукашенко пойдет в объятия России. Он давно в этих объятиях. Но он не будет сдавать юридически независимость, потому что он прекрасно понимает, что как только официально это одна страна, через месяц он губернатор, через 2 его нет, после того, как у него будет очередной приступ психоза, и он начнет творить дичь. Как он рассказывал на этом 8-часовом стендапе про Петра Алексеевича Порошенко, что он там вытворял, как он всем жал руки, и что он сдал Украину. Вот. То есть я не рассуждаю об украинской политике, потому что мне бы с белорусской разобраться, вы знаете, вот с нашей. Но не будет он идти под Путина официально. Если Путин даст 5 миллиардов, он признает Крым. Потому что эти 5 миллиардов... А якщо 4? Нет, ему надо 5, потому что это товарооборот с Украиной. Он прекрасно понимает, что после признания Крыма финиш мани, финиш бизнес. Мы взаимозависимые страны. И дело не только в том, что он поставляет битум и нефтегорючие, знаете, нефтематериалы. У меня же белорусское слово просто висит. Дело в том, что ведь и белорусские куры без ваших комбикормов сдохнут. Потому что вся промышленность, птицефабрики, они питаются украинским комбикормом, который поставляет как отходы вашего производства рапсового масла, где вы лидеры. То есть если мы будем ковыряться в экономике, понимаете, в чем проблема старой оппозиции? Они зависли на лозунгах. Они хорошие, они классные, они реально люди с горящими сердцами, но они не могут понять, что лозунги сегодня – это очень сильно вчерашний день. Людям ценность жизни, она уже выше. Людям нужно понимать, что если случится это, что будет с этим и с этим. То есть когда иногда белорусы говорят там, пишут там в соцсетях и некоторые оппозиционные силы, почему Украина торгует с режимом. Украина старается. Украина уже политическую позицию высказала. Да, так случилось, десятилетиями создавалось, и сейчас политические позиции Украины не соответствуют экономическим. У них это разночтение полное. Что ж теперь, Украина должна самоубиться, потому что в Беларуси не нашлось 300 тысяч человек, которые готовы были умереть? Давайте как-то сдержанно относиться к этим вопросам.
у вас уже была делегация польской компании, которая, я забыла, как ее название, НАО, которая занимается поставкой, да, нефтепродуктов. То есть у вас есть свои по этому поводу качели в стране. Но простите, пожалуйста, если ваша государственная программа по строительству дорог из-за разрывов отношений с Беларусью станет золотой, что ваш официальный Киев завтра скажет автомобилистам или другим жителям Украины? Почему у нас поднялся дорожный налог, я думаю, он у вас тоже есть, да? Почему у нас не поднялись пенсии? Почему у нас увеличились штрафы? Просто потому, что мы захотели, давайте вы себе сначала поможете, но вы и так делаете для белорусов много, а белорусы многого не просят. Они просят дать возможность нам помочь себе самим. У нас есть две проблемы всего. ВНЖ з правом на роботу. Все, далі ми самі розберемося. І ми далі продовжуємо про національні наративи, з яких ви сказали, що поки тут тільки герб і прапор сприймається протестною частиною білоруського суспільства. Наскільки цитат, протести біля будівлі парламенту Литви, які переросли в безлади, могли організувати Росія і Білорусь. За словами президента країни Гітаніса Наусєди, в цей день відбулося забагато співпадінь, які вказують на причетність Москви і Мінська, цитата литовського президента. Ми живемо в умовах гібридної війни, гібридної атаки. І ці атаки слідують одна за одною. Усі ми в Литві абсолютно згодні з тим, що збільшення кількості мігрантів – це теж свого роду гібридна атака, яку у першу чергу організовує Білорусь. Ця атака ніде не закінчилася, вона триває. Додайте до цього заворушення у таборі для мігрантів того вечора. І тимчасового повіреного у справах Республіки Білорусь в Україні Кирила Камишева, якщо правильно наголос, викликали в Міністерство закордонних справ України у зв'язку з заявами, які озвучив Олександр Лукашенко на прес-конференції 9 серпня. Про це повідомляють МЗС України, пише «Європейська правда». Дипломати попередили, що заяви Лукашенка про готовність визнати російський суверенітет на тимчасово окупованому українським Кримом рівнозначно співучасті в злочині Кремля проти територіальної цілісності і суверенітету України з усіма пов'язаними міжнародно-правовими наслідками. Очевидно, це є продуктом штучно створеного кремлівськими пропагандистами в оточенні Олександра Лукашенка образу України як ворожої до Білорусі та білоруського народу, що абсолютно не відповідає дійсності. Фейками про зовнішні загрози державності Білорусі з боку України та інших західних держав Лукашенко намагається виправдати свої репресивні методи і обмеження прав і свобод громадян Білорусі. Білоруському дипломатові вказали на те, що ці слова є проявом слабкості Білорусі, а не демонстрацією сили. Путін не зміг поставити Україну на коліна, тому сподівання Лукашенка на нього є програшною ставкою. Такі дві цитати з приводу пов'язані з Білорусі. Тема на нашу останню ефіру сьогоднішнього на Бугунь з Тетяною, з білоруською журналісткою, блогеркою, яка рік живе в Україні, саме про цю країну, про Білорусь. І ми далі говоримо про різницю, в тому числі між старою і новою білоруською опозицією, називаємо це так. Ви казали на початку програми про виміри, про 11%, які підтримували оці національні наративи. Але в ході цих протестів те, що я бачив в своїй стрічці в Фейсбуці з моїх друзів, білоруських, які писали, не знаю, наскільки ця інформація, ці випадки поширені, що людей можуть затримувати за спілкування білоруською мовою між собою, за будь-які навіть не прапори біло-червоно-білі, а натяки на біло-червоно-біле, яке може бути проявом в одязі або що. Це може бути приводом для затримання Це Білорусі. не просто, це сутки, це штраф. А з іншого боку, ми ж бачили по картинках, яка була в серпні, в вересні минулого року, це багато молодої публіки, молодих дівчат і хлопців, які виходили на майдани білоруські. А це покоління, коли їм щось забороняють, в них є така протестна штука на це звертати увагу. Чи наблизить це нові білоруські протести або російськомовну Білорусь до розуміння того, що це є дуже важливі символи: мова, прапор, віра, там, я не знаю, які символи можуть бути національного наративу ще білоруського. Це наближає це відродження самої білоруської Білорусі в Білорусі.
Ну, во-первых, препятствия только усиливают любовь. Мы с вами это знаем. Конечно, это будет. Я думаю, что на это уйдет не 1 год. И это будет отвратительно, если это будет навязываться, тогда на это можно даже не рассчитывать. То, что молодежь уже так владеет мовой и говорит, они уже успели поучить какое-то время более качественного, другого уровня мову, не такая, какую навязывали в совке, да, вот когда я училась в школе. Просто иногда, знаете, когда вот этот принцип закона Копа, мы сидим в окопе, и нам кажется, что все сидят в окопе. А на самом деле наверху бегает много народу. В Украине очень большая белорусскоязычная община, да, вот мы говорим. И поэтому, вот если отталкиваться только от моего окружения, можно сказать 50 на 50. Ну вот у меня 50% друзей говорят на белорусском постоянно в быту, они на нем думают, а 50 на русском, к примеру. Ну и остальные на украинском, естественно. Вот. Но ведь это не будет так, потому что это только мое окружение. Есть реальные исследования. И я уверена, что если бы это исследование можно было провести сегодня, это было бы гораздо выше 11%. Но не потому, что кто-то навязывает, а потому что люди сами этого захотели, людям стало это, люди поняли, что это важно. Вы знаете, в Фейсбуке еще год назад, ну вот до всего, до мая, мовные, простите, если я могу употребить такое слово в эфире телевизора, мовные срачи – это было самое страшное. Набегали с одной стороны, вот то, что я говорю, крайники. На этом в свое время очень много потерял Зенон Поздняк. Невозможно переконать, да, переделать людей по чьему-то щелчку. И то, что сейчас мы наблюдаем, это круто. Это прям я очень рада. Это поможет. То, что белорусов сейчас уничтожают, это страшно, но это поможет нам сохраниться. Ведь наш язык вообще... Я знаю белорусский язык. Я говорю на русском, потому что на нем говорю быстрее, быстрее думаю. Скорость мышления у меня быстрее на нем. А в целом я знаю белорусский язык, и я вам скажу больше. В чем большая разница между русским и белорусским языком? Россияне не понимают никого, кроме себя самих. А зная белорусский, мы понимаем, ну понятно, кроме русского, который мы и так знаем, мы понимаем украинцев, поляков, чехов, местами словаков и где-то даже еще какие-то общие, да, там в Болгарии что-то проскакивает. В общем, наш язык, ведь с украинским у нас 86% походжения с украинским языком. А русский не понимает ни нашего, ни вашего. И сейчас очень важно, почему я осталась на русском языке. Месяц практики, да, окей, я буду с такой же скоростью. Но я знаю, что сегодня аудитории нужны русскоговорящие спикеры. Потому что белорусскоязычных прекрасных каналов с финансированием, с великолепными журналистами, Белсат, Радио Свобода, Еврорадио, с подтрымками там, из Америки, из Польши и так далее, их много. А, грубо говоря, индивидуалов, которые не сталкивают людей лбами, а доносят до них информацию, поддерживают, стараются сделать так, чтобы у них не опускались руки, переводят с эльфийского, объясняют, почему сейчас не время для того, чтобы выяснять, кто из нас больше змагар, кто из нас дольше говорит на белорусской мове или там дольше просидел в тюрьме. Сегодня вот вообще не это время. У нас есть враг. И не время мериться размерами, время убирать врага. А потом мы будем разбираться. Причем не друг с другом, а вообще как нам жить. Как нам сделать так, чтобы никогда больше не повторился Лукашенко? Как нам сделать так, чтобы, я не знаю, вернется там тот же, ну, уже возраст у него, чтобы правый ультранационализм, да, не отвернул людей от белорусской культуры? Как нам сделать так, чтобы не були нарушені права чоловіка, і в тому числі русскоговорящого населення? Давайте повернемося до одного з аспектів, який Вадим Денисенко згадав, коли сказав, що протест був і революція була приречена на програш. Це про лідерство. Чи є, чи буде ви сперечатися з Денисенком, що Тихановська лідер чи не лідер?
І чи бачите ви лідерів для нового білоруського протесту? Вы знаете, когда мы затрагиваем эту тему, я начинаю, у меня внутренне дергается глазик. Вам да? не подобається ця тема, так? Нет, я люблю эту тему, потому что хорошо, чем больше я про это говорю, может быть, тем больше людей меня услышат. У вас уже есть один сильный лидер во Дворце независимости и второй в Кремле. Угу. И что? Странам от этого хорошо, нищей России и Беларуси, которая сегодня уже стала концлагерем. Вот этот вождизм, вот этот сильный лидер, вот это то, к чему все это приводит, понимаете? Ведь не самое сложное провести первые, вчера мы как раз обсуждали это у меня на стриме, первые честные выборы. Потому что люди будут на подъеме, люди после революции всегда. Проблема провести вторые честные выборы после первых честных выборов. Я вообще считаю, что роль личности в истории, она несколько осталась позади. Я бы теперь сказала, что в историю должны входить группы личностей, которые умеют идти на компромиссы, договариваться. И вообще в истории, наконец-таки, каким-то образом должен начать фигурировать народ и его интересы. Чему способствует цифровая эпоха, в которой информацию под ковер уже не запихнешь. Но только людям нужно научиться ее селектировать. Факт-чекингом заниматься, отличать фейки от правды, переспрашивать, перепроверять. И очень интересная история именно белорусской революции. В ней не было лидеров. В ней лидером был каждый. Я все время говорю, если вы хотите увидеть лидера, посмотрите в зеркало. Пострадянський досвід в двох країнах лідерів, які прийшли на хвилі революції, показав, що в принципі обидва були здатні демократично передати владу. Ми бачили це Саакашвілі в Грузії, ми бачили Ющенка в Україні, і в принципі Порошенко теж демократично передав владу, що це не так вже і небезпечно, коли другое стечение обстоятельств. Там все, понимаете, есть условия, в которых мы начинаем революцию, да, предлагаемые обстоятельства. Там были другие предлагаемые обстоятельства. Совсем другие. Ви і у вас, і в Грузії. Ви вважаєте, що поява в Білорусі лідера – це небезпека, а поява Лукашенко номер 2? Конечно. Легенько. Потому что пока еще народ не настолько образован, чтобы не выбирать популистов. Это печально. Білорусь по всіх рейтингах відноситься к країною з дуже високим рівнем людського розвитку і освіти. Я про всех, и вас, и нас. Мы периодически косячим, потому что мы... Це ми було про інше, про демократичні практики, про змінність влади і про звичку не шукати патерналістичних. Но нужно же еще курс поддерживать. Понимаете, когда мы с вами пострадали от Советского Союза, и вот этот выход из этого в подставка, он же требует чего? Кроме светлых идей, там, реформ, контроля за реформами, обновления эшелонов власти, да, на более там, открытый разум, но еще требует времени. А если каждый раз новый президент, да, то есть надо придумать механизм преемственности хотя бы стратегии. То есть понять, что президенты должны меняться. Президентская власть должна быть ограничена однозначно. И парламент должен работать так, чтобы он был продуктивен, а не просто водичкой друг друга обливал. У нас, это Жириновский ж первый начал, да, там в эфире с кем там он, еще во времена этих российских ток-шоу, которые заходили в наши страны как к себе домой. То есть мы должны вывести, мне кажется, на другой уровень, ну вот культуру политического диалога. Знаете для меня, что уже шаг вперед и уже результат революции в Беларуси? Сегодня я делаю стрим про экономику, про систему выборов, и у меня смотрит одновременно больше 2-3 тысяч человек. С количеством моих подписчиков, там 45 тысяч, это много. И потом у меня просмотров может быть 50 тысяч. То есть никогда бы в жизни год назад этого не было. Людей це взагалі не інтересувало. Якщо ви теж погоджуєтеся з тим, що Лукашенко психопат, який до останнього буде триматися влади, тоді така невдячна справа. А як ви спрогнозуєте життя Білорусі от впродовж найближчих років? Як воно буде розвиватися? Я все время говорю, у нас сегодня есть внутренний контур и внешний контур. На внешнем контуре у нас есть прекрасный спикер,
Законно избранный президент, доказать который то, что он законно избранный президент, не может и не пытается этого делать, слава богу, Светлана Георгиевна Тихановская. Она проводник протеста белорусов по всему миру. Ни один еще лидер протестов белорусских и оппозиции не встречался с таким количеством глав государств и с такой поддержкой по всему миру. Почему? Не потому, что Светлана Георгиевна самая крутая. Народ ее выбрал. И народ в первую очередь вышел и сказал ему в лицо: уходи. Есть и на этом внешнем контуре те, кто в безопасности, мы должны выходить на акции, оставлять Беларусь в мировой повестке, сохраняться за границей, говорить то, что человек не могут говорить люди внутри страны, потому что за ними придут, и сохраниться на внешнем контуре. Внутренний контур – это те люди, которые сегодня живут в концлагере, они должны тупо сохранить жизнь и свободу. Мы сегодня должны делать за них очень многое. Тобто найближчим часом репресії такі, що найближчим часом очікувати нових протестів не треба від А білорусів. зачем они? Для того, чтобы просто пересажать еще 50 тысяч? Ні, Ну, вот смотрите, ні, так я ж вас чтобы запитав. что? Добре, я ж не закликаю. Я я- вас хочу спитати, якщо зараз треба зберегти життя, Щас, і є да. тільки зовнішній контур, то де та точка, коли зміни знов можуть початися, або наближення змін? Це вибори Це за може 5 бути все, років. У вас що раз на угодно. 5 років, Да. да? Через 5 років, коли він знову спробує провести імітацію виборів, чи вже тоді Нет, ніяких выборов показів? больше не будет. При Лукашенко выборов больше не будет. Это даже не обсуждается. Он окончательно, он очень сильно испугался, когда все это случилось в августе. Его позиция править вечно. Но мы должны понимать, что это все может закончиться вообще в любой момент. Потому что, во-первых, как я всегда люблю говорить, человек смертен, и важно, он смертен внезапно. Это раз. Второе. Невозможно сегодня некому содержать всю вот эту большую страну. Для Путина это 10 Крымов. Ну, Путину у самого не все так шикарно для того, чтобы он сейчас содержал еще и Беларусь. Окей, мы знаем, что на силовиков, на своих вот этих там, я не знаю, 100 прикорытников и 1000 бравых солдат, у него, понятно, денег хватит, естественно. Но Беларусь гораздо больше, чем просто Дворец независимости. Окей, завтра встанет Беларусь Кали. Яра уже сегодня после общения с Тихановской сказала, что да, мы будем, скорее всего, прекращать сотрудничество. Начнут действовать вторичные санкции. Соответственно, перестанет, и в России далеко не каждый начнет рисковать, чтобы ему помочь. Окей, украинские компании, допустим, они же тоже попадут под вторичные санкции. Ну, допустим, ладно, однодневки в Сингапуре. Но если ЦРУ захочет, естественно, оно их найдет. И это будет это будет какой-то процесс достаточно новый для всех нас. Как убрать диктатора без единого выстрела с нашей стороны? Ведь мы не стреляли. Белорусы отказались стрелять в белорусов. А с той стороны белорусы пытали белорусов. И с этим тоже потом придется что-то делать, как-то жить. Но это потом. Дякую. Це була Тетяна Мартинова, журналістка, білоруська журналістка і блогерка, яка останній рік живе в Україні. І те, що ми від неї почули, це нова форма боротьби, коли диктатора змінюють без жодного вистрілу. Дякую. Це був Бугунь на телеканалі АТР. Далі Прайм. Я з вами зустрінусь вже наступного тижня. Хайрлах Шамлар. Ізраїльські вчені створили унікальний засіб, що містить природні інгредієнти. Краплі імуноков покращують імунітет при коронавірусних та респіраторних захворюваннях, а також сприяють полегшенню постковідного синдрому. Імуноков – надійна допомога.
Гади бір чөл чечегіні қоқлап бақсан, онда да назик бір из дуярсың сен, диққатыңа қаршылық. Жүрегіңні аңлап олсан, en yaman деп белеген кішіңде де, илле бардыр, аз олса да, яқшылық. Алуштада тұтылып Хизбут Тахрирге алақасы бар деп терроризмде қабатланған 4 қырым татарына августның 16-сында үкім шығарылмалы. Даваны баққан Русияның Женеве Арби махкемесі Ленур Халилов, Руслан Мисутов, Эльдар Кантемировқа сонки сөзін айтмаға изін бермеген, чүнки олар қырым татар тілінде конушмаға істеген. Тек Руслан Нагаев сонки сөзін айтып олған, чүнки о махкеме башлағанандан берлі рус тілінде иштирак етеді. Рус прокурорлары уммен алғанда 4 мабусны 66 жылға азатлықтан марум етмеге талап еті. Эльдар Кантемиров 14 жылға, Руслан Нагаев 15 жылға, Руслан Мисутов 18 жылға, Ленур Халилов есе 19 жылға махкүм етілі біле. Ишгалчылар оларына Хизбут Тахрирге алақасы бар деп терроризмде ве Русияда әкиметні күчінен запт етмен тылыбында қабатлай. Имайджылерінің сөздеріне көре қабатлайжы тарафы мабуслерінің қабатыны таздықлаған ичбір делил тақдым етмеді. Троим из 4 не дали возможность высказаться в последнем слове на своем родном языке, на крымском татарском. Судья пресекал данное действие, говорил о том, что только на русском языке. Данное слово было дано моему подзащитному. Он также за всех выступил, четко выступил, сказал, что нет никаких доказательств его и, в частности, его сотоварищей к данным преступлениям, которым они обвиняются. Он аргументировал тем, что следователь, что авторы дела, в том числе там, следователь, прокуроры, сами себе противоречат. Экспертиза не научная, не имеет вообще никаких религиозных или других научных оснований, а тайные свидетели совсем не тайные и, более того, лживы. Моего бабашку Руслана Нагаева и его сотоварищи обвиняют в террористических действиях. И в своих прениях он не раз подчеркнул, что ни он, ни его сотоварищи не имели ни единого террористического умысла, ни единого террористического действия, не совершали и даже не думали об этом. Все данные дела построены исключительно в доказательной базе чтения книг, изучения нашей религии, обсуждения проблем нашего народа, да, и решения насущных проблем. То есть на сегодняшний день Российская Федерация ущемляет права мусульман Крыма, крымских татар, не разрешая нам исповедовать нашу религию в полном объеме, изучать ее для правильного ее претворения. Ущемляются наши права на родной язык, ущемляются все наши базовые права, закрепленные в Конституции Российской Федерации. Мы трактуем это как репрессии и геноцид по национальному и религиозному признаку. 64 yaşında Zekeriya Muratовның бір sıra хасталықлары ағырлашқанына бақмадан ишгалчылар махкемесі оны СИЗОда ноябрьнің 17-сіне қадар қалдырды. Шымды Ростов СИЗОсы хастаханесінде коронавирус ве екі тарафлама пневмониядан тедавиленмекте. Адвокаты Меня Вамилова қайдеткеніне көре, о мушкул алда чүнкетек оксиген концентраторы вастасынен нефес алмақта. Апске алынмастан евел о юксек қан басымынен көреші еді. Юруш джихазы ве ашқазан проблемалары бар еді, чүнки от қубығы амелиятындан кечкен. Ама бұна бақмадан ишгалчылар оны кечкен сене июль айында Хизбут Тахрирге алақасы бар деп тұтып, терроризм ве Русияда әкиметні күчінен запт етмен тылыбында қабатлап СИЗОда тұтмақта. А теперь, учитывая, что человек вот с таким огромным количеством хронических заболеваний,
в условиях СИЗО заболел коронавирусом, и, естественно, со слов, опять-таки, медицинских работников, уровень кислорода в его крови, это уровень сатурации, у него был от 80 до 90, и что в настоящее время к нему применяется вот этот кислородный концентратор, естественно, можно сделать вывод, что состояние здоровья моего подзащитного это как минимум средней степени тяжести. И, естественно, сторона защиты ходатайствовала об изменении меры пресечения и избрании в отношении него домашний арест. К сожалению, суд не услышал доводы защиты, и ходатайство прокурора было удовлетворено, а ходатайство стороны защиты было оставлено без удовлетворения. Ишгал етілген Горловка жыбарында Южная қасабасы янында Украина аскері яраланған. Бұны бірлешкен құветлер операциясынан штабында білдірелер. Шымдар бей хастаханеде ағыралда бұлына. Бұл yönеліште ақыр майынлар, танқы қаршы ракета комплекслері ве гранат аты жетіртібатларынен атеш açылған. Бұндан ғайры Пескеве Новомихайловка қасабасы жыбарындаки Украина арбелері позициялары ұжым етілген. На обстріл російсько-окупаційних військ українські захисники відкривали вогонь у відповідь. Про дії збройних формувань Російської Федерації повідомлено представників ОБСЄ через українську сторону СЦКК. Станом на 7 годину ранку 13 серпня порушень режиму припинення вогню не зафіксовано. Українські воїни контролюють ситуацію в районі проведення операції Об'єднаних сил з відсічі і стримування збройної агресії Російської Федерації. Бу ай душман Донецк ве Луганск вилаяттеринен ишгал етілген территориясына яңа силя арбегедеклер ве яқарлықны фаал шекілде кетірмекте. Бұны Украина истихбаратында білдірелер. Юклеріні Русияден Украина тарафындан контроль етілмеген девлет сыңырындан кечерелер. Зокрема, з території Росії завезено близько 1000 тонн пального. Також нові партії озброєння і боєприпасів. Серед них бойові броньовані машини та набої калібру 12,7 мм для великокаліберних кулеметів і снайперських гвинтівок. Для приховування постачання бойової техніки і майна військового призначення окупанти використовують як дороги, які переходять через перепускні пункти на неконтрольованих Україною ділянках кордону, так і обхідні шляхи. Ишгалжелер Таврида yolunun Ақияр Ялта қысмы құрылмасы үшін сирек рас келген ве қырмызы китапқа кірсетілген 8 бинге яқан терекні кесежек. Олар арасында 7 бингден зияде қырым чам терегі, 100ден зияде юксек ардыч тереклерідір. Бинге яқан сирек рас келген терекні башқа ерге көшірменге шандыралар. Ишлеріні Ақиярның орман қожалығы япмалы. Шirket bu iş üçün aman-aman 40 milyon ruble alacak. Yol kurucu şirketi 2 kere çok terek oturtmağa işandıra ama trassa kenarında degildi, başka yerlerde. Ama yol kenarında terekler olmağanından sebep yollarını su, yuva ve eşe. Ekologlarının fikrine göre bu kadar terek yok etilmesi Kırım'dan Cenübi ekosistemасына menfi tesir edebilir. В нынешних условиях деревья во всем мире недооцениваются. Оно и пылезащитное мероприятие выполняет. Допустим, в нынешние времена пандемии, когда человек испытывает легочные проблемы, избытков кислорода у нас нету. Даже если посадить новые, вы же понимаете, что молодое дерево, старое, которое вековое, оно не заменит. Отвратительно отношусь. Я против вырубки леса. Его не так легко вырастить. А жить нам здесь, без леса, все. Здесь и так экология нарушена. Поменялся климат у нас. Я думаю, это из-за этого поменялся. Ветра. Раньше ветров таких не было. Конечно, плохо. Мое мнение, как жителя Севастополя уже с 95-го года, что это не страшно, когда вырубается какое-то количество якобы краснокнижных деревьев, которые там еще доказать, что это все деревья. И 2-3 дерева, оно роли никак не играет. Кереч көпірінде үч араба чатышты векенеді ишгалжы арбелерінің техникасы иштирагінен. Қаза-Новороссийск yönелешінде yüz берген Урал машинасының базасында yapılған автокран тентлі КамАЗны урды. КамАЗ есе Volkswagen арабасымен чатышты. Зарар көргенлер аққында хабері yok, қаза yol әрекетіні қысмынен сыңырлаған. Арабаларыны екене сербест yolаққа берділер.
Украина тышышларын әзірлігі Қырым платформасы саммитынан ресми сайтын ішке түшірді. Бұны Назир Дмитро Кулеба хабар етті. Сайтқа кіріп, Қырым платформасы аққанда олған актуаль мәліматнен таныш олмақ мүмкін. Мәлімат даими шекілде яңылатылacak. Бұл сырада ярамада ишғалі танылмамасы сиясеті, санкциялар ве телекөстілік меселелері, инсан ақлары қорчаланмасы, экологик ве Қырым ишғалынан иқтисади ақыбетлері аққанда мәлімат. Порталынан бір қач бөлігі бар. Қырым ишғалден Эвел, Қырым ишғал алтында Қырым платформасының экспертлер шурасы ве августның 23-нде кешірілежек Қырым платформасы саммиті бөлігідір. Я всіх запрошую відвідувати цю сторінку. Вона буде розвиватися, будуть з'являтися нові іномовні версії цієї сторінки. І це буде постійна платформа для функціонування Кримської платформи онлайн. На цьому сайті ви зможете знайти актуальну інформацію про цю важливу ініціативу. Назир Кулеба Русияның тышышлары назиры Сергей Лавровның Қырым платформасы бойынша реакциясындан мемнун. Русияның тышышлары назиры Қырымны қанунсыз шекілде зиярет еткені вақыт платформаға қошылған иштиракчылар аққанда ачулы изатлар беріп, Қырым платформасыны ади бір топланма деп адландырды. Yollarda peyda olған uçan sular Melek Çeşme özеніне ақмақта. Ишғал етілген Кереч мерkezini 2 ay evvel солғаны кібі су басты. Табиат афеті күчлі олмаған яғмұрдан башланды. Ама геже девамында 2 айлық сағанақ нормасы түшкен. Базы yollar keçilmес, электрика теменаты ве интернетнен проблемалар бар. Ишғалчылар акиметі табиат афеті вақтында вефат еткен 2 инсан аққында хабар етті. Да бір кіші белгісіз ғайып болған. 4000-ге яқын инсан зарар көрген. Ишғалчыларының есепламаларына көре су ең аз 40 шақсиевні басты. Меркези шер стадионы кенеде зарар көрген. Кечкен су басуындан аз заман кечті. Ве футбол тарласы кенеде хавузға бензей. Ничего не поменялось. Бақымсыз биналарда даяна алмай, базы ерлерде учан сулар табанлардан ақмақта. Кечкен сефер су басуындан себепен чоқ зарар көрген бірінші хастаханенің реберлігіне мүмкін олған ершейін 2-ші қатқа ташымаға ве едек ашларын азырламаға еміреткендер. Ишғалчылар меркези базардан иш адамларына өз жесіне қайғырды. Бұндан евел оларға ола білген су басуы ве яғмұр канализациясы аққында теңбеледілер. Ама инсанлар әр заманы кібі табиат афетінің ақыбетлерінен өз башына көрешмеге мечбур. Бұндан ғайры саба малыны судан тұқламаға мечбур олдылар. Кереч сәкенлері жұма күні уянып су тызыне қадар олғанны көріп сулманияларына өз жесіне кечмеге мечбур олдылар. Бір табиат афетінден соныра башқа афет Түркияның жөнібінде яңғынлар сондырылгенінен мемлекет шымалінде яңы табиат катаклизмі башланды. Бұқара деңіз ялысында күчлі яғмұрлар нәтижесінде yüz берген су басулары. 11 инсан вефат еткен, 1300-ден зиеде кіші тахлие етілген. Чоқ инсан өз евінде есір олып қалды. Инсанларына қайықлар ве вертолетлар бастасынен тахлие етіп телекөсіз ерлерде ерлештірелер. 700-ге яқын инсан студент ятақханесінде ерлештірілді. Бір инсан Синоп районында вефат еткен, ең чоқ инсан 10 кіші Кастамону вилаетінде елак олған. Кастамонудаки су басуындан құртарылған инсанларына телеке олмаған ерлерге тахлие еттілер. Бұқадын су басуы вақтында ғайып олған торын тапылмасыны беклей. Табиат афеті вақтында қадын оғлыны евнің 4-ші қатына көтеріп, қайнанасына берген қызына қыдыры башлаған, ама оны тапып оламай. Немає моєї 5-річної онуки. Вона залишилася там. Чекаю, дай Бог, щоб її врятували.
Чоқ регионға алып кеткен араба yolları қапалы, чүнки су басуы себебінден көпірлер йықылған, базы көйлер ве шерлер электрикасыз қалды. Кастамону вилаетіндегі Аздабай районында да көпірлер йықылған. Ерлі сакинлер evler ve iş yerlerini temizle başladı. Таке ми бачимо вперше. Верхня частина міста – ліс. Дерева з нього припливли сюди. Всередині нашого будинку каміння і земля. У нас немає ні води, ні світла. Күчлі сағанақлар нәтижесінде Кайсери вилаетіндегі Пинарбашы районында 50 mahalleni су басқан. Олуккая mahallesінде табиат афеті нәтижесінде Азбар айванлары елак oldu. Су басу ваққында малуматына алған жандармерия ве беледие бригадалары келіп инсанларға ярдым еті башлады. Ви бачите, в якому стані наш будинок. Колоди, зруйнувавши стіни, потрапили всередину. Намагаємося прибрати дерева. Більше нічого не можемо зробити. Всюди грязюка. За свої 70 років я бачу таку катастрофу вперше. Нехай Аллах збереже нас від бід. Кілька моїх вівець загинули. Нічого вже не зробиш. Я втратив 10 тонн пшениці. Ми чекаємо допомоги від нашої держави. Іншого виходу немає. Язда Türkiye'nin şimalinde su basuvları sık-sık yüz beri. Bu mevsimde yağmurlar pek güçlü ve devamlı yağa. Geçken sene su afetinden sebep en az 5 kişi vefat etken. Болдырған венді күчсіз Cezayirliler elinde olған aletlerinin ateşten күрешмеге тырыша. Ulardan biri pıtaqlardır. Боремося з цим вогнем 5 днів. Немає електрики, води, газу, інтернету. Тут нічого немає. Ми втомилися. Yangınlar Şimali Cezayir'ini qaplap aldı. Qabiliya regionunda 65 insan vefat etken, ateş söndürülmesi ve yerli sakinler kurtarılması için yollanılgan 28 harbiy elak olgan. Fakat bu koyda yaşagan insanlar hakimiyet tarafından hiçbir yardım olmaganını aytı. Величезна пожежа. За хвилину загорілося всі села в регіоні Кабілія. Народ Алжиру кинули. Від влади ми не отримали нічого, крім погроз. Люди об'єдналися, отримуємо допомогу звідусіль. Yerli sakinlerge adi insanlar yardım eti. Mesela yardımını komşu koyda almak mümkün. Я привіз їжу, меблі і все, що їм потрібно. Це потрібно було зробити. Коли приходить лихо, потрібно допомогти. Хочемо допомагати тим, що маємо. Наша роль – отримувати допомогу з усіх куточків країни і потім розподіляти її серед жителів сіл, особливо серед тих, хто постраждав найбільше. Cezayir sıcaqtan sebep yangın alevlengen Akdeniz civarındaki memleketlerden biridir. Yangınlar şimdi Yunanistan ve İtalya'da da tarqalmakta. Ізраїльські вчені створили унікальний засіб, що містить природні інгредієнти. Краплі імуноков покращують імунітет при коронавірусних та респіраторних захворюваннях, а також сприяють полегшенню постковідного синдрому. Імуноков – надійна допомога. Добрый вечер. Вы смотрите телеканал ЭТР. В эфире Прайм Мацарский. Сегодня мне поможет вести эту программу Гела Васадзе, руководитель региональных программ Грузинского центра стратегического анализа, который подключается к киевской студии ЭТР по скайпу из Тбилиси. Гела, приветствую вас. Спасибо большое, что присоединились ко мне. У нас небольшие технические проблемы. Добрый день, меня слышно нормально? Да, все отлично, отлично теперь слышно. Поначалу была какая-то небольшая заминка. Надеюсь, что по ходу разговора ничего уже не будет такого. У нас, к сожалению, сегодня печальный повод для разговора, потому что совсем недавно, 8 августа, была уже 13-я годовщина начала российской агрессии по отношению к Грузии, вторжения российских войск в Южную Осетию, после чего фактически была с точки зрения России узаконена оккупация и Южной Осетии, и Абхазии, провозглашена, как считают в Москве, независимость этих двух регионов Грузии. Но если мне не изменяет память, ведь
эта история 2008 года стала только одним из этапов длительного процесса вот такого размежевания, там, скажем, отхода двух регионов от Грузии. В начале 90-х же все еще началось, с развалом Советского Союза. Гела, если вам не тяжело, объясните, пожалуйста, что происходило тогда, в 90-м, 91-м и так далее, с двумя грузинскими регионами? Почему вдруг произошел такой дрейф и какую роль в этом сыграла Россия? Того, кто эти регионы изначально получили свою автономию, и это были мины замедленного действия против Грузии. Именно на тот случай, если вдруг Грузия решит повести себя не так, как нужно, это еще было в 20-е годы, сталинская национальная политика и так далее. В итоге на протяжении всей советской власти присутствовались элиты, которые были, по сути, антигрузинскими, и которые были завязаны на Москву. И когда в Грузии началось национальное освободительное движение, естественно, Москва воспользовалась этим и, естественно, значит, начала широкомасштабную кампанию стравливания народов по всему периметру Советского Союза, в том числе в Грузии. В итоге мы получили гражданскую войну внутри страны, в Тбилиси, в Цхинвале, в Сухуми и в Западной Грузии вообще во всей. А после этого, после того, что даже в таком состоянии, в условиях еще не созданных государственных институтов, Грузия могла бы сохранить полностью свой суверенитет и территориальную целостность, ну, не побрезговали до прямого вмешательства, вооруженного вмешательства в грузинский конфликт, в гражданскую войну. И там, да, участвовала и авиация, участвовали и танки, участвовала все абсолютно. В конечном итоге, значит, были планы разделить Грузию на 5 частей. То есть Абхазия, так называемая Южная Осетия, Аджария, Восточная Грузия. Эти планы не сбылись, потому что у Шеварднадзе, тогдашнего главы Грузии, были очень хорошие международные связи. Но вот эти два региона, Абхазия и так называемая Южная Осетия, как, кстати, и Аджария, остались как бы сепаратными. Просто в Аджарии была российская база, конечно же, но в Аджарии, слава богу, так как Аджария — это не национальная автономия, и там уже не было никаких вот таких кровопролитных конфликтов, слава богу. Хотя могли бы спровоцировать. Но в Тбилиси была в конечном итоге гражданская война. Поэтому, ну вот так вот, на протяжении 15 лет фактически не было сделано ничего для того, со стороны Москвы, для того, чтобы хоть как-то урегулировать эти конфликты. Там стояли так называемые миротворческие силы, так называемые, потому что применение к российским войскам миротворческие всегда нужно брать в кавычках. Ну и когда не понравилось в очередной раз поведение Грузии, тогда, соответственно, были использованы вот эти конфликты, были использованы сепаратисты для того, чтобы снова разжечь войну и использовать это как повод для вторжения Грузии. Вот если кратко так. Скажите, пожалуйста, мне известно, что грузинское руководство, официально Тбилиси, так или иначе, но естественно, пытался вот до 2008 года вернуть мирным путем два этих региона, Цхинвальский регион, который еще называют Южной Осетией, и Абхазию, вот мирным путем, дипломатией, переговорами, вплоть до того, что в грузинских селах, которые прилегали к этим регионам, пытались создать такую вот буквально витрину хорошей грузинской жизни. Почему, в конце концов, мирные подходы не сыграли? Почему не удалось по-хорошему вернуть эти регионы? Потому что там сильно Москва на привязи держала? Потому что пропагандой были люди там обработаны? Или какие-то другие были причины? Что касается в Цхинвальском регионе, это даже не прилегающие села, это были села в самом Цхинвальском регионе, которые контролировались грузинскими властями. Действительно была создана витрина, действительно создавались и рабочие места, и предприятия, и магазины, и объекты соцкультбыта и так далее и тому подобное. Но возглавлял Южную Осетию, так называемую, базового рынка Эдуард Какой-то. Просто криминал. И этого криминала, его боевиков не составило труда просто-напросто беспредельничать и открытый огонь. Ведь хорошо известный факт, почему-то об этом, кстати, мало кто знает, что 5, то ли 6 августа генерал Кулахметов, командующий российским миротворческим контингентом,
заявил о том, что он не может остановить осетин, которые как с цепи сорвались и обстреливают грузинские села. О том, что 6 августа уже были потери у грузин, погибло несколько полицейских, погибло 6 миротворцев и погибло достаточно большое количество, несколько десятков мирного населения, гражданского населения. И грузинские села Хурча и Нулевы были фактически сравняли с землей. Осетинские бандформирования, которые, конечно же, находились под контролем России, об этом почему-то забывают. Забывают и о том, что когда говорят «ах, на наших миротворцев», когда они говорят «на наших миротворцев напали», извините, там было 5 постов. Из 5 постов был обстрелян грузинской армией только 1 пост. Почему из 5 постов только 1 пост миротворцев, так называемых, был обстрелян? Да потому что оттуда велся огонь. Есть воспоминания российских медиков, они очень интересные. Они рассказывают, шла колонна грузинская, один танк развернулся и начал стрелять, и потом грузины начали стрелять. Вот с какого перепугу? Вот шла мимо колонна, потом танк разворачивается и начинает стрелять. Причем где-то с середины. Очевидно, что по ним открыли огонь. Просто российские медики об этом не пишут. Они это так опустили. Там было очень много. А то, что с 1 августа по 7 августа из Цхинвали были вывезены практически все гражданское население. Посмотрите потери осетинской стороны в этой войне. Годы рождения и сколько там мужчин. Практически подавляющее большинство. Мужчины и годы рождения, то есть активного призывного возраста. То есть россияне эвакуировали, заранее готовясь к войне, эвакуировали осознанно, массово мирных жителей из Цхинвали, из Цхинвальского региона? Я вам больше скажу. Там по Первому каналу российского телевидения показывали эти кадры, говорили, что жители Цхинвали едут отдыхать в Северную Осетию, там дети едут в лагеря и так далее. Это все показывали по Первому каналу российского телевидения, по российским телеканалам это все показывали. Это не то, что восстановили железную дорогу Сухуми-Гали, то, что углубили порт в Гудаута, куда потом вошел ракетный крейсер «Москва», кстати, с Крыма вошел. И, кстати, в тот момент, когда, несмотря ни на что, все-таки правительство Украины согласилась принять ракетный крейсер «Москва» обратно, после того, как он обстреливал Грузию, тогда я сказал, Украина Крым потеряла. В тот момент Украина Крым потеряла. После этого уже все. Теперь дальше. Учение «Кавказ-2008», когда никто никуда не ушел, а сконцентрировались возле Ровского тоннеля. И, наконец, 7 августа они начали ввод войск. 7 августа началась оккупация Грузии, а не 8 августа. А почему тогда мы говорим о войне 2008 года, как о войне именно 8 августа? Потому что начались активные боевые действия, а 7 была только был какой-то подготовительный этап этой войны? Извините, но когда с 26 июля обстреливаются грузинские села и погибают 6 миротворцев, и погибают несколько десятков мирных жителей и грузинские полицейские, это не активные боевые действия, это что-то другое? Конечно, активно. Конечно, это настоящая война. 8 августа Российская Федерация признала то, что она вторглась в территорию Грузии. Мало того, в Джаве стояли российские танки, в Джаве российская военная база. Джава — это территория Грузии, кстати, территория Цхинвальского региона. Российские танки стояли там с конца 90-х, танковую базу они там создали. И все об этом знали. И это незаконная оккупация была. Потом они рассказывали, что у них трактористы и шахтеры из Цхинвали, там, правда, шахтеров нет, но понятно откуда, да, этот мем. Что они там воевали, они там были. Были российские прокси там всегда, и в 90-е годы российские прокси воевали, но в 2008 году прокси российских было недостаточно, потому что была грузинская армия хорошо подготовленная. И разговоры о том, что грузины проиграли эту войну, ну извините, или там не оказали сопротивления. Штабную колонну сожгли 58-й армии. Хрулев был ранен вообще в заднее место. Генерал целый российский. Стратегический бомбардировщик сбили. Чего не было. Стратегических бомбардировщиков не теряла Российская Федерация никогда. Последняя боевая потеря стратегического бомбардировщика — это Вторая мировая война.
кроме стратегического бомбардировщика, было сбито еще 13 российских боевых самолетов. В основном сушки, эти летающие эти самые, штурмовики, летающие крепости вот эти. И что? Грузинская армия отошла к Тбилиси и была готова его защищать. Была готова перейти к партизанской войне. Понятно, что силы были несопоставимые. И если бы не военно-гуманитарная операция, то же самое было бы. И если бы во время того, как президент Эрдоган летел в Москву, бомбили Аджарию, бомбили Халачаури, это пригород Батуми, смотрели на реакцию Эрдогана. И Эрдоган тогда жестко прямо предупредил, что если российские войска попытаются оккупировать Аджарию, турецкие войска будут этому противодействовать. Россияне не ожидали. На самом деле реакция Запада была очень серьезная. От посреднической миссии Саркози до военно-гуманитарной операции Соединенных Штатов, которая, по сути, остановила агрессию России. Вот официально агрессия была остановлена принятием плана Медведева-Саркози. Медведев сейчас где-то спивается тихо. Саакашвили-Саркози, извините, там 3 подписи. Медведева, Саакашвили-Саркози. Виноват, я прошу прощения. Медведев где-то спивается тихо, Саакашвили в Киеве, Саркози отбивается от обвинений там в сотрудничестве с Каддафи и так далее. Но вот это вот соглашение, насколько я понимаю, формально продолжает действовать еще. Или ему на смену пришли какие-то новые документы? Не пришли, никаких документов не пришло. Соглашение грубо нарушено, потому что согласно этому соглашению россияне должны были отвести свои войска. И для того, чтобы не выполнять это соглашение, Россия признала так называемую независимость Абхазии и Цхинвальского региона, так называемая Южная Осетия. Так, вот что произошло на самом деле. Так что Москва грубо нарушила соглашение Медведев-Саакашвили-Саркози. Впрочем, что это никого не удивляет. Удивляет другое, что потом пришла администрация Барака Обамы, которая решила заняться перезагрузкой. И в итоге этой перезагрузки получили 2014 год. С огромной головной болью для всей Европы. Была ли возможность вообще у Запада в свое время там щелкнуть по носу, какие-то меры предпринять, даже если не военные, экономические, политические, дипломатические, для того, чтобы... Ну, то есть понятно, что одна маленькая Грузия вдруг оказалась один на один с большой Россией, которая имеет явно недружественные планы. И по большому счету здесь, ну, то есть мир как-то должен был реагировать. Почему мир не отреагировал тогда? Потому что Путин и российское руководство уверяли всех, что это исключение, что это Саакашвили плохой, а вот в Косово тоже такое случилось, и больше этого не повторится со стороны Российской Федерации. Повторилось, сделалось. Конечно же было. Конечно же было. Но сейчас гибридная война перенесена уже на их территорию. В Европу и в Соединенные Штаты. Я узнал, когда готовился к эфиру, что сейчас больше 200 тысяч беженцев на территории Грузии находятся из Абхазии и из Цхинвальского региона. То есть это те люди, которые покинули свои дома, кто-то еще в 90-е годы, кто-то уже после... Откуда у вас эти цифры? Я не знаю, откуда у вас эти цифры. В Грузии более 350 тысяч беженцев. Более 350. А вообще беженцев по всему миру из Абхазии и Цхинвальского региона более полумиллиона. Это огромная цифра. Я прошу прощения, я, значит, ошибся. Более 350 тысяч беженцев из Абхазии, из Цхинвальского региона, которые как решают своих проблем и насколько, в принципе, эти проблемы заметны и понятны обществу этих людей? Они выживают как могут. Ну, государство какую-то помощь там им оказывает, но явно недостаточную. Я знаю, что даже есть... То есть многие по-прежнему живут в лагере беженцев, которые, кстати, недалеко... Беженцев у нас нет. У нас есть... У нас тогда беженцы заняли гостиницы и так далее. Да, некоторые, особенно в регионах, живут, но большинству дали какое-то жизнь сейчас. Но ведь это... вернуть в свои дома. Люди хотят жить у себя дома. В их домах сейчас живут совсем другие люди, которые захватили эти дома. А тех, кто не успел сбежать тогда, просто тупо убили. И поэтому Грузия, конечно же, не отступится от своего.
Есть какие-то... Грузия будет защищать своих граждан до конца. Есть какие-то планы действенные у грузинского руководства по деоккупации захваченных территорий? Вообще, и насколько эта тема актуальна? Насколько те или иные политические силы вовлечены, по крайней мере, в обсуждение вопроса деоккупации? Была, есть и будет актуальной, потому что все очень просто. У нас есть сотни тысяч людей, которые оттуда... У этих людей есть родственники, друзья уже здесь. Например, меня не коснулось это, слава богу, но множество моих друзей оттуда. И я, конечно же, понимаю, что вот если любое движение в пользу какого-то признания, как сейчас говорят, любят говорить они, новых политических реалий и так далее, это просто предательство этих людей. И, естественно, ни одна грузинская власть не согласится на то, чтобы пойти на какие-то условия Москвы, потому что ее просто сметут. И правильно сделают. Просто в Москве этого не понимают. В Москве не понимают, как может такая маленькая Грузия говорить, такой большой и сильной России нет. Но мы говорим. Мы говорим, и ничего с нами не могут сделать, не смогут сделать. Насколько мне известно, с 2008 года нет никаких дипломатических отношений между Тбилиси и Москвой, но при этом на днях, совсем вот около недели назад, в российский МИД заявил о том, что готов к восстановлению отношений с Тбилиси. Дальше цитата одного из представителей. В той степени, в какой к этому готова грузинская сторона. Насколько я понимаю, грузинская сторона в принципе не готова сейчас до деоккупации, или, по крайней мере, до возобновления переговоров о деоккупации, не готова в принципе ни к какому восстановлению отношений. Это забавно выглядит со стороны российского МИДа. Можно подумать, что это Россия была инициатором разрыва дипотношений. Да нет, это Грузия разорвала дипотношения. И не восстановит эти дипломатические отношения до тех пор, пока не будут деоккупированы земли. Что касается экономических отношений, российская сторона столько раз делала эмбарго и так далее и тому подобное. И уверяю вас, после всех этих экономических эмбарго ВВП Грузии только рос. Последний раз запретили авиаперелеты из России. В итоге мы имели в 2019 году рекордный за всю историю прирост количества туристов в Грузии. Но не получается у них это. Не получается. Не потому что что-нибудь, а потому что мы избавились от зависимости от России. Да, мы хотим сотрудничать, мы хотим иметь нормальные отношения. Но для того, чтобы России иметь нормальные отношения с Грузией, нужно сделать элементарную вещь, признать суверенитет Грузии, то, что Грузия существует. Если вы не признаете то, что Грузия существует, если для вас Грузия — это задний двор, то есть хорошая украинская поговорка. На русском она звучит: «Дурак думками богатеет». Нехай думками и богатеют. Гела, сложный, я понимаю, что это сложный, во многом такой неоднозначный совершенно вопрос. Зачем Россия оккупировала Абхазию и Цхинвальский регион? Зачем ей понадобилось захватывать регионы, которые она превратила в нищие дыры, в которых не существует законов, в которых действительно правят какие-то вот такие абхазские и осетинские Захарченки и там непонятно вообще кто? Зачем ей это нужно было? С целью давления на Грузию, с целью давления, в принципе, на Кавказ? Или просто потому, что вот могли захватить и захватили? Я вот буквально до вот этого эфира как раз таки записывал свою передачу на свой YouTube-канал «Новости Кавказа». И как раз таки на эту тему, зачем Россия и Кавказ, и зачем они так действовали. У меня был Олег Искандарян из Армении и Торника Шарашинидзе из Грузии. И мы пришли, в общем-то, при разговоре к одному выводу. Имперские понты. Я, простите за сленг, но по-другому это не назовешь. То есть в Кремле до сих пор думают реально, что Россия — это империя, причем империя 19 века. Или там, 20 века нет, к Сталинской империи они близко не подойдут просто по масштабам. Но империя где-то 19-18 века. Но, ребята, на дворе 21 век.
И до тех пор, пока они не поймут, что сейчас империи — это центры притяжения, это центры региональной силы, это центры того, что к ним тянутся, а не наоборот. До тех пор у них будет продолжаться период разложения и полураспада, что сейчас и происходит с ними. Но, к сожалению, страдаем от этого мы, их соседи. До тех пор, пока они не признают элементарную вещь. Наше существование, то, что мы есть. А то ведь получается по Булгакову, он говорит, меня чуть с ума не свел, доказывая, что меня нет. Поэтому вот зачем? Вот за тем, что они еще живут в той самой парадигме. Парадигме, когда империи захватывают территории, подчиняют народы, маршируют полки батальонно с знаменами по улицам взятых городов. Но это все ушло в прошлое. Сейчас все по-другому. Вы знаете, я тут, читая новости про совсем недавно состоявшийся разговор, встречу президента, самозваного президента, прямо будем говорить, Беларуси Александра Лукашенко с общественностью и с прессой, обнаружил, что там среди тех людей, которые задавали ему вопросы, был представитель партии «Нейтральная Грузия». И по совместительству этот же человек еще и является и руководителем общества грузинско-российской дружбы, как-то так, по-моему, он называется. И он там как раз задавал какой-то безумный вопрос о том, что как и почему нужно дружить с Россией. Это какая-то такая маргинальная прослойка в грузинском обществе? Или у таких людей есть какой-то уровень поддержки, тем не менее? Воробьян не виноват. Конечно. Месье, je ne marche pas ce jour. Подайте бывшему депутату бывшей Государственной Думы. Ну вот это про бабло, это про деньги. Это про то, что... Причем тут есть даже конкуренция, есть люди, которые конкурируют друг с другом. Мы лучше это сделаем, мы лучше это представим. Вот тут православное, и будет православное братство, и недоверные танки будут приниматься на ура и так далее и тому подобное. Но, понимаете, в чем дело? В самой Москве и на Лубянке, и в здании СВР, и в Кремле прекрасно понимают, что финансирование таких людей — это, с одной стороны, демоверсия, а с другой стороны, это про распил. Это про то, что как они получат бюджет и раздербанят. Их партии, подобного рода партии, более 2-3% в Грузии не получают и никогда не получат. Но тем не менее, ведь есть же в грузинском парламенте партия, которая называется «Альянс патриотов». И представители этой партии недавно написали открытое письмо в самом начале августа Путину, тоже с каким-то таким миролюбивым воззванием. Это что такое? Как это вообще, как это понимать? И это какие-то там, я не знаю, попытки поймать избирателя в мутной какой-то политической воде? Или это действительно какое-то непонимание ситуации? В грузинском парламенте уже нет партии Альянса патриотов. Партия Альянса патриотов — это бизнесмены, которые продали места в грузинском парламенте. И сейчас есть партия евросоциалистов, которая не имеет к Альянсу патриотов никакого отношения. А что касается их письма, ну что сказать? Они говорят о том, что вот, ребята, мы готовы вещать, мы готовы фонить. Простите нас за то, что мы слишком много украли в прошлый раз. Мы больше так не будем, хотя будут. И мы готовы к тому, что вот сейчас поставьте на нас, дайте нам денежку. Все. А вообще, как сейчас ситуация с политическим кризисом в Грузии? Мы же все помним эти истории с попытками штурма парламента, с попытками партии власти и с одной стороны и оппозиционных сил, с другой стороны договориться, прийти к какому-то согласию, может быть, провести досрочные выборы взамен назначенных на 2024 год, я имею в виду выборы в парламент. Этот политический кризис разрешился? Партия власти, грузинская мечта с одной стороны и самые разные оппозиционные партии с другой стороны смогли прийти к какому-то общему знаменателю? Уже закрылся. То есть, да, смогли в какой-то момент, а сейчас грузинская мечта вышла из этого соглашения Шарля Мишеля, что мы будем сохранять власть любой ценой. Как хотите, мы власть не отдадим.
И, в общем-то, сейчас достаточно определенная ситуация. Но, с другой стороны, сейчас лето, все расслабленные. Ближе к сентябрю посмотрим. Выборы у нас в конце сентября, поэтому посмотрим, что будет. Выборы в местные, это выборы мэров и выборы в местные советы, я правильно понимаю? В местные органы власти, да. Но ведь это же тоже достаточно знаковое событие, потому что как раз, если мне память не изменяет, в том самом соглашении Мишеля, которое вы упомянули, там же как раз говорится, что если грузинская мечта получает на этих выборах в целом меньше, по-моему, 43%, то тогда назначаются новые выборы в парламент. Но сейчас это денонсировано, это соглашение? Да, они денонсировали это соглашение, но я думаю, что если они получат меньше 43%, все равно придется назначать. Вот это про другое. Они не хотят реформы выполнять те, которые там требуют от них европейцы, потому что они понимают, все эти реформы, если они сформируют избирательную администрацию так, как требуют европейцы, они проиграют. Но ведь европейцы не просто так требуют, и европейцы же не хотят просто навредить кому-то. Ведь это же наверняка... Нет, европейцы требуют, потому что у нас есть договор об ассоциации, и согласно этому договору грузинские власти обязаны провести эти реформы. Вот поэтому европейцы требуют. То есть нынешняя грузинская власть, если так можно, поправьте меня, если сейчас неправильное слово использую, саботирует реформы, которые обязалась выполнять перед Европой в обмен на европейскую помощь, в обмен на евроинтеграцию, в обмен на понятный проевропейский курс. Так оно и есть, потому что они понимают, что они потеряют власть, если они это сделают. Они не хотят. Ну, грузинская мечта достаточно давно находится у власти. У нее есть какие-то реальные конкуренты, которые, ну, теоретически могут спихнуть этого гиганта массивного с вершины власти? Или она уже настолько вросла в трон в грузинский, что ее не сковырнуть оттуда? В то же самое время конкуренты, конечно, есть. И уж насколько вросло в свое время и нас движение, Саакашвили, и Шеварднадзевский союз граждан. И ничего, сковырнули. Кого-то выборами, кого-то революцией. Я бы советовал грузинской мечте выборами. Кстати, у Михаила Саакашвили, его политическая сила, насколько она популярна, насколько в принципе Саакашвили остается сейчас заметной политической фигурой в Грузии? Люди помнят о нем, люди знают его, люди каким-то образом, не знаю, вспоминают его хорошим ли, плохим ли словом? Это вторая политическая сила в Грузии. И, естественно, у него есть свои фанаты, свои поклонники. Понятно, как есть и ненавистники. А можно представить какое-то соотношение, хотя бы так в общих чертах? Вот такое-то количество людей. Ну а что представлять соотношение? Значит, 27 и 17%. 27 грузинская мечта, 17 Саакашвили. Партия. Остальные 2, 3, 5. У нас, я просто когда у нас начинались реформы, у нас же во многом эти реформы проходили с помощью тех людей, которые проводили реформы в Грузии. Хати Деканаидзе, собственно, сам Михаил Саакашвили. Огромное количество людей приехало. Многие в итоге разочаровались и где-то отошли на вторые роли. Но мы при этом видим, да, хотя бы вот, по крайней мере, у нас есть сейчас национальная полиция, которая, ну там, как небо и земля отличаются от тех пузатых взяточников, гаишников, которые были до них. Какие-то вот такие заметные плоды реформ Саакашвили в Грузии заметны сейчас? Они остались или его как-то наследие ушло уже в прошлое? Были созданы государственные институты. Как наследие может уйти в прошлое? Они работают, эти государственные институты. Что касается Украины, я тогда прямо сказал, что реформы не делает 3, 4, 8, 10 лицо. Реформы успешные может сделать только первое лицо. Если первое лицо готово делать реформы, имеет политическую волю, оно сделает. То есть реформы в Украине может сделать только президент. Никакой премьер, никакой одесский губернатор, никакой глава там национальной полиции, никаких реформ системных сделать не может. Реформы идут всегда от первого лица, который наделен полным карт-бланшем политическим.
Никакое делегирование не поможет. Реформатором должен быть сам президент, чтобы реформы были успешные. А разочаровываться нужно прежде всего в собственных властях, которые не проявили политическую волю. И я думаю, что да, все равно придется делать реформы, все равно придется создавать современные государственные институты. В какой-то степени они созданы. Но, например, у Саакашвили тоже не все получалось. Реформа суда не получилась, к слову. Ключевая, кстати, реформа. Ну, у нас... И так далее. Поэтому тут можно много об этом, но я скажу, что любая реформа, в общем-то, любая реформа, она, еще раз говорю, исходит от президента. А, кстати, а как грузинская президентка Зурабишвили, насколько она ориентирована на проведение реформ, насколько она ориентирована на изменения позитивные, проевропейские в Грузии, и, может быть, ну, то есть, и насколько в ее компетенции проведение этих реформ, ведь, в принципе-то, по большому счету, в Грузии первую скрипку так или иначе играет премьер-министр, а не президент? Мы ответили на свой вопрос. Если премьер-министр первую скрипку играет, то президент как может проводить реформы? Ну, тем не менее, она является, по большому счету, лидером нации. Так или иначе, к ее мнению прислушиваться. Я просто... Это не должность. Лидер нации — это положение, позиция в общественном мнении. А есть кто-то, кто вот в общественном мнении сейчас является в Грузии лидером нации? Или, может быть, несколько таких людей? Ну, есть, конечно, несколько есть, но одного нет, и слава богу. А кто эти люди? Вот кого можно причислить к лидерам нации? Первая тройка. Во мне, я считаю, что первая тройка, реальная первая тройка, не по опросам. Это патриарх, это Иванишвили, это Саакашвили. Вот это первая тройка. Собственно, вот реальная первая тройка такая. Причем патриарх первый идет. То есть у главы церкви уважение... Патриарх идет первый, например, второй по уровню поддержки, а может быть третий. В общем, там непонятно. Нет, давайте так, давайте не будем ставить первый, второй, третий. Я говорю о том, что есть. То есть вот эта тройка, она есть. То есть люди, которые действительно инфлюенсеры высокого уровня. А в принципе, грузинская политика, она сильно поменялась со времен Саакашвили. Не только там по раскладам сил в парламенте, по лицам в кабинете министров, а вот по подходам к каким-то насущным проблемам, к общению с людьми. Вообще, телевизор по-разному показывает сейчас политические новости, если сравнивать с тем, что было при Саакашвили? Или, в принципе, только там физиономии, прошу прощения, поменялись? Поменялись и то, что если те спешили и поэтому ломали дров, эти никуда не спешат и в силу того все упускают. Прям вот все упускают? Прям действительно в Грузии? Да. Мы живем в очень динамичном мире. Сегодня за А в чем же тогда секрет? Очень много возможностей упущено навсегда. В чем же тогда секрет успеха? Если вы говорите, что они упускают все, если вы говорите, что... Да. В административном ресурсе, в том, что они покупают бюджетных избирателей. Бюджетников. Вот в чем секрет успеха. В Грузии активный избиратель делится на две части. Первый — это тот, который получает зарплату от государства, бюджетник. Тот, который связан с государством, моего родственники, которые хотят, чтобы он сохранил работу. А второй, который был при власти и получал зарплату государства и надеяться. Какая-то очень грустная картина вами нарисована. Это реальная картина, нормальная. Вы что думаете, в других странах постсоветского пространства по-другому как? Нет, ну просто мне-то кажется, что Грузия... Посложнее.
Грузия Где-то примитивнее, где-то посложнее. Грузия одной из первых как раз взялась за активные реформы, одной из первых провозгласила стремление в НАТО, в Евросоюз, и по идее-то за это время могла бы продвинуться хотя бы вот в электоральном плане немножко в сторону от каких-то советских привычек. Нет, то есть я так понимаю, что еще не сформировалась какая-то такая... Подождите, продвинулась, конечно, продвинулась, но не в электоральном плане, в плане создания государственных институтов, да, у нас современные государственные институты, мы тут продвинулись. А в электоральном плане это в голове, с головой. Голова предмет темный, как говорил герой известного фильма, и лечению не подлежит. Исследованию не подлежит, да. Хочу вернуться к вопросам деоккупации, хочу вернуться к тому, что происходит сейчас на тех территориях, которые заняты российскими войсками и коллаборационистами. Есть ли какая-то администрация тех территорий, которые сейчас оккупированы? Грубо говоря, если вдруг завтра происходит какой-то катаклизм, и Россия пропадает или уходит с этих территорий, есть ли институции, есть ли люди, которые не дадут этим территориям пропасть, не дадут, значит, вообще сгинуть тем людям, которые там живут, и готовы будут принять на себя управление? Вот как в Украине есть у нас военно-гражданская администрация. Есть, легко открывается. Насколько это эффективные, институции и кто отвечает за их функционирование? Когда, скажем так, вернемся, тогда и посмотрим, насколько они эффективны. Вот на траурных мероприятиях, посвященных годовщине начала войны 8 августа, председатель парламента в Грузии сообщил, он сказал, вообще с журналистами, сказал о том, что мы все понимаем, что оккупация не вечна, что оккупация временна, и что мы скоро вернем эти территории. Это какие-то такие политические заявления? Или действительно есть надежда на то, что вот этот вот 13-летний период оккупации в ближайшее время будет закончен? Не знаю, но будет закончен точно. Что для этого должно произойти? Системный кризис Российской Федерации должен произойти, больше ничего. По какой-то причине у нас нарушена была связь с Тбилиси. Я очень надеюсь, что нам сейчас удастся восстановить связь. Я напоминаю, что сейчас гостем Prime Matsarsk является Гела Васадзе, руководитель региональных программ Грузинского центра стратегического анализа. К сожалению, мы не можем гарантировать того, что у нас будет всегда хорошая, качественная связь. Иногда вот такие вот проблемы приключаются. Значит, надо как-то выходить из ситуации. Очень надеюсь, повторюсь, да, что сейчас мы вернемся к разговору с Гелой. Обсуждаем мы с ним и 13-ю уже годовщину начала войны в Цхинвальском регионе, и по итогам которого Россия оккупировала и Цхинвальский регион, и Абхазию, признала их независимыми государствами, фактически создала на территории Грузии два таких объекта, своих сателлита, на которых расположены тысячи сейчас российских войск. По официальной информации, 4000 постоянно базируются российских солдат и офицеров в Абхазии, и такое же количество, то есть 4000 находятся на территории так называемой Южной Осетии на постоянной основе. Плюс ко всему, там же дислоцированы и так называемые вооруженные силы Абхазии и Южной Осетии, которые полностью подчинены российскому командованию, которые полностью подчиняются Москве. И никаким образом, естественно, никакой самостоятельности не имеют, и никакого своего суверенитета эти псевдогосударственные образования тоже не имеют. Это полностью зависимые от России субстанции. Их бюджеты наполняются там на 90 или на 95 даже процентов деньгами, приходящими из российского бюджета. Сами по себе они без помощи Москвы, без московских денег, без московской армии
Да, Гела, спасибо большое, что вы вернулись. Я как раз сейчас рассказывал, пока вас не было, о том, что на там 95, а то и на 98% и бюджет так называемой Южной Осетии, бюджет Абхазии наполняется из российского бюджета. Я же сейчас не покривил против истины. У этих оторванных грузинских регионов в принципе нет своей экономики, ну или она там какая-то совсем зачаточная. Южная Осетия — это военная база, Южная Осетия — российская военная база просто. Что касается Абхазии, ну, в Абхазии, конечно, есть своеобразная своя экономика, биткоин и так далее, но она серая. Биткоин и туризм, но она абсолютно серая. То есть, так или иначе, в плане законности, в плане какой-то юридической чистоты, эти регионы представляют из себя вот полный провал. Алло. Почему так дико слышно плохо? К сожалению, да. Я просто хотел уточнить у вас. Скажите, пожалуйста, пытается ли Россия подтолкнуть Тбилиси, как она пытается подтолкнуть Киев, к прямому диалогу со своими марионетками на оккупированных территориях? Грубо говоря, как ведет себя Россия по отношению к Донецку и Луганску? Мы не имеем к этим никакого отношения. Если вы хотите о чем-то договариваться, договаривайтесь с ними напрямую. Есть ли такое же в отношении с Хинвали и с Сухуми? Это скорее танцы, ритуальные танцы с бубнами, поймите правильно, все прекрасно все понимают и все прекрасно все знают. В отличие от Украины, мы-то давно сидим. Поэтому это уже с 93-го года, поэтому эти ритуальные танцы с бубнами мало кого интересуют. А почему, вот тоже важный момент, для того, чтобы еще и разобраться в том, что у нас происходит с временно оккупированными украинскими территориями. Ведь там с 90-х годов и в 2000-х тоже годах все эти так называемые деятели той же самой так называемой Южной Осетии, они же как минимум дважды, а то и трижды обращались к России, к Путину, к Медведеву там, и так далее с просьбой включить Южную Осетию в состав Российской Федерации. Почему там Крым оккупированный Россия формально включила в свой состав, аннексировала его, в регионы грузинские оккупированные болтаются в статусе там непризнанных никем псевдогосударственных образований? Почему такая разница в подходах к тем территориям, которые Россия оккупирует? Потому что в Крыму Россия считает, что это же проживает их население, российское, русское, а в Южной Осетии, так называемой в Абхазии, какие-то кавказцы, которых можно использовать и так, и без всяких... Обязательно им платить пенсии, социальные пакеты и так далее. Зачем? Зачем лишнее тратить? Какой смысл? Ведь им же раздали, я так понимаю, массово российские паспорта. Паспорта раздали, да, заграничные паспорта раздали, истекает срок годности, и на этом их российское гражданство заканчивается. То есть уже зависит от воли Москвы продлить или не продлить их гражданство. У них нет внутренних паспортов российских. Ага. Откуда у них внутренние паспорта будут? У них же нет российских адресов. Ну вот, например, на Донбассе сейчас россияне тоже раздают паспорта, в которых нет российских адресов, в которых нет прописки вообще. То есть у них тоже нет внутренних паспортов, и завтра, когда закончится срок годности вот этих паспортов, они останутся без ничего. Ну, может, там что-нибудь им перекинет в виде на жительство в России. Но если они думают, что они получили российский паспорт и стали таким образом гражданами России, я вынужден буду их разочаровать. Эти люди не стали. Их просто используют. Они для Москвы граждане второго сорта, с помощью которых можно дразнить Европу, Грузию и так далее. Скажите, пожалуйста, были сообщения, я так понимаю, не один год они приходили, о том, что вот ту границу, которую придумали россияне и коллаборационисты с Цхинвальским регионом, с так называемой Южной Осетией, время от времени двигают вглубь грузинской территории. Эта история прекратилась? Они перестали пытаться изменить? Они время от времени двигают там на 100 метров, там
это чисто пиар-акции. Ползучая оккупация — это российские пиар-акции. И не более того. Но пиар-акция преследует какие-то цели. А какая цель в том, что... Цели очевидны, абсолютно очевидны. Цели показать, что здесь граница. Показать, что здесь российские войска и российские пограничники. Больше никаких целей других нет. Не так давно на международном уровне, включая, если мне память не изменяет, уже бывшего спецпредставителя администрации США по Украине Курта Волкера, были предложения рассмотреть вопрос о членстве Грузии в НАТО по ускоренной процедуре, не распространив при этом, значит, ту статью устава НАТО, которая призывает всех членов НАТО воевать за одну из стран на временно оккупированной грузинской территории. Как сейчас с движением в НАТО? Есть ли какие-то подвижки в этом направлении? Или это были какие-то такие слова, такие благостные пожелания, wishful thinking, как говорят американцы? Это не благостное желание, это просто-напросто схема, по которой можно действовать. А движение в НАТО у нас такое же, как и с Украиной, то есть тут можно, скажем так, ничего украинским зрителям не объяснять. Мы оба члены-аспиранты, мы оба НАТО, поэтому, то, что в Украине, то же самое в Грузии. То есть пока все, то есть мы пока идем параллельными курсами и никаких новостей. Мы идем параллельными курсами, абсолютно параллельными курсами, это хорошо. И, в принципе, перспективы у нас примерно одинаковые, что у Грузии, что у Украины. Да, но я думаю, что если мы говорим про НАТО, то тут уже абсолютно же очевидно, что тут главное не членство, тут главное именно те программы, которые выполняются, те программы, которые есть у натовские, которые содействуют укреплению обороноспособности, получению оружия и так далее и тому подобное. Это важно. Спасибо вам огромное, Гела. Я напомню, Гела Васадзе помогал мне сегодня провести программу «Прайм Мацарский». Подключался к нам скайпом из Тбилиси, руководитель региональных программ Грузинского центра стратегического анализа. Я напомню, что сегодня у нас была далеко не веселый повод для разговора. 8 августа 2008 года Россия открыто напала на Грузию. Сегодня вот из этого разговора мы узнали, что на самом деле это нападение состоялось еще 7 августа, но 8 Россия официально признала, что это ее войска, ее люди находятся на территории Грузии. 12 августа, спустя всего несколько дней после начала агрессии, боевые действия прекратились. По итогам этих боевых действий Россия оккупировала, заняла сразу 2 грузинских региона: Цхинвальский регион, его еще называют Южной Осетией, и Абхазию. Позже, в том же самом 2008 году, Россия признала независимость этих 2 грузинских регионов. Кроме России, почти никто в мире не признает, собственно говоря, отторжение этих двух кусков Грузии. Можно по пальцам одной руки перечислить те страны, которые идут в фарватере России и признают независимость этих 2 частей. Это маленькое островное государство Науру, которое в обмен на это признание получило от России какую-то денежную помощь. Фактически Науру живет во многом за счет как раз такой дипломатической экономики, признавая или не признавая в обмен на денежные какие-то пожертвования те или иные псевдогосударственные образования. То есть Науру, по-моему, еще это была Венесуэла, с которой у России тоже какие-то совершенно безумные отношения экономическо-социалистические. Сирия, которая настолько зависит от военной и экономической помощи России, что признает даже Луну российской, если Путин попросит. Науру, Венесуэла, Сирия и
по-моему, да, еще Никарагуа с Даниэлем Ортега, тоже совершенно безумная страна, где на этой неделе 8-го независимого кандидата в президенты посадили в тюрьму, потому что Даниэль Ортега не хочет видеть никаких конкурентов в себе. Вот, собственно говоря, вот 4 страны, по-моему, еще было еще одно государство островное Вануату, которое в конце концов отозвало это признание, по-моему, отозвало признание независимости Абхазии и Южной Осетии. Вот эти вот, значит, такой набор таких маленьких сатрапий, которые очень сильно зависят от Кремля в военном или в экономическом смысле. Вот только они признали независимость отколотых от Грузии осколков. На самом деле весь остальной мир точно так же, как и в ситуации с Крымом и с временно оккупированным Донбассом, признает Абхазию и Цхинвальский регион временно оккупированными территориями Грузии. И вот сегодня мы поговорили об этом с Гелой Васадзе. На этом прощаюсь. Увидимся через несколько дней в эфире телеканала АТР. Всего хорошего.